Селям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с гостями мы будем обсуждать самые актуальные новости и события сегодняшнего дня не только. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона. Звоните к нам абсолютно бесплатно по вайберу. +3 80 67 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу. atr.tv – это наш адрес. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымстарской семьи АТР, а это, в свою очередь, поможет нам продолжать работу на информационном фронте. Я рада представить гостя нашей студии. Юрий Смілянський, політичний аналітик, експерт з питань економіки. Пане Юрію, вітаємо вас. Селям алейкум. Селям алейкум. Гульсум, витаю. Я предлагаю наш эфир начать со следующих новостей. Новостей, которые касаются непосредственно оккупированного Крыма. Это новости о крымской платформе. Вы знаете, что буквально через 2 недели, 23 августа, должен уже состояться учредительный инаугурационный саммит крымской платформы. И вот сегодня, значит, есть реакция оккупантов. Там заместитель председателя оккупационного совета министров Крыма, постоянный представитель Крыма при президенте России Георгий Мурадов заявил, что участников крымской платформы могут ожидать болезненные последствия. Давайте вместе послушаем его цитату. Крымская платформа – это не просто провокация, поэтому нам надо четко обозначить, какие болезненные последствия могут ждать участников предстоящего саммита, так как они намерены поставить под вопрос территориальную целостность Российской Федерации, посягать на нашу территорию и жизни граждан, которые веками проживают на древней земле Тавриды. А тем временем активисты и правозащитники общественной инициативы «Крымская идея» подготовили обращение к участникам Крымской платформы от имени гражданского общества полуострова. Об этом они написали на своей странице в Facebook. Я предлагаю послушать вместе квинтэссенцию этого заявления. Необхідно докласти усіх зусиль для того, щоб Кримська платформа стала регулярною міжнародною подією. Щоб у році був хоча б один день, коли всі порушення прав людини на окупованій території стають головним предметом уваги цивілізованого світу. У першу чергу з питань, пов'язаних з політв'язнями, викраденими і свободою слова. Пане Юрию, как вы считаете, сможет ли крымская платформа, инициатива это отыграть свою роль в направлении деоккупации Крыма в цели, которую она для себя определила? Як російською, українською? Немає різниці. Як вам зручно? Можете українською чи російською, або кримсько-татарською. Я не проти. Будь ласка. Давайте все-таки почну державною. Почну от з однієї невеличкої і не зовсім повної цитати Генрі Джона Темпла, лорда Палмерстона, яким колись у 19 віці сторіччя був прем'єр-міністром Великої Британії. Він якось сказав наступне. Немає незмінних союзників, немає вічних ворогів. Є лише інтереси. Вони незмінні і вічні. От ця цитата є парадигмою так званої реалполітик, тобто політики реальності. Оцю реалполітик ми можемо бачити сьогодні, якщо починаємо розглядати питання війни, яку Російська Федерація веде проти України, або якщо про Крим, який дуже болить. І оця реалполітик в деяких моментах починає турбувати, злити. Тому що наші партнери західні вдруг ведуть перемовини з Росією без нас, вдруг починають обговорювати якісь договори і інше. Оце от є реалполітик. Кримська платформа як стратегічна мета
Яка вона? От Деоккупация Крыма? Кримська платформа, да? Як процес. Якщо це не те, що зібралися там 23, 24, 25 серпня, поговорили, прийняли якесь рішення, як влада нам говорить, це буде працювати, допоки Крим не буде деокупований. Окей. Знову ж, да? А яка стратегічна мета? Деокупація? От для мене дійсно це питання досі остається незрозумілим, не вважаючи на те, що вже лунало в засобах масової інформації, які пояснення давалися. Підтримка питання Криму як одного із найважливіших в міжнародному порядку денному. Так, це дійсно потрібно, це дійсно важливо, але це для нас, для України найважливіше питання, або одне з найважливіших питань, бо є ще ОРДЛО, є в цілому війна. Там, да? А для наших західних партнерів, і не тільки західних партнерів. Ну, наприклад, сьогодні там в новостях є одна новина про те, що Молдова теж розпочала вести перемовини з Російською Федерацією. Туди приїжджав Козак. Козак, да, Санду встречаться. Так. І йде мова про Придністров'я, є мова про російський газ, ну і там інші економічні стосунки. А от як України, да, от, домовилися, нам це добре чи погано буде? Бо Придністров'я – це також для України загроза. От для наших західних партнерів ми, на мій погляд, про це якось забуваємо. Питання війна між Росією та Україною не є надважливішим питанням. Так, воно важливе, так, воно турбує, але не надважливіше. І тому їх дії трохи відрізняються від того, чого ми чекаємо і чого ми би бажали. А не зависит ли это от нас, какие аргументы мы будем приводить нашим западным партнерам, чтобы это стало про що я хотів казати. От ступінь важливості сприйняття питання деокупації українських територій, вибачте, і припинення війни в Україні, у тому числі деокупації Криму, от влади кожної держави, наших партнерів, оцінюють за різними критеріями, у тому числі за критерієм прийнятих і реалізованих Україною рішень. Да? Послідовності політики. В тому числі по відношенню до Криму, якщо ми про Кримську платформу. По відношенню до ОРДЛО. По відношенню до Росії в цілому. І якщо вони не бачать послідовності, як має, на їх думку, діяти держава, яка страждає від окупації, від війни, від агресії, ну, тоді, може, выводы іншие, да? Так давайте попробуем разъяснить, что вы имеете в виду. В то время, когда мы от наших западных партнеров просим ужесточения санкций против России, да, и так далее, мы, в свою очередь, должны тоже предпринимать адекватные Бути и нужные... прикладом. Да, быть примером. То есть товарооборот с Россией, экономические вопросы, дипломатический разрыв и так далее. Вот это все. Да? От сила Кримської платформи, на мій погляд, може бути формування потреб допомоги України в питанні, ну, я так скажу, деокупації та реінтеграції. Ну, трохи зараз поясню, що в першу чергу це питання реінтеграції Криму. Так, давайте з боку наших західних партнерів. Ну, але для цього ми самі потрібні розуміти, а яка допомога нам потрібна. Ніхто замість України не буде звільняти Крим. От це як аксіома. Тому розмова про поміч, яка потрібна для деокупації, це розмови секретні. Для них платформа не потрібна.
Не потрібен ніякий варіант якоїсь публічної розмови. І ще один вопрос. От деокупація Криму як стратегічна мета, що було заявлено з боку влади. Так. Деокупація – це військова операція. Деокупація – це припинення режиму окупації. Тобто окуповану територію залишають окупаційні війська, а контроль над державним кордоном приймають на себе Збройні сили України, якщо ми про Крим. Тим самим створюється можливість поширення на територію Кримського півострова, правового поля України, економічного, освітнього, інформаційного і так далі, і так далі, і так далі. Але це вже питання реінтеграції. Факт деокупації, ми контролюємо кордон, і на нашій території нема окупантів, нема їх військ. Але ж, да, повторюся, військова операція. А разве Тобто деокупація не Кримська може- платформа, для чого? Для того, щоб створити якийсь новий, пусть тимчасовий військовий союз? Або військово-політичний? Ну, А дуже почему великі военно-політичний? сумніви, що країни, які входять до НАТО, готові створювати ще якийсь союз. Но здесь же не идет речь о создании военно-политического союза. Украина ведь выбрала путь политико-дипломатического возвращения своих территорий. Такой А ви вариант знаєте приклади того, як війни закінчувалися за столом перемовин? Так, да, перемовини – це кінець війни для того, щоб підписати документи, які будуть говорити про те, що війна закінчилась, настав мир. Хто що кому винен. Но війни не за столом перемовин не виграються, або не проігруються. Або одне, або інше. Війна – це війна. Війна має свої якісь цілі. І політика дипломатична, як у нас влада розповідає, інструменти, в тому числі це санкції, тобто економічна війна. Економічна війна – це частина війни в цілому. І інструмент економічної війни, тобто санкцій, це для того, щоб ворог став слабкішим. Тобто, да? Є армія одна, є армія друга. Хто краще по показникам? Озброєння, технології, інше. Навички і тому подібне. Є частина, яка відноситься до інформації. Це теж війна інформаційна. Хто кого в цій війні переможе з точки зору аргументів? Да? Хто прав, хто не прав. Це є війна економічних потенціалів. От санкції – це слабкішим зробити економічний потенціал ворога. Щоб у війська проблеми з технологіями військовими, да? Проблеми з озброєннями, проблеми з забезпеченням, інше. От для чого санкції? Не більш того. Може ли бути так, що ворог ослабне настільки, що скаже, все, я припиняю війну і добровольно виходжу з всіх окупованих територій? Ну, теоретично про це можна говорити, практично цього не було. Питання лише в одному, да? Лише наскільки інтенсивною буде війна по деокупації, бойові дії по деокупації. Вони можуть бути дуже активними, можуть бути не дуже активними, можуть бути середньої активності з різними варіаціями. А как вам вот такой пример? В последнее время, в особенности после 44-дневной национально-освободительной войны Азербайджана в вопросе деоккупации своих территорий в Карабахе, очень часто начали экстраполировать этот опыт Азербайджана на Украину, на Донбасс и на Крым. Насколько это корректно? Насколько мы можем перенимать этот опыт на себя? Любой опыт хорош. Любой опыт надо изучать. Любой опыт
необходимо примерять на свої проблеми, ну, коли будується якась стратегія, варіації стратегічні для вирішення уже проблем України Так. у війні з Росією. Не більш того. Чому? Ресурси Азербайджану, ресурси України. Їх можна порівнювати? Ні. Вони різні. По багатьом питанням. У тому числі, там, все ж таки, Азербайджан має можливості постачати Україні газ, має можливості постачати Україні нафту. Україна не має такої можливості. Но при всех возможностях Азербайджана мы понимаем, что основными переговорщиками в этом ключе это были Турция и Россия. Ні, трохи не так. Азербайджан купував озброєння у Росії, бо були гроші. А в Арменію Росія постачала озброєння. Але Азербайджан покупав більш краще. Азербайджан мав можливість купувати озброєння в Ізраїлі. Азербайджан мав можливість покупати озброєння у той же Турції. І інше. І от Азербайджан озброювався, готувався, а потім вирішив, що час прийшов. Пора деокупувати території Карабаху. Почалась війна. Дипломатичні стосунки з Туреччиною призвели до того, що Туреччина стала на бок Азербайджану. Є результат війни. Ми можемо говорити, що у нас створені такі умови. Вот, кстати, интересный вопрос. Кто будет нашей Турцией в случае чего? Так, Если даже мы будем сьогодні готовиться на протяжении 30 лет, України, как на Азербайджан. жаль, союзників немає. Є тільки партнери. І щоб вони стали союзниками, це наше домашнє завдання. Ну, слушайте, а страны Балтии разве не наши союзники? Ні. Польша. У нас немає жодного договору про якийсь військово-політичний союз. А Люблінський треугольник? Ну, це ініціатива. Це не договір. Так, є створена бригада. Ну, це експеримент, не більш того. От на сьогодні Польща або Литва готові до того, щоб бригада, в яку входять і польські військовослужбовці, і литовські, поїхала на українсько-російський фронт. Это страны НАТО, это коллективное решение Североатлантического Тобто альянса. ні. Однозначно. Пока нет, да. Значить, це не те, що ця бригада готова захищати інтереси України в війні проти Росії. От якщо б ми були союзниками, то у нас би був пункт, при яких умовах союзники допомагають чим і як. А сьогодні цього нема. На жаль. Хочеться, щоб було, але нема. Це, на мій погляд, в першу чергу наша вина. Ми не створили в Україні таку послідовну політику, щоб бути зрозумілими нашим партнерам. Нас досі не розуміють. А почему нас не понимают? Что мы делали не так? А яку ми державу будуємо сьогодні? Європейську демократичну державу. Це слова. Это лозунги. А в реаліях? Подивіться на ті законопроекти, які сьогодні подаються до Верховної Ради, і за які депутати голосують. Там далеко не шлях до західної цивілізації. Це в інший бік. А как Це же вот знову побудувати якусь диктатуру, при якої людина не стільки знаходиться під, наприклад, цифровим колпаком з боку державної влади, що, по суті, вона не має ніяких свобод. І дійсно наші західні партнери, оце і є базою для розмов з українською владою про те, що от цього не потрібно,
цього не треба, цього не можна робити. А от подивитись якось по-іншому. А как Боротьба з корупцією, так? Скільки у нас вже создано структур? І скільки корупціонерів сидить? Законопроект про СБУ. Це от із реформа останнього. СБУ? Так це КГБ в радянській часі не мечтало про такі повноваження. Не мріяло. Що там прописано? Це жах. Дія-Сіті. Ініціатива цифрова. А як після Дія-Сіті починаємо дивитися законопроєкт про цифрові гроші в Україні, так то бідні стануть ще бідніше. Якщо так, рисочку підвести. Це разве в бік Заходу ми рухаємося? Ні. А как вы это объясняете? Вот почему так происходит? Это, возможно, некий непрофессионализм, дилетантство тех, кто находится у власти? Или здесь есть те, которые преследуют чисто свои коммерческие интересы? Пятая колонна, Все вот вместе. что это? А тут все вместе. Всего потроху. Благими намерениями услана дорога в ад. Помните? Не прославишься, как говорится. На жаль, десь більш ніж 90% громадян України є носіями мислення соціального утриманства. Це все ще совок. Як от, да, прийнято говорити, що у нас от, дійсно от, мислення дуже багато. Як западна цивілізація створює умови, щоб громадянам було краще? Да? Приймаються закони, які дають можливість працювати, заробляти, інше. І головна цінність – свобода. Як це робилося в поглядах, лівих поглядах, так? Тобто соціалізм, комунізм та інше. Рівність. Як головна цінність. Равенство. Угу. Так. Тобто, давайте розділимо між всіми поровну. А вот чтобы разделить между всеми, вдруг оказывается, что чего-то не хватает. Как сделать, чтобы хватало? А давайте вначале мы у вас у всех заберем, а потом поделим. То есть вначале мы вам сделаем хуже, а потом постараемся сделать лучше, если получится. Вот, на жаль, вот так у нас сьогодні і виходить, що держава говорить про те, державна влада говорить про те, ми зробимо як краще, але для початку ми зробимо вам погано, а потім, мабуть, краще. А цього не зрозуміють наші західні партнери. От вони розуміють, якщо свобода, як цінність, да, головна, та як орієнтир, то це отак працюють ЗМІ, отак працює банківська система, от такі економічні відносини, отакі політичні відносини, отак працює судова вертикаль влади, ну і інше. Якщо якось по-іншому, то це вже не цінність свободи, тоді це не цінність західної демократії. Тоді ми вас не розуміємо, а чого ви хочете? Грошей? І виходить, що досі ми поки що звертаємося до наших західних партнерів лише за чим? Нам потрібні гроші, захистити нас. Західна цивілізація – це равноправ'я. Тобто готовність допомагати іншим. І автоматично, раз я допомагаю іншим, раз я ризикую заради інших, то те ж саме отримую сам.
А готові ли ми? А в нас достатньо ли ресурсів? Від навіть якщо ми приймаємо участь в яких миротворчих місіях, яким чином нам за це платять? Не ми сплачуємо, нам платять. Так не вибудовується союзничество. Ну а как же быть с нашими союзниками, которые ну, поступаются в некой мере национальными интересами Украины во имя своих экономических выгод? Я про Северный поток-2. Или нельзя это так назвать? От я чому і почав з цитати, що нема незмінних союзників. Есть интерес. Да. Є інтереси. І от тут, смотрите, як виходить. Що робить Україна? Незрозуміло. Вона начебто воює з Росією. У неї начебто, ну не начебто, а по факту, да? Окупували Крим, окупували частину Донецької області, окупували частину Луганської області. А ми продовжуємо торгувати. Сколько у нас оборот? 8 миллиардов? Ні, так. Сьогодні навіть от для мене питання перше не скільки, а чому. Одно, а друге. А баланс відмінний для нас. Тобто ми беремо кредити на Заході, а потім через ці кредити сплачуємо Росії ту валюту, за яку потім розраховуватися вже нашим нащадкам. Це війна? А якщо такі відносини вибудовуються, то виникає питання, а чому наші партнери повинні по-іншому ставитися? От вам, ну, на мій погляд, да, перша причина наслідків Північного потоку-2. Ну, я до цього що додам. Десь у 2011 чи 2012 році до мене в інститут приїжджав головний економіст Дойчбанку. Він читав лекції студентам. І от була як розмова про Україну і її прагнення в Європу, про Росію з її прагненням бути монополистом газ в Європу. Так. І вибір Германії. Відповідь була наступною. Я запитав, що вибере Германія? Російський газ. З Україною будемо розбиратися потім. Сьогодні Ничего не изменилось. нічого не змінилося. Ну і ми в цьому питанні не змінилися. В нас була можливість нарощувати здобич газу, наприклад, да, природнього. Нарощувати, і ми маємо ці запаси, щоб щось пропонувати Європі. Ми це зробили? Ні. Нафтогаз не став більше. А у нас есть эти ресурсы? Є. Нафтогаз став менше видобувати. Ну, особливо за останні там 2-3 роки. Впала добич. А что делать? Вот у нас буквально еще 2-3 минутки до завершения этой части нашего эфира. Что делать? Вот запускается Северный поток-2, вводит в эксплуатацию. Что делать Украине в данном случае? Как нам сделать так, чтобы наша ГТС, газотранспортная система, не превратилась в индустриальную руину? Есть ли выход из этой ситуации? Ну, сегодня мы уже будем догонять поезд. Как поступать технически с газотранспортной системой, ну, я не специалист, я здесь не дам ответа. Как экономист могу сказать, что да, нам надо ее начинать использовать для внутреннего употребления на какой-то период времени, потому что для меня, ну, оказавшись заложниками трубы и российского газа, мы навредили сами себе. Потому что это халявные, как говорится, деньги.
Надо привыкнуть зарабатывать. Надо привыкнуть жить по средствам. Надо привыкнуть стремиться становиться богаче не за счет того, что придет какая-то халява, а за счет того, что мы сами создаем необходимый объем продуктов, который позволяет нам быть конкурентными по сравнению с нашими западными государственными партнерами. Хотя бы ближайшими. Я уже сейчас не буду говорить там про Германию, Францию, США и так далее. Хотя бы Польша, Словакия, Румыния, Болгария, Турция. Дякую вам дуже, пане Юрію. Спасибо большое, что приехали к нам в студию, ответили на наши вопросы. Юрий Смілянський, политический аналитик, эксперт с питань экономики, был гостем нашей студии. А я перехожу к следующим не менее важным новостям. У президента Украины Владимира Зеленского говорят, что слова вице-премьер-министра Алексея Резникова о возможном развертывании сил противовоздушной обороны и размещении американских подразделений на территории Украины не следует расценивать как конкретные намерения, а только как его предположение. Давайте послушаем пресс-секретаря президента Украины Зеленского. Я думаю, що цю заяву пана Резнікова слід трактувати не як намір, а як гіпотетичну можливість або гіпотетичний варіант посилення безпеки в Україні. Не те, щоб Україна серйозно розраховує найближчим часом запросити американців і встановити військові бази. Тому це, я думаю, просто роздуми про те, як нам посилити нашу безпеку, безпеку в Україні, безпеку в регіоні. А вот командующий военно-морских сил Украины Алексей Нешпав отметил, что украинские военные продолжат выполнять задачи по обеспечению безопасности в Черном и Азовском морях, несмотря на попытки России взять эти воды под свой контроль. Об этом говорится в сообщении ВМС ВСУ. Давайте послушаем Нешпав. В Росії повинні розуміти, що Чорне і Азовське моря не є їх особистими внутрішніми водами. Це зона вільного судноплавства для кораблів і суден усіх країн світу. Ми будемо там, де ми потрібні, і виконувати завдання по забезпеченню безпеки і стабільності в Чорноморському та Азовському басейнах. А я рада поприветствовать следующего гостя нашей студии, Ігор Козій, військовий експерт. Вітаю вас, пане Игорю. Селям алейкум. Хош келденес. Пане Игорю, наверняка вы слышали недавнее заявление вице-премьер-министра Алексея Резникова, который сказал о том, что Россия готовит инфраструктуру под размещение ядерного оружия в Крыму. И для обеспечения безопасности нашей страны он предположил и допустил возможное размещение ПВО, американские ПВО на нашей территории, или даже американские базы. Вот для начала давайте разделим этот вопрос на два аспекта. Наличие ядерного оружия в Крыму, насколько оно реально сегодня? Ну, давайте так. Феодосия 13, если вы знаете. Щебетовка. Да. Угу. В принципе, работы по восстановлению инфраструктуры этой закрытой зоны все-таки велись, насколько известно мне. И реальная возможность восстановить или завести боеприпасы, понимаете, это дело буквально, будем говорить, хорошо организованной логистики. То есть не думайте, что это составит какие-то сложности. По крайней мере, вооружения, которые связаны, или ядерные боеприпасы, которые связаны с тактическим оружием, это вполне реальная вещь и вполне возможно. Вопрос, будет ли делать Российская Федерация это в ближайшее время, или будет делать ли Российская это, или уже она сделала, извините, это вопрос, скорее всего, относится больше к разведывательной информации. Но это укладывается в их военную доктрину? Я думаю, что это укладывается по многим параметрам. Они хотят восстановить Крым именно как соответствующую территорию для обеспечения нужд Черноморского флота и группировки войск, которые там находятся. Они рассматривают Крым как возможный плацдарм для расширения своего влияния. Не забывайте, что у нас, будем говорить, такая проблема существует, и остров Змеиный президент не просто так отметил. Хотя мне кажется, что надо обратить внимание не только на группировку войск в Крыму, но и на группировку войск, которые находятся в Приднестровской Молдавской Республике до острова Змеиного. Там тоже, если правильно все организовать и провести, то можно тоже определенным руслом провести
определенную операцию. Если предположить, что на территории полуострова действительно Россия уже завезла, и там есть ядерное оружие, на кого оно может быть нацелено, и какие оно может нести угрозы, и кому? Ну, давайте начнем с того, что это не надо рассматривать как стратегическое ядерное вооружение, которое может, Так. извините меня, лететь очень далеко и поражать, будем говорить, очень далеких противников Российской Федерации. Я думаю, что тактическое ядерное оружие может быть направлено в том числе и против той же самой Украины, потому что дальность, как правило, доставки таких боеприпасов, она ограничивается, ну, будем говорить, зоной до 500 километров. Это если мы говорим про среднюю доставку, или зоной до 100, 120, 200 километров, это если мы говорим тактическое ракетное вооружение или отдельное ракетное артиллерийское вооружение. То есть это вполне реальная вещь. Вопрос то, что будет ли делать это Российская Федерация или не будет делать, потому что спрятать настолько серьезно ядерное вооружение для того, чтобы оно было не выявлено, это довольно-таки проблематично. И мы, опять же, помним заявы, если я не ошибаюсь, лидеров, одного из лидеров крымских татар, Меджилиса, крымско-татарского Меджилиса, относительно того, что ядерное оружие уже есть. Да, Мустафа Джемилев об этом еще в 15-16 году Абсолютно говорил. правильно. То есть я это все прекрасно помню. Если человек такого уровня такие вещи говорит, значит, у него есть информация, вполне, будем говорить, конкретная и определенная. Также Алексей Резников, вот мы послушали вместе цитату, сказал, что для обеспечения безопасности Украины на территории нашей страны могут быть размещены американские ПВО. Насколько это реально и не противоречит ли это нашему законодательству, Конституции Украины? Ну, давайте мы так отделим заявление Алексея Резника как частного лица или даже как заместителя министра с вопросов реинтеграции, в распоряжении которого не находится вырашение вопросов, связанных такого плана, от его предположений и, будем говорить, от того, какие реальные возможности есть, и от того, насколько наше государство будет это делать или не будет. Потому что заявление подобного рода, оно должно в первую очередь идти, знаете, от руководителей соответствующего ранга. Ну, Это должно быть подкреплено, наверное. Абсолютно правильно. МИД, президент, министр обороны – это те люди, которые, в принципе, могут сказать что-то в этом вопросе более определенно, чем Алексей Резник. Что касается, будем говорить, возможно ли это технически? Да, возможно, есть определенные учения, есть определенные, будем говорить, мероприятия, которые имеют определенный статус. Возьмем даже проведение учений на территории Украины, которые согласовываются каждый год с парламентом. Парламент принимает соответствующий законодательный акт, заводится соответствующее оборудование, солдаты и так далее, и проводятся соответствующие учения. Другое дело то, что установка стационарных и постоянно, знаете, систем ПВО, мне кажется, пока про это немножко рано говорить. Давайте немного, как говорится, подождем, что реально будет происходить. Хотя мы прекрасно понимаем, что до 10 сентября 2021 года осталось не так уж и много. 10 сентября 2021 года. Речь идет об учениях Запад-2021. Абсолютно правильно. Чем это нам грозит? И как готовится сейчас Россия к этим учениям с Беларусью? Ну, давайте так. Беларусь и Россия готовятся к этим учениям, ясно, что очень активно. Ясно то, что определены и показаны 3 точки. Вместе с тем, будем говорить, мы видим очень много разных моментов, связанных, ну, будем говорить, с несколько большей деятельностью, чем просто проведение учений. Так, например, что Ну, это? например, мы слышали уже заявы белорусского руководителя, да, то есть мы уже, оказывается, стали с вами определенной угрозой для Беларуси. Мы ведем конфронтационную политику в Да, отношении Беларуси. соответственно, вот такие заявления, они, как правило, и немножко удивляют, или это мягко говоря.
Соответственно, отсюда и начинается строиться определенные действия белорусских руководителей, и они связаны с введением... То есть нужно серьезно вот относиться к этим заявлениям Лукашенко, да? Понимаете, нужно относиться серьезно не столько к заявлениям, сколько к действиям. А действия могут быть самые разные. Никто на сегодняшний день из самых опытных или из самых, там, будем говорить, досвідчених, да, такое слово тоже корректно будет, экспертов относительно того, что делает Россия, никто не может на 100% вам сегодня сказать. Мы сегодня не готовы сказать, будет дальнейшее вхождение, да, российских войск на территорию Украины или не будет. Будет ли будет использование каких-нибудь гибридных методов и способов для того, чтобы во время этой операции или сразу после нее, или под очередным предлогом поднять какие-то очередные сепаратистские силы. Мы с вами четко понимаем, что угроза есть по разным направлениям и возможностям. И прекрасно понимаем, что даже такие моменты, как бы патриотические, да, как бы вот должны, которые нас объединять, русский и украинский народ, да, это вот связано с этим бессмертным полком, они велись в принципе для того, чтобы расшевелить сепаратистские, определенные сепаратистские силы на Украине. Ну, в этом и есть лицемерие российской власти, в этом и есть лицемерие, будем говорить, действий Российской Федерации. Если вернуться обратно к учениям, да, они будут проводиться как бы на 3 площадках, но это опять же то, что заявляется. Понимаете, никогда не нужно путать заявления с реальными фактическими действиями. А реальные фактические действия, ну, мы с вами только можем увидеть во время учения. Ясно, что на эти учения не будут открыты. Ясно, что на них наблюдатели, будем говорить, в том числе из держав-членов НАТО, если такая Россия добрососедская и готова, так сказать, открыть, приглашаться не будут. То есть все идет, знаете, как бы в сторону нагнетания. В то же время мы видим, параллельно проводятся учения в Крыму. Но это ж не все просто так. Но помните, это нагнетание было и в мае месяце. Абсолютно правильно. Чего они пытаются этим добиться? Дестабилизации обстановки внутри Украины, нахождение дальнейших возможностей фактически для того, чтобы опереться на определенные сепаратистские слои, скажем так, среди населения, для того, чтобы под видом защиты русского языка или защиты русского мира или еще что-то придумать, какой-то очередной сценарий. Как мы это видели в Одессе, как мы это видели и иногда, будем говорить, слышим, происходит по югу Украины, как мы это видели в Луганской, Донецкой области. То есть эти вещи, они раскачиваются, они будут всегда в активе. Да, а зачем это сейчас Путину? Вот то, что если даже взять Донбасс, мы видим там паспортизацию, Минские соглашения сейчас не работают, они в стагнации, нормандский формат стагнации. Ну, казалось бы, вот такой статус-кво сейчас устраивает Россию или нет? Понимаете, и да, и нет. Мне кажется, тут больше исходит из политических целей внутри самой России. То есть Путину надо выиграть очередные выборы, показать, что он очень способный и яркий руководитель в этой стране. Соответственно, это лучше всего делается, когда проводится какая-нибудь очередная операция, где мы им показали всем, соответственно, Кузькину мать или что там они показывают, я не знаю. Поэтому ясно, что вооруженным силам в такой ситуации нужно готовиться серьезно. И это непростая задача, абсолютно непростая задача, потому что разноплановость действий даже второго эшелона войск западного военного округа Российской Федерации, она может привести к тому, что они могут оказаться, извините меня, в Житомирской или Ровенской области, или они могут оказаться в районе Сумской, в районе Харькова, Донецкой, в районе Луганской области. То есть абсолютно разные возможности есть. Для этого создавались, ну, будем говорить, очень довольно-таки долго, база возможностей, транспортные возможности. В свое время Путин ставил задачу и на создание и возможностей таких по доставке 2 дивизий из глубины где-то за сутки 1000 километров пройти. То есть вы все можете представлять, что это такое должно быть.
Насколько это на сегодняшний день будет реально, возможности по доставке воздушным транспортом, имеется в виду воздушно-десантных войск, насколько сегодня это будет реально, ну, посмотрим в ходе учений, что они будут делать, как делать. Вот недавно в нашем эфире политический аналитик, международник, профессор Григорий Перепелица сказал, что все большие империи, которые когда-либо существовали и существуют, они распадаются, режим распадается в результате военного поражения этой страны, этой империи. И вот этот опыт различных империй он экстраполировал на Россию, на нынешний российский кремлевский режим. Вы с ним согласны? Такое может быть? Вы знаете, и да, и нет. Да, заключается в том, что он абсолютно прав с исторической точки зрения. Почему нет? Наверное, потому что Путин сегодня избрал несколько другой путь. Вот здесь он использует гибридные методы. Он заставляет против нас работать Германию, он заставляет против нас работать Францию, он заставляет против нас работать другие страны Европейского Союза. Так как мы видим, не Путин тут. Понимаете, вместе с тем, когда он входит на территорию, он заставляет работать, как бы и показывает, что в первую очередь здесь задействованы непосредственно народ Украины. То есть он как бы тут ни при чем. Да? Ну, за исключением Крыма, когда он, извините меня, признался в открытую то, что он оккупировал этот полуостров. То есть он тоже пробует видоизменяться. Насколько этому диктатору удастся видоизмениться, насколько этому диктатору удастся, будем говорить, пристроиться к новым реалиям, новой системе, насколько он готов сегодня выжить в этих условиях сам как личность и дать возможность выжить тому клану, который его окружает, это вопрос серьезный, и он, как говорится, понимаете, нуждается в серьезном исследовании. Ведь сами по себе режимы не валятся. И я очень, например, сожалею, что Соединенные Штаты Америки больше заняты вопросом борьбы с теми явлениями, которые возникают в результате их конфликта с Китаем. Это очень серьезно. И мне кажется, что сегодня даже наше разведывательное сообщество должно подумать о возможных сценариях, будем говорить, которые бы позволили ослабить Россию в европейской ее части и, наоборот, больше ей сосредоточиться на сценарий, который бы позволило, будем говорить, большую часть ее военных активов держать непосредственно не на Западе, а на востоке Российской Федерации. Пан Игорь, есть еще одна новость, которую я хочу с вами обсудить. Вы знаете, недавно, вчера президент Украины Владимир Зеленский подписал приказ о стратегии коммуникации по вопросам евроатлантической интеграции до 2025 года, целью которой декларируется донести до каждого украинца ценность членства в Североатлантическом альянсе. Об этом сообщают в пресс-службе Офиса президента. Давайте послушаем их цитату. Документ має на меті налагодити системну інформаційну взаємодію між державними органами та українськими громадянами задля донесення до кожного українця змісту та практичної цінності членства України в Альянсі, необхідності впровадження відповідних реформ та їхнього зв'язку з євроатлантичною інтеграцією нашої країни. Очікується, що передбачені стратегією кроки сприятимуть зростанню в українському суспільстві підтримки стратегічного курсу України на набуття повноправного членства в Альянсі, а на міжнародному рівні підтримки євроатлантичних прагнень України та необхідних для цього реформ. Как вам стратегия? Знаете, звучит очень хорошо и красиво. Но вот возьмем первую строчку: налагодить взаимодію між державними органами и громадянами, да, суспільством українським. Ну, попытки уже, вот, чтобы вы правильно поняли, да, были когда-то у нас создавались программа сотрудничества с НАТО, у нас создавались программы информирования громадскости, благие намерения, благие идеи, потом вдруг оказывалось, что проседал ресурс. В данном случае здесь приблизительно выглядит немножко, но почти так. Почему? Потому что ресурсное обеспечение всех этих программ положено на Министерство обороны, Министерство культуры,
министерство, будем говорить, связано с там, закордонных справ, інші министерства, то есть все центральные органы виконавчої влади. И, как правило, если я орган центральной виконавчої влади, да, который занимается обороной, как вы думаете, что для меня важнее? Ящик патронов или информационный выстрел? То есть вот этот момент очень важный. И, например, на опыте Кучме, который, будем говорить, не очень, я считаю, до конца щирый был в этих вопросах, это мы видели то, что самое худшее эфирное время, да, где-то приблизительно после 12 часов вечера, то есть глубокой ночью, отдавалось именно под такие программы, такие передачи. То есть, понимаете, кто ее слушает? Аудитория, понятно, ясно. Потом второй вопрос. Ну, давайте возьмем с вами, оценим с точки зрения того, а каким образом взаимодействие громадяне, органы, будем говорить, министерства, вот берем министерство, да, то же самое обороны, или министерство, центральные органы наладят с громадянами в каком плане? Если они через интернет будут, да, вот мы выложили материал в интернет, а кто будет туда влазить? Кому интересно, чем сегодня живет, ну, я не знаю, Министерство экономики? Или чем сегодня живет Минюст? Ясно то, что специализированная аудитория, которая будет заходить туда, пытаясь найти те или иные моменты, она будет действительно сосредоточена на этих моментах. А если эта аудитория будет не специализированная, да, вот, например, как заинтересовать бабушку в селе вопросами, ну, связанные с интеграцией Украины в НАТО, да, и взять, извините меня, я не знаю, какой ей ближе всего аспект? Ресурсный аспект, правовой аспект, внутренний, наверное, внутренней политики, да, она хочет получать электричество по другой цене. Ясно, что это может и не вписаться в программу сотрудничества с НАТО. То есть, понимаете как? Стратегия прописана, однако план по ее реализации возложен на кабинет министров. Да. Вот. Как, впрочем, и с деоккупацией, стратегией деоккупации Крыма. Совершенно верно. Поэтому мы можем говорить все, что угодно. Мы можем писать красивые бумаги, хотя в этом случае, если взять, сравнить две стратегии, стратегию экономической безопасности и стратегию, которая связана с евроатлантическим, будем говорить, информированием населения, явно, что последнее не выиграет в этом вопросе, потому что язык изложения материала очень сложный, довольно-таки сложный, и никак не соответствует. Вы не найдете в этой стратегии, к сожалению, роли, определенной четкой роли громадских организаций. Насколько я понимаю, там только в одном случае прописана громадская организация. И, к сожалению, есть моменты, когда апеллируется до всего украинского суспільства. А что это такое? То есть сами чиновники, они есть частью этого украинского суспільства или нету? Средства массовой информации есть частью украинского суспільства или нет? Какая вообще будет взаимодействие между частным, извините меня, телеканалом и Органами власти. Совершенно верно. То есть каким образом будет эта информация доноситься? То есть вот эти все нюансы, их нужно очень серьезно обсчитывать. Но это важно. Наладить связь с народом и, собственно, объяснять ценность членства Украины в Североатлантическом альянсе. Это не просто важно, это архиважно. Вопрос заключается, понимаете, благими намерениями выстелена дорога в ад. То есть как реально это все будет реализовываться? Потому что на сегодняшний день, например, то, что я прочитал, да, материал изложения сложный, разобраться можно. Понятно, благие намерения разработчиков этого документа. Насколько мне известно, его не разрабатывали в офисе. Вот. Понятно желание добиться результата, успеха. Однако, вот чего-то у меня аналогия сразу прошла, понимаете, с теми годами первого президентства, точнее второго президентства, которое у нас было в Украине. То есть попытки были. Однако в результате все сошло на нет. К сожалению, на нет. Как на этот раз будет, сложно мне сказать. Ну, время покажет. Давайте посмотрим. Не будем говорить, давать на сегодняшний день осуждающих каких-то оценок. Или не будем давать, знаете, авансом, будем говорить. Есть стратегия? Хорошо. Теперь давайте посмотрим, как они ее смогут реализовать. Как они смогут сегодня нам с вами довести необходимость всех этих идей, как они смогут
переубедить, особенно жителей юга региона нашего, Украины, и как они смогут убедить жителей Востока региона в необходимости. Хотя те видят разрывы, снаряды, все эти вопросы каждый день. Разом с тем я опускаюсь этажом ниже и захожу к своим соседям, вижу телеканал «Россия-24» и понимаю, что мы далеки от, будем говорить, прорыва в этом направлении. Почему, если мы говорим о прорыве в направлении вступления Украины в Североатлантический альянс, что сейчас является камнем преткновения? Что не так? Знаете, я могу сказать, давайте так, наверное, было бы несправедливо, если бы мы не сказали про позитивный момент, который, на мой взгляд, очень серьезный. Как? В этой программе, наоборот, обращается внимание, что мы должны в доведении информации больше апеллировать не на военную складовую НАТО, а на политическую складовую НАТО. То есть мы должны показать, что действительно простому украинцу это будет давать. То есть какие плюсы именно принесет простого украинца. Вот в этом, пожалуй, очень большой такой элемент, позитивный элемент этой стратегии. И тут, скорее всего, очень важно реально довести то, что это будет давать. Потому что мне, например, знаете как, сколько мы не говорили, вот в течение, я не знаю, с 94 года, когда мы стали серьезно вникать во все эти вопросы, больше всего меня удивляло именно это безразличие судебной ветки власти, исполнительной ветки власти, которая не относится, будем говорить, к Министерству обороны. Если мы говорим про законодательную ветку власти, тут тоже не все так хорошо и, будем говорить, радужно. Вот даже если мы возьмем с вами моменты, связанные с назначением на должности, которые мы видели, ну, в данном случае мы говорим, не надо акцентировать на Минобороны, но так получилось. Да, многие вещи при этих назначениях, они попахивают эйджизмом. Да? Мы говорили, что есть проблема с сексизмом в кадровых назначениях, когда женщина фактически отодвигается возможностью от назначения на высшие посады. И в то же время мы видим, что появилась другая проблема – эйджизмом. И опять же, новые лица, которые выдвигают, они, к сожалению, несут в себе багаж того советского прошлого, когда пытается высших офицеров отделить от старших и младших офицеров, создать такой клуб генералов. Хотя генерал – это, в принципе, на сегодняшний день четырехзвездное воинское звание. Я сомневаюсь, что новый начальник генерального штаба хочет сделать всех генералов прямо четырехзвездными. Поэтому это стандарты, это подходы в первую очередь к тому, на что я бы обратил внимание, это, наверное, защита прав и свобод военнослужащих. Да, у нас есть омбудсмен загальной юрисдикции, но у нас совершенно нету, будем говорить, военнослужащего прав и свобод, и структуры, которая бы ее защищала, или людей, которые бы ее защищала. Номинально есть омбудсмен загальной юрисдикции. Но если мы возьмем с вами момент, связанный с Иловайском и защитой жизни, который есть номер один в этом документе, защита прав и свобод военнослужащих, то вы прекрасно понимаете, что вопрос Иловайска и гибели 400 человек и вопрос, извините меня, защиты жизни военнослужащих как-то не связываются тут воочию. Тем более, что до сих пор не проведено никакого реального судебного дела по этому вопросу. Дякую вам дуже, пане Ігорю. Чохсагл нас, что приехали к нам в студию, ответили на наши вопросы. Игорь Козий, військовый эксперт, был гостем нашей студии. Я с вами не прощаюсь, мы сейчас прерываемся буквально на 5 минут. Далее вернемся в эту студию и продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь». Не переключайтесь. Коршкинча.
Ошол бір күнлерге қалдық, қардашлар. Бұл ұзын yollarda талдық, қардашлар. Аман-аман бітіп яндық, қардашлар. Көзіміз огынде сәбейлер оле. Дүния бізге бақып, бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Дүнияға нам берген бір миллет едік. Асырлар түбінден тіріліп келдік. Ватанға көз тікіп құрбанлар бердік. Бізні кене болелер бір шына еле. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Қалмады арамызда бірліккен еші. Шуның чүн қыздырмай ватан күнеші. Шуның чүн юрушме ей қалқым ишім. Шуның чүн бағырыңны ханжерлер тіле. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Эпіміз хабардық менген қамырдай, қарышып қалмайық бір топ чамырдай. Кесіліп башладық құрған тамырдай. Яшаймыз бұларны біле. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Бізні кене біревлер ойнатмақ істей. Кене дамсыз бір шорба қайнатмақ істей. Кенардан қошланып бір бақмақ істей. Бар, ойна көз яшыңны сіле. Дүния бізге бақып, бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Санки душман олдық бір-бірімізге. Урмет жоқ не өлі, не тірімізге. Не олды, қардашлар? Не олды бізге? Кене дерсін бір белелар бастырып келе. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Алладан берілген güzel бұ топрақ, көзлеріміз кібі корланған чоқрақ, тереклерімізде сарарған япрақ, бізі кібі чекмекте ферият венале. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Ей фелек, ішіңе ақыллар етмей, татарның башында түшінже бітмей. Бір күчік арзым бар, ақылымдан кетмей. Өмірлер біте, ве өмірлер келе. Демесінлер, дүния бізге бақып, бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Хаджи Герай Қырым ханлығыны тізгенде 29 yaşында еді. Тахминен 350 ел девамында Қырым ханлығы девлет оларақ үкім сүрді. Исмаил Гаспринский Терджиман газетіні 28 yaşında нешір еті башлады. Номан Челебиджихан Қырым татар милли құрылтайны 33 yaşında тізді. Бекир Чобанзаде 27 yaşında профессор olarak Latin әліпбесіні Түрки devletlerге teşviqat etті. Шайыр Амди Герайбай 29 yaşında milletçilikte qabatlанып, Москвада Бутырка апсханесінде вахшиже öldürüldü. Аметхан Султан бірінші кере қараманлықны 23 yaşında қазанды, 25 yaşında есе 2 defa қараман oldu. Муса Мамуд 1978 senesi hakimiyetке қаршы isyan етіп, озыны яқты, milli meşal oldu. Айше Сетмуратова 27 yaşında adalet күрешіне кірішті ve bütün ömrünü Kırım Tatar milli hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için күреш meydanı açıktır.
Селям алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 55 минут в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир онлайн, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня и не только, которые непосредственно касаются временно оккупированного полуострова Украины. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 80 67 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать наш телеканал вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР, а это, в свою очередь, поможет нам продолжать работу на нашем информационном фронте. А этот блок я хочу начать со следующих новостей. Как известно, 30 августа президент Украины Владимир Зеленский с рабочим визитом посетит Вашингтон, где должен встретиться с президентом США Джозефом Байденом для проведения переговоров. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба сообщил, что во время визита президента Украины будет обсуждаться 3 блока вопросов: политический, по безопасности и экономический. Я предлагаю послушать его цитату. У нас зі Сполученими Штатами з 2008 року стратегічне партнерство. Безумовно, за цей час все змінилося, і це стратегічне партнерство потрібно вивести на новий рівень. Тому це перше завдання. Всі розуміємо, що це протидія російському агресору. Питання Донбасу, питання Криму, куди і як будемо рухатися. Ми будемо обговорювати кілька дуже конкретних ідей. Не можу поки ними поділитися. Розмова з цього питання була предметна. Ми не приховуємо, що хочемо бачити більше американських грошей в українській економіці, особливо у стратегічних галузях. Ми можемо побудувати дуже ефективне партнерство з американським бізнесом і американськими фінансовими установами. Готуємо до візиту конкретні проєкти з назвами, цифрами, строками реалізації, які передамо на розгляд американської сторони. С нами сейчас на прямой связи Андрей Пиантковский, политический обозреватель, диссидент. Андрей Андреевич, здравствуйте. Добрый вечер, Гульсон. Добрый вечер. Андрей Андреевич, а как в американских средствах массовой информации говорят о предстоящем визите Зеленского в Вашингтон? Есть ли какие-то аналитические статьи, чего ждут в Америке, ждут ли? Да, ну, это не секрет, что в американском политикуме идет серьезная дискуссия по вопросам российско-украинских отношений. Вернее, даже не точно называть это дискуссией. Существует почти единодушный консенсус военно-политического истеблишмента и большинства Конгресса в поддержку Украины в ее сопротивлении российской агрессии. Но внутри администрации Байдена действует группа, исповедующая несколько другие взгляды. Это связано прежде всего с бывшим госсекретарем Керри, большим поклонником Кремля, и секретарем Совета Безопасности Селлиманом, который придерживается такой популярной точки зрения в отдельных кругах американских, что наш основной противник Китай, и вот хорошо бы нам повторить успех Никсона, Киссинджера в 70-х годах, когда они перетянули Китай на свою сторону в нашем противостоянии с Советским Союзом, перетянуть Россию на нашу сторону с конфронтацией с Китаем. Для этого нужно на какие-то уступки Путину пойти, там, на что-то закрыть глаза и так далее. И вот, в общем-то, не секрет, что во время саммита в Женеве вот эта точка зрения возобладала, и Путин вырвал буквально из Байдена как фразу о поддержке Минских соглашений. А это ключевое для Москвы сейчас. Минские соглашения на языке Москвы, которая сама не выполняет их базовое положение прекращения огня и вывод российских военнослужащих, это легализация в украинском политическом правовом поле военно-террористического плацдарма России ОРДЛО, ничего в нем не меняя.
Так, а закрыть очень... на глаза, вот вы говорите, закрыть на глаза что? На права человека, на демократические ценности, с которыми демократы на протяжении десятилетий шли к тому, чему сейчас пришли. Ну, как это возможно? Ну, вы видите, что в какой-то степени такая двойственность, она была свойственна при всех американских президентах. Да, они легче выразить глубокую озабоченность, понимаете, чем принять какие-то решительные меры. А тем более, когда речь идет о таких масштабных нарушениях уже не просто прав человека, а прав на существование целого государства. Ну, все же читали ультиматум Путина, его статья, в которой отрицается не только просто существование украинского народа, существование украинского государства и так далее. Это плохая новость. Но хорошая новость была в том, что Байден, вернувшись в Вашингтон, столкнулся с единодушным сопротивлением элит, в том числе демократических. Ну вот мы все знаем, что CNN – это основной орган демократической партии, поддерживающей Байдена. Они вышли на следующий день с заголовком «Путин got exactly what he wanted from Biden in Geneva». Путин получил все, что он хотел от Байдена. И ключевым в этом плане был визит украинской делегации по подготовке визита 3-4 августа. И по источникам, которые у меня есть с обеих сторон, я могу судить, что он прошел крайне успешно. Украина категорически отказалась следовать этой линии на Минские соглашения и на легализацию ОРДО, и ее поддержал Госдепартамент, Пентагон, вот эти силы, которые противостоят Керри и Салливану в администрации. Это было победой украинской стороны, и договорились, что в коммюнике по результатам визита никаких слов о Минских соглашениях, тем более в кремлевской интерпретации, не будет. Но Кремль не унимается. Вот вы спрашиваете о саммите 30 августа. Да. Меня очень беспокоит саммит 22 августа, когда приезжает Меркель. Вот ваша подружка Меркель, старая такая ГДРовская комсомолка, она полностью расчехлилась, и она фактически едет. Откуда? Не планировался раньше этот визит. Этот визит она срочно согласовала с Путиным. Фактически она едет как посредник Путина. Убеждать Зеленского в том, от чего его люди отказались в Вашингтоне, от этих Минских соглашений и от ОРДО. Причем связывая это с некими пустыми обещаниями, ну, вам они известны, что вот она договорилась с Путиным, видите ли, что будет продолжаться в какой-то степени транзит. Она прекрасно понимает сейчас, что после того, как Киев отказался от этого на встрече в Вашингтоне, и, в общем-то, американская сторона приняла эту позицию, Зеленский не согласится с ней 22-го, с формулой Штайнмайера, о которой она будет новая. Она сознательно участвует в громадной политической провокации Кремля, которая уже началась. Вот сегодня весь день по всем каналам российским говорит, что это последний шанс мира. Меркель едет в Киев с последним шансом мира. А вот, кстати... Да, извините, я вас перебила. Кстати, Андрей Андреевич, интересно, а зачем эта Меркель? Она буквально через 2 месяца уходит уже на пенсию. Зачем перед уходом вот так терять лицо перед Украиной, заставлять там что-то говорить о необходимости имплементации формулы Штайнмайера, что полностью идет вразрез с нашими национальными интересами, она что действительно Украина пойти не может и не пойдет. Зачем? Она знает, что ее предложение будет отвергнуто. Но она сознательно едет, потому что это нужно Путину для такого политического главица. Вот видите, я хотел мира, я даже хотел сохранить транзит, а Украина не хочет мира. Бендеровцы хотят устроить геноцид русского населения на Донбассе. И, как следствие, будет после ее отъезда, они воскликнут, что вот последний шанс на мир. 23-го уже могут найтись какие-то распятые мальчики на Донбассе и далее по... Зачем? Это хороший вопрос. А зачем Макрону
навязывать Зеленскому какие-то кластеры Макронов тем же. Вот, но с Меркель это более удивительно. Французские президенты, они всегда были в кармане у Москвы. Это еще начиная с президента де Голля. А какова вероятность того, что после отставки Меркель мы ее увидим на каких-то должностях в «Газпроме»? Да вот с каждым ее шагом в последние месяцы эта вероятность возрастает. Вот с Меркель-то удивительно, Макроном я не удивляю. Вот смотрите, это же произошло буквально на наших глазах за последний год. Вот год назад, помните, август, отравление Навального. Какую роль тогда сыграла Меркель? Она спасла Навального, она вытащила оттуда. Ее врачи, исследователи установили, на весь мир обвинили Путина лично в отравлении Навального. Она занимала очень смелую позицию, а потом после этого как-то катастрофически стало меняться. Вот это Северный поток. Ну хорошо, ладно, Северный поток тоже можно объяснить. Бизнес на нее давит, не может она сопротивляться к немецкому бизнесу. Но почему она вытащила снова вот эту замшелую форму Штайнмайера, которую уже отвергла Украина несколько лет назад, и предлагала это. Был уже не секрет, что их последняя встреча Зеленского и Меркель в Берлине была скандальной. Зеленский категорически. Это основа с этим лезет по заданию Путина в Киев. Ну, это можно объяснить только какими-то очень сильными рычагами влияния Москвы. Я думаю, даже более серьезными, чем обещание какой-то должности в «Газпроме». Но факт есть факт. Так, а как Меркель удалось убедить Байдена пойти на соглашение по Северному потоку-2? Ну, здесь, во-первых, Байдена убеждала не столько Меркель, сколько убеждала вот это его пропутинское крыло администрации, Керри и Селливана. Ну, Байден и сам себя убеждал, он рассказывал это несколько раз. Тут сыграло вот какую роль, какое обстоятельство. Отношения между Европой и США были очень испорчены во времена Трампа. И вот Байден же позиционировал себя и продолжает позиционировать как лидер свободного мира, который нужно восстановить единство Запада, в отличие от Трампа. Но вот для того, чтобы восстановить единство Запада, теперь давайте пойдем немножечко навстречу Германии. Вот она хочет восстановить Северный поток. Ну, хорошо, мы пойдем. Да, Байден повторяет, Северный поток очень плохая вещь. Но я иду на это. Вот такую мантру он для себя выбрал. Но, между прочим, борьба не закончилась и в Соединенных Штатах. Вот как раз во время визита украинской делегации Нижняя палата, Палата представителей приняла закон. Вернее, не закон, а еще более серьезно, чем просто отдельный закон, а внесла специальное положение в закон о военном бюджете на будущий год, что обязывающее администрацию Байдена восстановить те санкции с оператора Северного потока, которые он снял. Вот сейчас в отпуске Сенат, когда он вернется, наверняка он тоже это одобрит. И потом мы ждем и выборов в Германии. Если зеленые войдут в коалицию, то они тоже заблокируют Северный поток. То есть борьба продолжается? Борьба продолжается, но это уже не борьба за Меркель. У Меркель очень твердая позиция. Но видите, она дошла до того, что сейчас, все понимая, мало того, что она сделала мерзость в Украине с Северным потоком, она едет просто как ГДРовская комсомолка по поручению Путина, участвуя в вот этой грандиозной политической провокации. Крупнейший государственный деятель Европы Меркель приезжал украинцам светлого мира, и вот они отказались. Они хотят войны на Донбассе. Вот в чем... Пока, прежде чем доехать до Вашингтона 30 апреля, придется Зеленскому разбираться с Меркель 22-го. А вот, кстати, по поводу 30 августа, августа, по поводу 30 августа есть вот такая конспирологическая теория. Говорят о том, что неспроста визит был перенесен именно на 30 августа в связи с отсутствием консенсуса вот среди американского истеблишмента в вопросе Северного потока-2. Специально перенесли этот визит на конец августа, когда конгрессмены все будут в отпуске, и Зеленскому не удастся с ними провести переговоры.
Ну, и это, конечно, такой замысел был администрации, но, видите, ведь удалось и делегации провести переговоры с конгрессменами, и конгрессмены, которые горячо поддерживают эту тематику украинскую, они могут вернуться из отпуска. Это ничего стратегически это не изменит. Подавляющее большинство Конгресса, что это важно, это не то, что вот демократы за, а республиканцы против. Подавляющее большинство демократов против, Конгресс в большинстве против. Палата представителей, которая приняла резолюцию, обязывающую Байдена восстановить санкции, ведь в ней тоже большинство принадлежит демократам. Речь идет в небольшой, но влиятельной группировке. И вот 3-4 августа, ведь очень интересно было, сначала украинцев принимал Салливан, Да. так пропутинский условно, а потом Блинкен проукраинский. Ну, в общем, удалось восторжествовать проукраинской позиции. И поэтому Путин срочно бросает на стол свою последнюю карту, верную Ангелку Меркель. Она примчится в Киев 22-го, вот снова переиграть этот вопрос с Минскими соглашениями. Еще интересно, что она будет за день саммита Крымской платформы, и пока что вопрос об ее участии 23 августа на саммите Крымской платформы остается открытым. Ну, и там будет присутствовать министр иностранных дел Маус. По-моему, это сознательно выбрано 22-го, показать, что вот она по более важным вещам, 23-го ее будет представлять министр. Ну, уже, извините, при всей важности Крымской платформы, я это прекрасно понимаю, вот то, что Меркель хочет сотворить 22-го, это еще серьезнее. Но я думаю, что все-таки администрация выдержит этот натиск. Андрей Андреевич, а еще вот такой вопрос. Вы знаете, что недавно Соединенные Штаты Америки назначили спецпредставителя США по вопросам энергетики, которая будет регулировать обеспечение предоставления гарантий безопасности по Северному потоку-2. Хохштейн будет этим спецпредставителем. Знаете ли вы его? Как о нем говорят в Америке? Можно ли ему доверять? Ну, он же раньше занимался вопросами энергетики, в том числе в контексте Украины, и вообще провалил, и раз Америка одобрила Северный поток. Но личность этого человека не имеет никакого значения. Ведь это все часть вот того обманного плана, утешительного приза, который предлагают украинцам. Это же было написано в коммюнике Байдена с Меркель. Да, мы идем на север для компенсации. Мы обещаем, вернее, Германия обещает договориться с Путиным, что он сохранит какую-то часть транзита. Но это же смешно. Гарантии... У вас был Будапештский меморандум, Да, на котором кстати. были подписи глав 4 великих держав. Но знаете, говорят, что вот это заявление хуже, чем Будапештский меморандум, потому что Будапештский меморандум хотя бы кто-то подписывался, к нему потом присоединялись, а здесь никто, это просто заявление. Да нет, это поверьте на слово Путина, это называется. Ну вот Меркель с этим же и едет. Она вот с этими же крапленными картами путинского продолжения транзита, она будет пытаться заставить вас смириться с путинским планом присоединения Украины к ОРДО, фактически. А, кстати, вот уже самая свежая информация просочилась из Берлина и Москвы, что последним визитом Меркель в качестве канцлера будет уже после визита в Киев, визит в Москву. Она поедет еще Путину отчитаться о проведенной ей в Киеве работе. Неудивительно. Пан Андрей, и еще вот такой вопрос относительно Беларуси. Наверняка вы слышали последние заявления самопровозглашенного президента Беларуси Александра Лукашенко на пресс-конференции, на общении с журналистами. Он там много чего наговорил и про то, что Крым признает, и про то, что Украина ведет конфронтационную политику в отношении Беларуси, что мы якобы там представляем какую-то угрозу, а Зеленский лично говорит и приказывает завозить оружие боевиков на территории Беларуси. Ну, в общем, полная чушь. А зачем? Что происходит с Лукашенко? Как вы это видите? Как вы это анализируете?
Ну, он не совсем нормальный человек, это очевидно, но среди того бреда, который он нес в течение 8 часов, и как уже отметил ваш коллега Гордон, он ни разу не воспользовался туалетом за 8 часов, что говорит о устойчивости его мочевого пузыря. Он произнес и массу вещей, вызвавших бешенство в Москве. Ну, фактически он и отказался полностью признать Крым, пусть ваши олигархи признают. Он никогда так дерзко не разговаривал с Москвой за последний год, потому что он уже, казалось бы, был загнан в угол, там власть его висела на волоске и целиком зависела от поддержки Путина. А сейчас он смелел, он Путину дерзит, никогда не пойду на поглощение России, Беларуси независимого государства. Мне кажется, он получил какие-то экономические, а может еще более серьезные гарантии от более весомого спонсора, чем Крым, а именно от Китая. Не обладая китайской поддержкой, он так бы нагло с Путиным не разговаривал. И что важно для Украины, он категорически выступил против присутствия российских властей, вооруженных сил на территории Беларуси. Но это ему понятно прекрасно. Путин все время добивается аннексий, когда будут там российские войска, которые подчиняются не Лукашенко, а Путину, ну, с ним все будет покончено. И он будет превращен в секретаря Минского обкома. И для Украины это хорошая новость. Потому что один из возможных сценариев в ближайшее время был вот плавный переход этих учений Запад в масштабное вторжение в Украину с севера российских войск. Вот сейчас мне этот сценарий кажется менее вероятным, потому что он автоматически означал бы оккупацию Беларуси. Прежде чем ввести войска в Украину, их нужно провести через Белоруссию. А это Лукашенко никогда не позволит. Он сейчас почувствовал некую силу, некую поддержку. Он 20 лет сопротивляется. И Ельцин это еще хотел его аннексировать. 20 лет сопротивляется. Он, конечно, серийный убийца, военный преступник. Место его в Гааге. Но вот ту независимость, которую он проявляет по отношению к Москве, это сейчас выгода для украинской безопасности. По крайней мере, вот этот сценарий атаки с севера, он менее вероятен. Скорее, Москва будет все-таки устраивать какие-то после провала, как она объявит, плана Меркель Путина о мире, какие-то провокации она, скорее всего, будет устраивать на Донбассе. Дякую вам дуже. Спасибо большое, Сагулн, что нашли время и подключились к нам в эфир. Андрей Пьянковский был с нами на прямой связи. Политический обозреватель, диссидент. Сайгылар arkadaşlar, менісе Қырым татар тіліне кечем ве яйынымыздың невбеттеке бөлігіні, яғни невбеттеке 30 даққасыны біз Қырым татар тілінде алып бара жақмыз ве Қырым татар тілінде бүгінге esas мұйым меселеріні музакире етежекміз. Қошылажақ бізім мұсафирлеріміз ле беклентілеріміз бар кешімді бізім яйынымызға Түркиеден темсилжилеріміз ве işgal етілген Қырымдан да темсилжилеріміз бағланмалы. Менісе сонки бойле пейда олған хаберлер лесізнен пайлашмаға істейм мәлім олғаны кебі Қырым платформасы яқынлаша аман-аман 2 аптадан sonra 23 август күні базар ертесі olacak мен yanlışmasam Қырым платформасының инаугурацион саммиті керчеклештірілмелі ве енді Эркун яны хаберлер пейда ола, насыл шекілде алып барылажақ екен, насыл шекілде іште өткерлежек. Білеміз ке Қырым платформасының башында чықышта Украина президенті Владимир Зеленский болуынажақ, соңыра Украина юқары баш назир, соңыра Украина юқары шурасының рейс спикері чықышта болуынажақлар. Бұндан соңыра иетлерінің ел башчылары чықышларда болуынып, bu mesele etrafında özünün fikirlerini, gayelerini, çıkışlarını ifade edecekler. Sonra beklenilgenine göre çeşit türlü işte seviyelerde Kırım platforması ötkerilecek. Çeşit türlü Dmitri Kuleba'nın aytkanına göre işte paneller meydana gelecekler ve bu panellerde işte insan hakları, Kırım Tatar halkının haklarının tıklenülüğü, Kırım militarizasyası, Kara ve Akdeniz militarizasyası meselesi müzakere
etilecek eken ve Kırım platformasının elbette ki çeşit türlü seviyeler olğanı sebebinden ekspert bağıda çalışa. Elbette ki zaten onun böyle baş toplaşığı endi keçken hafta 8-9 avgust günleri ötkürüldü ve ekspertler de bu yönelişte çalışıp Kırım'ın nasıl şekilde kaytarılığını, usullarını, yollarını, stratejisini işlep çıkarmak yönelişinde faaliyet alıp baracaklar da albarmağa başladılar endi. Bununla beraberlikte işte Kırım platforması yakınlaşkanının faaliyetler daha da çoklaşkanının, semirilik yakınlaşkanının elbette ki Rusya'nın reaksiyası da meydanga kele. Kreml'de malum olğanı gibi Kırım platformasını böyle açıldı şekilde reaksiya berdiler. En başından da sonki bir yıl içerisinde onun diskreditasiya etmek için çok fazla hareketler alıp barıla ve bugün demek İşgal etilgen Kırım'ın Nazirler Şurası'nın sözde reis muavini ve Kırım'da Rusya prezidentinin daimi temsilcisi Georgiy Muradov aytdı ki sanki dersin Kırım platformasına bargan ve anda iştirak etken memleketlerini çok ağır neticeler bekleyecek eken, yani hatta hastalı neticeler bekleyecek eken degen böyle bir korkutup ve tehlikede şantajda bulundu dep aytmağa mümkün. Келin şimdi onun aytkanını beraberlikte dinleyek. Крымская платформа – это не просто провокация, поэтому нам надо четко обозначить, какие болезненные последствия могут ждать участников предстоящего саммита, так как они намерены поставить под вопрос территориальную целостность Российской Федерации, посягать на нашу территорию и жизни граждан, которые веками проживают на древней земле Тавриды. İşte böyle reaksiya var ve bu aslında bu gibi aytılgan sözler, bu gibi reaksiyalar Ukrayna devletinin doğru istikamette, doğru yolda olganını gösteren. Ne kadar mında Kırım platformasına Ukrayna içerisinde böyle tenkiti bakışlar olsa da, skepsisle bakışlar olsa da sadece işte sözlerde kalır, şiarlarda, lozunglarda kalır dep, herhalde bu gibi tedbirinin ötkürülmesi, Kırım meselesinin köterilmesi, liderler laf etilmesi, çeşit memleketlerinin temsilcileri kelip bu meselege alakalı olması bu endi güzel bir adımdır, endi bir şeydir. Biz bunu çok yıllardan beri bekleyimiz ama elbette ki semerelik meselesine gelecek olsak endi 23 avgust günü bakıp görecekmiz nasıl olacak. Birinci inaugurasyon summit, men umut etem ki ATR telekanalı canlı yayında ötkürülgen episi tedbirlerini gösterecek ve biz beraberlikte, sizinle beraberlikte 23 avgust günü ekranlar başında olup geçkenlerini takip edecekmiz. Sonra ise elbette ki analizlerimizde devam edecek. Bunun beraberlikte Kırım platformasından evvel Ukrayna'da çok mühim kararlar alınganını da kaydetmek zarurdur dep düşünüyorum. Çünkü misal tamir halklar ile bağlı kanun, Kırım platforması kanun leyhaları paketi çerçevesine kire ve bu da Kırım platformasının semereliğini tesir edecek bir adımlardan biri dep düşünüyorum. Bizle şimdi canlı bağda Zafer Bey Karatay var. Türkiye'de Kırım Tatar Milli Meclisimizin temsilcisi, Milli Hareket iştirakçısı. Zafer Bey merhaba, selamun aleyküm. Aleyküm selam, hayırlı yayınlar olsun. İstanbul'dan selamlar. Cümlemizge sağolunuz yayınımızga çıkanınız için. Keliniz subetimizde böyle meselelerden başlayak. Malum olğanı ki bu geçken günlere bütün dünya halkara tamir halklar gününü kaydetti ve bu yıl Kırım Tatarlar için, yani tamir halk olgan Kırım Tatarlar için ayrı bir emniyetini taşı dep aytmağa mümkün. Çünkü biz 30 yıl beklegenimiz nihayet tamir halklar ile bağlı kanun Ukrayna parlamentosu tarafından kabul edildi ve bu bayramını, bu günü Kırım Tatarlar farklıca endi, Koreliler farklıca endi karşılaylar dep aytsam yalan olmaz. Siz için öyle değil mi? Elbette biz zaten hiçbir vakit özümüzde Kırım'ın kelmeşek halkı olarak görmedik. Her daim tarihten beri, 1500 seneden beri bizim insanlarımız o topraklarda yaşayırlar. O yerin tamir halkı biz edik. Ama elbette bunun Ukrayna tarafından kanun olarak da kabul edilip bunun resmi olarak da tasdiklanmasına biz diasporadaki bütün Kırım Tatarlarını da çok kullandırdı. Ve o günden de resmi
bizler de hayırlayımız, bizler de kullanıp takip edemiz. Mına eğer ki işte Kırım Tatar halkımızın tamır halk olarak demek geleceği, akıbeti, şimdiki vaziyeti hakkında laf edecek olsak, Zafer Bey, siz hangi bir prioritetlerini, önceliklerini bugün bizim halkımız o günde görüyorsunuz? Nasıl bir esas problemimiz var ki ondan endi çalışıp başlamak gerek, onu endi işletmek, onu endi çözmek lazım? Elbette en mühim mesele bu Rusya işgali aslında öz milli medeniyetimizle, öz tilimizle, öz adetlerimizle serbestçe inkişaf edecek şeraitin olmaganı büyük bir problem var. Rusya'nın maksadı sadece Kırım Tatarların değil, Rusya Federasyası içerisinde yaşayan Rus olmayan bütün halklarını asimilasyon yapmak için tırışa. O anayasasında da işte bilirsiniz ana tilde mecburiyetin gösterdi. Onun için bu meşhur söz vatan degeniniz ana tildir. Bizim için de ana tilden saklanıp milli kimlikten saklanması bu Kırım'ın azatlıkına geleceği günge kadar saklanılması pek mühim bir meselesi. Dünyanın her yerinde yaşarsak bizim milli kimliğimizin göstergen en önemli hususiyetlerden birisi de bu ana til. Ondan dolayı bu ana tilden hem Kırım'da hem Ukrayna içerisinde anakarasında hem diasporada dünyanın her yerinde yaşasınlar Kırım Tatarlarının öğrenmesi, bunu inkişaf ettirmesi ve ana tilde eserler vermesi, yani romanlar, yani bedi eserler, iyi yanı şairlerin çıkması pek mühim bir meseledir ki biz millet olarak, halk olarak saklanıp kalayık. Ya buna til meselesine laf edecek olsa hakikaten de tilimizin vaziyeti ağır dep aytsam yalan olmaz. Çünkü kengleştirilmesi meselesinde problemler mevcut ve zaten Kırım'da bile alamız haberlerini, işte müzakere etemiz Kırım'da bile işte Kırım Tatar tili çok ne yazık ki böyle kengleştirilmiyor. Sonki vakitlara hususan Rusya'ya gelgen son daha da zor oldu mekteplerinin açılığı, mekteplerde Kırım Tatar tili öğreniliği ve ilahri. Siz nasıl görüyorsunuz? Yani Kırım Tatar tilinin öğrenilmesi, inkişaf ettirilmesi bu. Devletinin verecek preferensiyalarına, devletinin verecek işte imkanlarına bağlı mı? Ya da sadece Kırım Tatar halkına özüne her bir kişiye bağlı olan bir şey Kırım Tatar tilinin saklanılması ve kengleştirilmesi? Elbette yaşalgan yerlerdeki devlet programması içerisinde, devletin içerisinde tilin inkişaf ettirilmesi arzu edilgen, istenilgen bir vakia. Ama günümüzdeki Kırım Tatarlarının bütün dünyadaki ve Kırım'daki şartlarına bakkanda bunda devlet sistemasının mesela Kırım'da birinci tercih değil. Kırım Tatar tilinin inkişaf ettirilmesi Rusya'nın pek umurunda değil. Bir şeyler yapar görünüyor propaganda tarafından. Onun için hem Kırım'da hem başka yerlerde yaşayan her Kırım Tatarı için başta özünün yüreğinde ve gönlünde bunu samimiyetle istemesi gerek. Önce istep ve bunu istekenden sonra da bunun ömrüge geçirmek için tırışması gerek. Mesela diasporada bizim ata babalarımız Kırım'dan 1783 senesinden başlayıp göç etmeye başladılar. Ama bu insanlar köylerde, kasabalarda kayda yaşasalar, öz dillerinde, öz ana şivelerinde, özlerin köylerinde Kırım'da nasıl çıkan olsalar, o şivelerini o dilde saklap kaldılar ve ballarının, torunlarının hep o dilde laf ettiler. Mesela ben hep Türk mekteplerinde okudum Türkiye'de. Birinci mektepten işte 20 sene üniversitede okudum. Türkiye'de yazam çizem. Ama ben anam da babam da rahmetli olana kadar, kartanalarım rahmetli olana kadar ben de anamla babamla başka hiçbir dilde laf etmedim. İsterse yanımda prezidentler olsun, siyaset adamları olsun. Anam bana telefon açkanda, anamla konuşkanda mutlaka Kırım Tatar dilinde laf ededik. Bu bizim prensipel, bizim tabii bir reaksiyonumuz etti ve bu dilini saklap özümüzce bunu becerdik. Demek ki biz bugünkü şeraitimiz, şimdi sürgün zamanı değil. Ukrayna pek çok tamır halkın yanında da tilin inkişaf etmesi için bir programı hazırladı. Bu programı hazırlaganda, bakkanda sadece bu devlet sisteması içerisinde Kırım Tatarlar Ukrayna karasında yaşayan Kırım Tatarlar öğrenemez ki. Buna ciddi
ıntılmak, bu kadar ciddi yürekten işanıp bunu prensipal olarak da hayda laf eterlerse etsinler, Kırım Tatarca laf etmeleri gerek birbirlerine. Ama ben bakın sosyal medyada Kırım Tatarları öz aralarında laf ederler. Laf etkende yazışkanda sadece Kırım Tatarlarının alakadar etken meselelerde bile öz dillerinde değil de başka dillerde yazıp çizerler. Bu o zaman hem ben dil öğrenmek gerek, halkımız öyle yatır, pete yatır diye şikayet edeceksin. Sen de aynı zamanda başta özümüz olmak oraya bunun gereğini yapmak için de harekete geçmeyeceğiz ve hayatımızın her safhasında bunu Amerika'ya geçirmek için hareket etmeyeceğiz. Bu itilaftan, bu tenakuzdan kurtulmamız gerek ve bunun için de bütün hepimiz her birlikte samimiyetten ana dilimiz için tırışmamız gerek. Yamına Zafer Bey, Kırım Tatar tilinin diasporaları içerisinde saklanılması ve sadece bu tilde laf etilmesi bu epos diaspora vekillerine has olan bir şey mi ya da sadece sizge? Yok, herkese has değil. Elbette bu ana dilin saklanan ve hatta ana dilin biraz unutulgan, mesela şehirlerde yaşayan insanlar bu ana dilin saklanmakta problemler çektiler. Azeri etraflarında Kırım Tatarları, ama ben pek çok arkadaşım var, tanışlarımız var. Bunlar sonradan aves ettiler. Kırım Tatar dilini pek yakşı olarak öğrendiler. Mesela bizim köyge kelin kelgen, Kırım Tatar olmayan kelinler, çünkü bütün muhitte analar, babalar, kartanalar, her şeyler, bütün bayramlarda, toylarda her vakit ana dilinde, Kırım Tatar dilinde laf edildiği için bu köyge kelin kelgen kadın kızlar bir seneye varmadan çok temiz Kırım Tatarca laf etmeni öğrendiler ve laf etediler. Bu bakkanda şimdi bizde elbette Türkiye'de de mesela Kırım Tatarlar arasında şimdi bu televizyonların, sosyal medyaların her evge kırması ve başka problemler pek çeşitli sebeplerden ana dilde laf ettiği insanların sayısı azaladı. Ama şimdi Kırım Tatar dernekleri de cemiyetlerimizde Kırım Tatar dili kursları tertip ettiler ve bununla alakalı Ankara'da, Bursa'da ve başka yerlerde ve şimdi bununla alakalı da mesela internet halkları, Kırım, Ukrayna vesaire hep beraber nasıl bir ana dili öğretim programları yaparız diye bunun fikirleri var, bunun hakkında çalışmalar var. Elbette ana dilin hedefi balalar için ayrı, yetişkin insanlar için ayrı, büyük insanlar için ayrı programlar yapmak gerek. Bunlar içerisinde bizim spesyalistlerimiz, tilcilerimiz bu nasıl bir sistem olmak gerektiği konusunda da çalışıp bizlere yol gösterirlerse bize bu ana dilin ken olarak öğretilmesi için kolumuzdan gelen yardımını veririz. Buna Zafer Bey, Kırım Tatar tilinin saklanılması meselelerinden daha gayrı bizim yani Kırım Tatar halkımızın tamir halk olarak da mühim böyle meseleleri sırasında akıbetini laf edecek olsak, inkişafını, parlak geleceğini veylek, bu tahsil meselesi. Tahsil meselesine nasıl bakasınız? Bugün tahsil sizin fikrinizce da inkişaf ettirilmesi, Kırım Tatar gençlerimizin tahsil alma meselesinin daha da çoklaştırılması, bu meselede destek verilmesi suallerine nasıl bakasınız? Elbette bunun için tedbirler almak gerek. Çünkü bizim geleceğimiz eğitimli, iyi terbiye alan ama bilgi duygudan uzaklaşmadan, vatanseverlikten uzaklaşmadan, öz kimliğin coymadan yaşlarımızda. Kırım Tatarı belki Amerika Koşma Devletlerine getirbilir, pek yaxşı ilim alabilir ama hep onda yaşap, hep onda öz dilini unutup, öz kimliğini unutup, öz halkının çarelerine bir şey yapmasa dünyanın sadece elbette insanlığa, dünyaya hizmet edebilir ama Kırım Tatarlarına bir faydası olmaz. Onun için bizde tahsil alan insanlarımızın da aynı zamanda milli kimliklerin, milli benliklerin saklayacak tedbirlerin alınması lazım. Onun için bizim insanlarımız tarihimizi bilmeleri lazım. Bizge başka taraflardan rehber aramaya gerek yok. İsmail Gaspıralı gibi muhteşem bir yolbaşçımız var. Bizge iliminin yolunu açan, terbiyenin yolunu açan ve bunun prensiplerini öğretken, bunu da yapan işlerinden bizge çok güzel şeyler, fikirler yapan. Numan Çelebici Hanımız var. O 1. Kurultay devrindeki bizim acayip fikir ziyalı insanlarımız var. Bütün bunların ziyalar, bunların hepsini bir şey yapıp sadece ilmi fen dersleri değil, tarih ve bizim milli kimlikle alakalı derslerinin de takviye olarak belki bunlar üniversitelerde verilmez ama bunlar da şey olarak
Orantadan başlayıp devam ettirmek gerek. Ama sizin Ve- aytkanınız, başlar sözünüzü böldüm. Sizin aytkanınız işte bizim milli ziyalılarımız, meşhur parlak Kırım Tatar vekilleri Numan Çelebiçihan olsun, Cafer Seydamet, Çapçakçı, Hasan Sabri Ayvazov, demek ve daha çoğuları, şimdi hepsini saymam vaktimiz az Doğru. ne yazık ki. Onların çok usulları çeşit türlü hayriye fondlarının yardımıyla, misal Bekir Çobanzade olsun, Karasu Bazar'da Mediyev'nin, Abdurreşit Mediyev'nin böyle hayriye fondu var idi. O gençlerini işte çeşit türlü memleketlerge tahsil alması için yollaydı ve hususan Bekir Çobanzade de bu programa boyunca İstanbul'a gitti. Aynen birçok diğer bizim gençlerimiz aytıp geçkenim Çelebiçihan, Seydamet ve ilahri bu gibi fondlarının yardımıyla işte tahsil programalarında alıp ketken. Yani şimdi bu gibi programalarını işlep çıkarmak imkanları var mı? Hususan Türkiye meselesini alacak olsak, Türkiye'de mental olarak Kırım Tatarlarga yakın olan bir ülke için, bir Türkiye millet olganı için belki de bu gibi programalarını gayrıdan tıklamak imkanları olur. Nasıl görüyorsunuz? O programalar aslında devam etti. Siz bilirsiniz mesela Sovyetler Birliği darkap Kırım, Ukrayna içerisinde kalgandan başlagandan sonra Türkiye Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel bu 10.000 talebege Türkiye'de burs programmasını başlatkan edi. Ve biz 92 senesinden başlayıp Kırım'dan Kırım Tatar talebelerini getirmeye başladık. Mesela 90-91 senesinde, 92 senesinde gelgen adamlar endi balaçağa sahip oldular, iş adamları oldular, çeşitli yerlerde işliyorlar. Ve unutmamak gerek ki biz Türkiye'ye bu konuda minnettarız. Çünkü Kırım Tatarlarının nüfusuna göre Türkiye'de okumaya, devlet tarafından okumaya getirildiğin talebelerin oranı diğer Türkiye Cumhuriyetlerine bakkanda en yüksek ziyadede. Bu hem bizim Türkiye'deki Kırım Tatarlarının çalışmaları hem de o devirde Kırım Tatar Milli Meclisi Başkanı olan gene yolbaşımız Mustafa Alpin Cemil Kırımoğlu'nun açkan yolu edi. Ve bu programda ben şimdi sayısını bilmeyeyim yüzlerle Kırım Tatar talebe Türkiye'de okudular, tahsil aldılar ve almaya da devam ettiler ve devletten de burs alırlar, yardım alırlar. Ayrıca Türkiye'deki Kırım Tatar dernekleri de öz kollarından bu kendi şehirlerinde okuyan Kırım Tatarlarının talebelerinin daha iyi terbiye almaları, eğitim almaları, tahara terbiye almaları için kollarından gelgenlerini yaparlar. Ama işte mesele bu talebelerimizin, bu da yetişkin insanlarımızın ömürlerinin gelecek zamanında halka, milletke ne kadar hizmet etkenleri de ayrı bir sual. Yani bu sadece Türkiye'ye has olan bir şey değil de bizim bütün dünya Kırım Tatarlar kongresi var. Yani bu gibi programalar dünyanın çeşit memleketlerinde işe kirsetmek mümkün olur edi dep düşünüyorum. Yok doğru aytarsınız. Yani aslında bunu bu bala terbiye meselesini bir sistemge bağlap ve bu talebelerinin daha sonra milletin hizmetinde çalışacak, tedbirlerini alacak bir programa başlatmak gerek. Bu plan 1 senelik, 2 senelik bir plan değil. Bir talebe, iyi bir kadrolar 5 sene, 10 sene, 20 senede ancak ösebilirler. Ve aslında bakan da bizim Kırım Tatar Milli Meclisi ve merkezdeki arkadaşların bu bütün dünya boyunca okugan öz imkanlarına ya da çeşitli vesilelerinin okugan yetişken kadrolarını da bu milli hareket içerisinde istihdam edecek ve faydalı hale getirecek de bir programa koymak gerekmiz hep beraber. Elbette ki bu çok mühim çünkü Ukrayna'da yapılan bütün faaliyetler Kırım'ın kaytarılığı yapılağı için ve muhakkak Kırım kaytacak, muhakkak Kırım işgalden kurtulacak ve çeşit anda endi devlet organları kurulacak. Kırım Tatarlar özünün vatanında serbest yaşamaya devam edecekler ki endi bu kadrovi potansiyel dep aytalar da endi bu mütehassıslarını şimdi hazırlayacak olsak Kırım kaytarılgandan sonra endi anda yerleştirme imkanları da olacaktır. Yani bu böyle stratejik bir korunma ve gözetim olması lazım değil mi? Doğru. Onun için işte bizim şimdiden oturup hatta bu zamana kadar yani Sovyetler Birliği darkalkından sonra çeşitli memleketlerde okuyan talebelerimiz kimlere bu insanlar kariyerlerde çalışırlar. Bunların potansiyellerini bunun bir envanterin, bir cetvelinde çıkarmak lazım. Bu insanların gerekirse bir aralarda çeşitli yerlerde toplaşıp fikirleşmek lazım.
Ve sizin aytkanınız gibi yarın Putin Kırım'dan çekilip ketkenде, Kırım bizge kalganda şaşmalap kalmamak gerek. Kadrolarımız hazır olmak gerek. Ne yapacağımızı bilgen insanlarımız olmak gerek. Ve o yerlerge bu algan vazifesini layıkının, gereğinin yapacak insanlarını, doğru insanlarını tapmamız gerek. Yoksa beceriksiz, sadece gösteriş için çalışkan insanlarını getirip işe koyarsak hem halkımızda bir faydası olmaz hem de milletin maksadımızda bir faydası olmaz. Şüphesiz. Zafer Bey, damına aytıp geçilmesi gerek olgan bir mesele dep düşünem. Sizden de birkaç sual bu mesele etrafında da laf etmege isterim. Bu elbette ki işte geçken hafta alganımız kaygılı haber oldu. Hatta haberler dep aytsam doğru olur. Çünkü hem işgal etilgen Kırım'da iki Kırım Tatar genç balası böyle intihar etkeniyle bağlı haberler meydana geldi ve cesetleri bulundu. Hem de demek Türkiye'de de Kırım Haber Ajansı'nın Ankara'daki ofis müdürü Aydın Beytaş'ın da demek ölü bulunğanı haberler alındı. İşte birkaç gün evvelsendi cenazesi okuldu. Siz bu meselelerge aslında nasıl bakarsınız? İntihar etme ihtimali ne kadar olabilir sizce? Vallahi şu anda yani polisin yapkanı araştırmalarda biraz intihar gibi görünüyor Aydın Bey'in vefatı, ölümü. Ama tabii ki her bir ihtimalini kıymetlendirmek gerek. Çünkü Aydın'ı tanıganlar, Aydın Taş Bey'le beraber çalışkan insanlar, onun daha çok sık görüşkenler. Ben İstanbul'dan, o Ankara'da olan için biz ancak işten bağlı meselelerle irtibat halindeydik, görüşeydik. Ama Ankara'daki arkadaşlar onu ta yakından tanıyorlar. Onlar aytkanları hepsi Aydın Taş böyle bir iş yapacak bir insan değildi. Namazın kılgan, Allah'a inanan bir insan idi. Bunda bir gariplik var, böyle bir şey var deyip hala akıllarımızda o sual var. Acaba başka bir suikastge mi uğradı, başka bir şeye mi uğradı deyip şeyler var ama bilemayız. Elbette bu polisin yapacağı konkret teşekkürlerden ve çalışmalardan sonra anlaşacak bu mesele. Hakikaten biz bu hem Kırım'daki olan bu genç yaş arkadaşlarımızla hem Aydın Bey'in böyle bir zamansız vefatına hepimiz çok üzüldük, çok kederlendik, yüreğimiz ağıra. Ama Kırım'daki arkadaşların kılarında biraz daha şüpheli çünkü onlar evlerinde değil ya da böyle bir yerlerde değil, başka yerlerde böyle cesetleri tapıldı. Bilemezsin çünkü Rusya'da yaşasın, Putin Rusya'sında her türlü ihtimal göz aldığında olmak gerek, almak gerek. Ve böyle çıkan ihtimallerde bizi asla şaşırtmaz. Çok sağ olunuz Zafer Bey. Bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniz için büyükten teşekkürler. İyiliklerde görüşkence. Sağ olun, hayırlı yayınlar, selamlar. Cümlemizge sağ olun. Zafer Karatay bizle canlı bağda edi. Türkiye'de Kırım Tatar Milli Meclisimizin temsilcisi ve Milli Hareket iştirakçısı. Sevgili dostlar, biz yayınlarımızdan devam edemiz. Sizden sağlıklaşmayın. Biz küçük bir teneffüske şimdi geçemiz. Sonra ben bu studiyaga kaytacağım ve növbetteki misafirlerimiz ile kun terkibinde olgan esas mühim meselelerini, haberlerini müzakere etmeye devam edecekmiz. O sebepten siz de ekranlarınız başından ayrılmanız. Men hatırlatam, bizim yayınlarımız her gün canlı şekilde alıp barıla. Canlı yayında telefonlar çalışa. O sebepten bizlerge telefon aça bilesiniz. ATR telekanalına manevi destekni ise bizim YouTube sayfamızga abone olarak gerçekleştirmege imkanınız var. ATR ile olunuz. Görüşkence dostlar. Kırım degenimde yüreğim açılır.
Yağmur olup buluttan güller saçılır. Dağ, çöller, denizden tebessüm yayılır. Kalbimnin melgemiz, ey ana vatan. Adını ayttım, yırlay bağlarda kuşlar. Sümbüller dağlarımda, takar sırgalar. Deniznin tılsımı, rukumunu söyle. Gönlümün tacısın, ey ana vatan. Sayıller sokaklarda cennet havası. Bahçe bağlar kalkın için dertler devası. Budur asıl insanın ömür sefası. Gözümün nurusun, ey ana vatan. Bismillahirrahmanirrahim. Yaratanım, Allah'ım, 99 ismin var. Ya Rabbim, haramlarga isteklerini bir yutunda devletlerini. Senden hayrı yok kimsemiz. Vatan için dua etemiz. İmdad bekle, haram hürmette. Rahim eyle açsın hizmette. Bizni haramda yarattın, yardımın ile. Sürgünden kayttık. Endi halkımız haramında. Devletli olsun vatanımızga. Biz için aziz Kırımımız. Zakmında açsın bahtımız. Senden hayrı yok anlayacak. Yaratanım aç bizge uçak. Kırımlarga elini uzat. Yardım ver ya Rabbim. Bir bizge imdat. Bu aziz toprak ecdadım yeri. Kırımlarının tükenmez yeri. Adda bizlerini vatanımızga. Sahip olayık Kırımızga. Kırımlar kalbi tek sana eman. Ecdatlar yerini bağışla. Amin. Meni kim qorchalar ekan bu dunyoda? Meni kim parchalar ekan bu dunyoda? Meni kim qirpalar ekan bu dunyoda? Qirmim, agar sen olmasang dunyoda. Seni kim sızlatır ekan bu dunyoda? Seni kim yig'latır ekan bu dunyoda? Seni kim ağlatır ekan bu dunyoda? Qirmim, agar men olmasam dunyoda.
Sen meni qorchala muqaddes Qırımım. Qalbimni parçala muqaddes Qırımım. Sesimni parçala muqaddes Qırımım. Sana qul olurum. Sağ kalsam dünyada. Yurtuna qul olmak baktır bu dünyada. Vatanlı bahtsızlar yoktur bu dünyada. Qırım, sen benim için taxtsın bu dünyada. Senin için ölerim, sağ kalsam dünyada. Sen yaratkan her bir kunge şükür deyim, kalbim coşup seni dinleyim. Sana yalvarmak isteyim, senin aciz kulun olam. Ey Allah'ım, dört taraftan camilerge ese rüzgar, kurugan yaş divarga ete zarar. Kökke bakkan minareni kapla efkar, umutumuz yalnız sana. Ey Allah'ım, Ел üfürte yabanlarını başka ilden, yıkılmasın bu divarlar ak temelden. Saflarımız imdat aray hak elinden, tutucundan bu rüzgarını. Ey Allah'ım, ecdatlarının ezan sesin aydamasın, dinimizde milletimni ayırmasın, tınç olmagan ülkelerini andırmasın, duamızını kabul eyle. Ey Allah'ım, Saqla bizni, o'zimizni biz joymayıq, ecdatlarının bağlarını iç qıymayıq, bir-birine dallarını sıx baylayıq, avucuna al xalqımni. Ey Allah'ım! Ади бір чөл чечегini qoqlab baksan, onda da nazik bir iz duyarsın sen, dikkatine karşılık. Yüreğini anlap olsan, en yaman deb belegen kişinde de ille bardır, az olsa da yaxşılık. Ассаляму алейкум, хайрлы акшамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 50 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 80 67 60
63 46 130, это наш номер. Можете присоединяться по скайпу, atr.tv, это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал, там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. Поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon, это поможет нам продолжать работу на информационном фронте. Я рада представить гостя нашей студии, эксперт з міжнародних відносин Владислав Арапонов. Витаю вас, пане Владиславе. Селям алейкум. Доброго дня, витаю. Давайте наш эфир начнем со следующего информационного сообщения. Заместитель председателя оккупационного совета министров Крыма, постоянный представитель Крыма при президенте России Георгий Мурадов заявил, что участников Крымской платформы якобы могут ждать болезненные последствия. Вот его цитата. Крымская платформа – это не просто провокация, поэтому нам надо четко обозначить, какие болезненные последствия могут ждать участников предстоящего саммита, так как они намерены поставить под вопрос территориальную целостность Российской Федерации, посягать на нашу территорию и жизни граждан, которые веками проживают на древней земле Тавриды. Ну, такое пропагандистское заявление. Ну, очевидно, крымская платформа оккупантов раздражает. И они прибегнули уже к угрозам, как мы слышали. Ну, какие это могут быть болезненные последствия? О чем он говорит? Ну, ви знаєте, я думаю, що насправді це дуже цікава така заява. Вона показує насправді, що за час підготовки до Кримської платформи дуже багато чого змінилося. Я пам'ятаю, коли ми там говорили 1,5 місяці тому, то насправді тоді я говорив, що, знову ж таки, запрошення саме по собі Росії було б правильним кроком саме з точки зору комунікації. Да? Це би позбавило, умовно, Росію робити, позбавило би можливість робити такого роду заяви. І я думаю, що насправді той факт, що і про те, що і про це говорив, до речі, міністр Кулеба декілька разів, да, що Кримська платформа вже зіграла свою роль в тому сенсі, що вона поставила під сумнів насправді саме дійсно приналежність Криму до Росії. Я думаю, що знову ж таки можливо, в принципі, вигадують якісь санкції, очевидно, да, якісь у відповідь, да, ну це в принципі знову ж таки санкції у відповідь це нормальна практика. Питання в тому, наскільки вони будуть болісними там для європейських політиків. В принципі, ті, хто збираються приїхати і на рівні Європейського Союзу, і на рівні держав-членів, вони однозначно не збираються, я думаю, в окупований Крим. Вони розуміють і особисту важливість, да, їхнього гіпотетичного якогось візиту. Тому я не думаю, що вони так прямо сильно від можливих якихось санкцій будуть страждати там чи переживати у такому сенсі. Я думаю, що знову ж таки питання в тому, що ми бачимо, що вже близько 40 держав, да, підтвердили свою участь, і знову ж таки про це ми також говорили тоді, що насправді дуже не хотілося б, щоб дійсно держави так чи інакше використали можливість такого саміту, всім разом зустрітися. Так, дійсно, треба говорити також правду. Це не 100 держав, да? Це не Генеральна асамблея ООН. Але тим не менше, все ж таки, немає на сьогодні в Європі та й, в принципі, в Азії такого майданчику, який би об'єднав майже 40 держав. Да? Ну вот про содержание очень важное, про содержание этой площадки Крымская платформа мы поговорим. Я предлагаю сейчас подключить к нашему эфиру Ольгу Скрипник, правозащитницу Кримської правозахисної групи. Вона зараз нам на прямому зв'язку. Пані Ольга, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый день, витаю. Да. Пани Ольга, на ваш взгляд, сможет ли Крымская платформа отыграть свою роль в направлении деоккупации Крыма? Какой она должна быть? На сегодняшний день Крымская платформа — это единственный формат, который как раз предусматривает поиск механизмов для деоккупации. Так что это уже очень важно, так как с 2014 года правозащитники постоянно настаивали на том, чтобы появился международный формат. У нас был формат только по Минску, но он исключал, понятно, вопросы Крыма. На сегодняшний день это есть, и мы видим очень острую реакцию Российской Федерации, которая подтверждает то, что, в принципе, скажем так, движемся в правильном направлении. И есть несколько измерений Крымской
Крымской платформы. Первый — это правительственный, и, собственно, состоится саммит 23 числа. Это как раз правительственный уровень. Дальше это парламентский, межпарламентское сотрудничество стран и экспертный уровень. И, собственно, 6 августа как раз прошел форум экспертной сети Крымской платформы. Это и есть как раз та самая площадка на экспертном уровне, которая будет нарабатывать и предлагать различные решения, чтобы достигнуть цели деоккупации, а также защиты прав человека, освобождения политзаключенных и многих других проблем, которые связаны с оккупацией. А какие именно эксперты входят в эту экспертную сеть Крымской платформы? Это эксперты исключительно украинской среды или же привлекаются эксперты с различных других стран, партнеров Украины? Инициативная группа этой экспертной сети складывалась, конечно, из национальных экспертов, украинских, так как инициатива была, собственно, Украины. И с 2020 года начались консультации с украинскими организациями, не только правозащитными, это эксперты в сфере обороны и безопасности, эксперты в сфере экологии и экономики. Вот, все были привлечены к консультациям. Сейчас экспертная сеть привлекает международных экспертов, работает и с различными странами, чтобы иностранные эксперты входили в эту экспертную сеть. И мы имеем довольно уже хорошую поддержку среди иностранных коллег. И вообще, в принципе, главная такая цель, миссия экспертной сети — это именно консолидация международных сил, международной поддержки деоккупации Крыма. А как вы видите дальнейшую работу экспертной группы? Она будет находиться, дислоцироваться в каком-то организованном центре, где будут вот заседать эксперты периодически, принимать какие-то решения, делиться различными разработками механизмов деоккупации Крыма? То есть как это должно происходить? В первую очередь работа экспертной сети — это аналитика и экспертиза, и наработка предложений и рекомендаций. Для этого нам не нужен обязательно физический офис. Есть масса инструментов работать онлайн, дистанционно, поэтому экспертная сеть не ставит себе цель именно создать офис. На сегодняшний день в структуре экспертной сети есть 7 рабочих групп, которые отражают основные направления. Первая группа — это как раз политика непризнания и санкций. Группа прав человека, международного гуманитарного права. Далее это группа, которая занимается вопросами безопасности в регионе, имеется в виду Черного и Азовского морей. Далее группа гуманитарной политики, это вопросы образования, религии, культуры. Группа экономики и экологии и группа, которая занимается культурным наследием. И также группа, которая занимается вопросами коренных народов Крыма и в первую очередь как раз занимается защитой крымско-татарского народа. Вот поэтому эти 7 направлений и отражают то, как работает эта группа именно по тематическим направлениям. Также планируется подписание меморандума с Министерством иностранных дел между сетью и между украинским МИДом. 23 августа уже будет инаугурационный саммит Крымской платформы. Как вы думаете, зависит ли от уровня представительства тех или иных стран, которые приедут на саммит, эффективность ее работы? Насколько я знаю, представительство, оно определено протоколом, да, то есть делегация, она должна быть представлена на уровне определенных должностных, да, на определенных должностей в государстве, то есть это вопрос президента, премьер-министра или министра. Что касается непосредственно самих стран, да, конечно, очень важно, какие именно страны приедут и подпишут Крымскую хартию. Безусловно, представленность стран влияет, в том числе для того, чтобы понять, какие у нас есть инструменты, кто будет оказывать эту поддержку и с кем вместе, в принципе, Украина будет нарабатывать эти решения, связанные с деоккупацией Крыма. Это мы уже увидим 23 числа, потому что не все страны на сегодняшний день публично подтверждают свое участие именно в связи с тем, что Российская Федерация оказывает давление на страны, шантажирует и пытается влиять на то, чтобы страны отказывались от участия в Крымском саммите. Вы упомянули Крымскую хартию. Есть ли у нас уже сегодня понимание, что именно она в себя включает? Я думаю, что это рамочный документ, который будет определять в первую очередь принцип, да, и, скажем так, основное — это политику непризнания, да, то есть то, что международное сообщество не признает попытку аннексии, то, что это является оккупированной территорией. И далее, я думаю, что будут определены основные направления или основные принципы, да, сотрудничества в сфере деоккупации Крыма. Но нужно понимать, что это рамочный документ, и он не будет описывать детали и, конечно, давать план действий. В том числе надо понимать, что часть реальных планов и активностей не будет публичная, потому что мы понимаем, что Российская Федерация будет оказывать противодействие.
Дякую вам дуже, пані Ольга. Ольга Скрипник, Будь ласка. руководитель Крымской правозащитной группы, была с нами на прямой связи. Пане Владислава, вот сейчас послушали, действительно 6 августа прошел учредительный форум экспертной сети Крымской платформы. Будет ли она эффективной в том виде, который нам описала пані Ольга? Ви знаєте, я би сказав, що насправді саме на експертну спільноту дуже багато покладається. Там, в принципі, я знаю багатьох людей, які до цієї спільноти є уже долученими, і знаю, що це робота, там, яка розпочалася навіть не місяць тому, а насправді вже є довготривалою. І абсолютно погоджуюсь, що насправді, як на мене, абсолютно правильний підхід в тому сенсі, що спочатку ми акумулюємо українських експертів, які хочуть, можуть, мають досвід, в принципі, займатися саме цими питаннями. Да? І дуже би не хотілося б, як на мене, що виключно би, наприклад, от по першій підгрупі, да, про яку говорили, що це виключно була би, умовно, підгрупа, яка би займалася тільки санкціями. І щоб, в принципі, всі навколо неї, да, і обгортувалися. Тобто питання в санкціях, якби, воно на сьогодні не стоїть. Да? Тобто, в принципі, Європейський Союз і, в принципі, так само і Сполучені Штати, вони регулярно продовжують санкції або накладають нові, тобто це не проблема. Да? Тобто, якби для цього, скажімо, тільки створювати, да, експертну спільноту, і потім це, щоб виходило на якби найвищий рівень, це, як на мене, замало. Так, а что может быть еще мощнейшим механизмом давления на Россию, помимо санкций? В тому то й справа, що абсолютно, мені здається, було би корисним і дуже потрібним на сьогодні саме координація експертної української спільноти з аналогічними, да, такими ж групами в тих державах, які принаймні готові співпрацювати більш конкретно саме саме на рівні експертної консультації. Знову ж таки, це можуть бути не тільки Сполучені Штати, не тільки держави, в принципі, члени Європейського Союзу. Так само і я думаю, що, в принципі, якщо ми там, наприклад, говоримо про Туреччину, про Ізраїль, да, це ті держави, які довго, так чи інакше, якби мають тривалий досвід, насправді, регіональних конфліктів, то, в принципі, я думаю, що, очевидно, їхній досвід був би потрібен. Тому, то, знову ж таки, мені дуже складно говорити, про що конкретно вони там домовляються, тому що я до цієї роботи якби не долучений, але я бачив, що, знову ж таки, вони дуже активно розпочали. Да, і дуже би не хотілося, щоб це стало там якоюсь одноразовою дійсно формальністю. Я думаю, що шанси на те, що насправді у підсумку, знову ж таки, пропозиції експертів будуть враховані, я думаю, що однозначно вони є. Можливо, да, не обов'язково, що це має бути у першому підсумковому документі. Да? Тобто ми говоримо про те, що якщо це буде довготривалий формат, то, знову ж таки, на майбутнє однозначно для того, щоб, знову ж таки, і запрошувати більше держав, або в принципе, наполягати на більшій присутності і залученості тих же Сполучених Штатів. Вот, кстати, да? по поводу будущего формата, в Министерстве иностранных дел Украины уже допустили, что ежегодно проводить подобного рода саммиты Украины с финансовой точки зрения возможности не будет, и, возможно, Крымскую платформу, так сказать, припаркуют к к Организации Объединенных Наций или какой-то другой международной площадке. Ну, на це насправді не також і багато, мені здається, шансів, тому що, знову ж таки, у вересні, в принципі, Генеральна асамблея ООН, і, знову ж таки, складно сказати, на якому рівні підготовки це знаходиться. Тобто, якщо вже на фінальній стадії, то дійсно можливо. Але, знову ж таки, всі напрацювання в рамках Кримської платформи, вони певною мірою дають ще одні опції і МЗС, і всім нашим дипломатам можливість, знову ж таки, говорити про це і потім поширювати це, зокрема, і, в принципі, на рівні ООН. Тобто це абсолютно нормальна практика, і знову ж таки, дуже багато чого, в принципі, залежить від дійсно нашої ініціативності і від, в принципі, донесення позиції, зокрема, і до Європейського Союзу. Тому що, знову ж таки, ми бачимо, що треба бути, мені здається, вже дуже такими і, в принципі, наївними, щоб не бачити, що Європейський Союз за останні півроку
дуже змінив свою риторику щодо Росії. Вона стала більш агресивною, вони проводять більше стратегічних дискусій. Вони це в принципі такого раніше не було. Тобто ми бачимо, що знову ж таки певні дії Мы Росії... про какой Европейский Союз говорим? Давайте все же разделять. Мы говорим про новую Европу, либо про старую Европу. Потому что если мы говорим о странах старой Европы, куда входит непосредственно Германия, как говорят многие политические аналитики, риторика как раз в этом направлении в последнее время сомнительна. Є певні, скажімо, певні прагнення запросити Путіна, в принципі, на саміт ЄС і Росії, або організувати такий двосторонній, або запросити тільки його. Ця ідея насправді підтримки не отримала. Але якщо ми говоримо все ж таки про Європейський Союз і як структуру, да, і в принципі ми бачимо в принципі заяви однозначно пана Бореля, які, скажімо, вони от сумарно, я би сказав, що вони все ж таки у підсумку за певні півроку приблизно, мені здається, що все ж таки навіть не те, що агресивність, а рішучість, да, в принципі, засудження таких якби серйозних кроків, мені здається, що вона все ж таки збільшилася. Можливо, не настільки. Да, и то после визита в Москву, помните? Да, визит Борреля цей в Москву. візит, да. Можливо, це, знаєте, в принципі, якби у сухому залишку нам, в принципі, не принципово. Да? Це вони самі зрозуміли, це вони після такого, насправді, не дуже, м'яко кажучи, приємного візиту. Да, в принципі, знову ж таки, у підсумку це якби для нас в принципі, не грає свою роль. Але знову ж таки, ми бачимо, що Європейський Союз дуже на сьогодні ретельно контактує з американцями, і особисто мені здається, що ми можемо розраховувати на більшу присутність, знову ж таки, Сполучених Штатів на другому саміті, на третьому саміті Кримської платформи. А вот уровень США на этом саммите... Як на мене, це ключове. Ключове. Як на мене, це ключове. І, чесно так, кажучи, Піт Бутіджіч, міністр транспорту США. Чесно кажучи, я був дуже розчарований, не буду приховувати, коли побачив цю новину. Тобто, знову ж таки, я розраховував як мінімум на Ентоні Блінкена. Знову ж таки, тут є певний такий скепсис в тому сенсі, що умовно це все ж таки міністр, це не Вікторія Нуланд, яка все ж таки за рівнем своєї посади є нижчою. Як на мене, це ключове, тому що, знову ж таки, Сполучені Штати завдяки і своїм внутрішнім документам, і, в принципі, завдяки своїй позиції у світі на сьогодні, вони мають найбільшу історію заперечення до таких анексій і окупацій. У 18-му році вони прийняли так звану декларацію Помпео, яка спиралася на ще декларацію Уельса. Знову ж таки, оскільки я це питання більш глибоко досліджував, то можу сказати, що навіть тоді, в 40-х роках, вже американські науковці посилалися насправді і на певний доктринальний такий підхід, скажімо, який обґрунтовував саме насправді заперечення відповідно. Це можна сказати зараз уже, що це було таке, в принципі, насильницьке приєднання, якби Латвії, Естонії і Литви до Радянського Союзу, і Сполучені Штати до кінця цього насправді не визнавали. І знову ж таки, мені здається, що було б це дуже потрібно використати. І знову ж таки, тут насправді не вина Києва, що це буде не Блінкен, що це буде не Байден, не Камала Харріс. Просто на сьогодні всередині Сполучених Штатів у команди Джо Байдена дуже серйозний виклик, який буквально вчора вирішився. Вони проголосували за законопроект по інфраструктурі, який був взагалі-то, можна сказати, навіть центром такої внутрішньої політики Байдена на перший рік. Тобто, якщо б він провалився, то насправді у демократів і у команди Байдена були б насправді дуже серйозні проблеми. І знову ж таки, це так само з цього випливає небажання дозволити українській делегації, зокрема президенту, і зустрітися з американськими законодавцями. Тобто, відтермінування дати візиту я насправді пов'язую більше з цим, а не з тим, що так уже не хотіли бачити українського президента, як часто це можна почути у деяких наших ЗМІ. Тобто питання не в тому, що не хотіли, питання в тому, що коли і за яких обставин, і щоб ця зустріч
скажімо так, змінила, да, всередині Сполучених Штатів. Тобто мені здається, що треба просто цю позицію якби зрозуміти і, знову ж таки, не говорити про те, що там Сполучені Штати нас зрадили, що от в останній день, у передостанній день літа нібито от тільки продемонстрували готовність на проведення Ну, просто визиту. почему так говорят? Тобто- Потому что в конце лета конгрессмены будут в отпуске, у Зеленского не будет возможности провести с ними переговоры. А мы Абсолютно. знаем, что среди американского истеблишмента нет консенсуса во многих вопросах, в частности, в вопросе Северного потока-2, Абсолютно. который І- непосредственно касается нас. Абсолютно. І команда Байдена просто зробила все від себе можливе і неможливе, щоб насправді ця зустріч не відбулася. І мені дуже дивно чути там, я на інших ефірах від деяких колег чув там пропозиція, давайте взагалі не поїдемо, давайте відмовимося і перенесемо на вересень, на жовтень. Ну, по-перше, в жовтні у нас якби саміт Україна і ЄС. Це раз. Тобто, ну, одночасно такі заходи на найвищому рівні точно не проводяться. Да? І знову ж таки, якщо вже американська адміністрація оголосила, що тільки така дата візиту можлива, треба вже вирішити. Якщо ми граємо за цими правилами, то ми граємо до кінця. Тобто такі от підходи, що давайте не поїдемо, давайте перенесемо, насправді Ну, от к саміту- у США серйозно не сприймаються. К саммиту и к возможным результатам саммита, договоренностям и так далее мы еще вернемся. А вот какая новость прошла недавно. Ангела Меркель, канцлер Германии, должна посетить Украину 22 августа, то есть за день до Крымской платформы. В офисе президента Украины сообщают, что пока что ее участие на саммите Крымской платформы остается открытым, но то, что она приезжает за день, уже вызывает некие сомнения. Почему? Чесно кажучи, дуже така, мені здається, спочатку була така несподівана новина, але знову ж таки, я думаю, що спричинений цей візит насправді такою можливо, не такою ж м'якою, в принципі, реакцією офіційного Києва на ту двосторонню, в принципі, заяву між Сполученими Штатами і Німеччиною. І мені здається, що насправді на сьогодні немає підстав не довіряти тій інформації, яка була оприлюднена от напередодні, декілька днів до оголошення цієї спільної заяви, в принципі, на сайті Політіко, про те, що нібито Вашингтон попросив, щоб Київ не скажімо, не роздмухував в принципі вогонь навколо цієї історії. І я думаю, що знову ж таки є бажання у Ангели Меркель на сьогодні так от певною мірою офіційний Київ якби заспокоїти, да, що от то не двостороння угода, то навіть не меморандум, це просто політична заява, певною мірою про наміри, що давайте домовлятися, давайте, в принципі, шукати ще якийсь компроміс. І, як на мене, знову ж таки, на цей компроміс також треба йти. Просто якщо ми будемо такими якби гордими і з Німеччиною, і з Сполученими Штатами, буде насправді далі дуже важко. І, зокрема, буде дуже важко їх потім так само дуже сильно просити приїхати на саміт Кримської платформи, на перший, на другий і так далі. Тобто, насправді, знову ж таки, якщо ми вже готові дійсно на якісь компроміси, то треба думати, а що ми можемо просити взамін. Да? Тобто, якщо тут ми певною мірою поступаємося, то ми потім хочемо отримати щось більше. Це абсолютно якби нормальна практика. Я думаю, що ні європейці, ні американці до цього з якимось подивом точно не будуть ставити. Пане Владиславе, я предлагаю підключити к нашому ефіру народного депутата України фракція «Слуга народу» Олега Дунду. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас. Салям алейкум. Витаю. Да, на днях стало известно, что за день до Крымской платформы Украину посетит канцлер Германии Ангела Меркель. Уже очень много предположений вокруг этой новости. Вот ряд аналитиков говорят о том, что Меркель приедет уговаривать Украину пойти на имплементацию формулы Штайнмайера. Другие говорят о том, что нет, все-таки основным будет вопрос Северного потока-2. Ваше предположение, зачем Меркель ехать за день до Крымской платформы в Украину? Что может решить этот визит? Ну, по-перше, я думаю, що цей візит пані Меркель має якесь відношення до Кримської платформи. Скоріше, це яскравий приклад, яким чином Україна повинна була працювати з західним суспільством останні 10 років. Зверніть увагу, коли була домовленість так звана нова Мюнхенська змова в Вашингтоні між Байденом та пані Меркель відносно Північного потоку-2, вони вийшли до
на каналі, на камери і розповідали, яка це гарна угода, яка це гарна пропозиція. Після чого відбулися дуже цікаві події. Практично всі провідні ЗМІ світу вийшли зі статтями про те, яка це ганебна угода, як її не можна було узгоджувати, як пані Меркель і Байден мають короткостроковий зір, що це лише підбадьорить пані Путіна та Москву для подальшої агресивної дії відносно України. І відповідно це вплинуло на західне суспільство. І ми бачимо, а у пані Меркель, до речі, її партії через місяць-два вже вибори. І вони розуміють, що це великі ризики для них, коли виборці будуть бачити, наскільки слабкі їхні очільники і при владі. Відповідно, вони починають давати заходи. Відповідно, вони намагаються якимось чином себе відбивити, відмити. І в тому числі пані Меркель їде до Києва, щоб нашу владу, пана Зеленського, якось вмовити, щоб він підтримав цю угоду, якось поторгуватися. Тобто, ще раз, коли ми з ними працюємо в кабінетах, вони роблять те, що роблять. Але коли суспільство піднімає свій голос, то відповідно вони вимушені до нього дослуховуватися. І це намагарна наука, що потрібно не тільки працювати в кабінетах і намагатися переконати очільників західного світу, а ще треба працювати з західним суспільством, щоб воно стало з нами поруч і щоб воно підтримувало Україну. Таким чином ми ставимо блищата владу західного світу, вони вимушені дослухатися до України і пропонувати те, що дійсно нам Україні потрібно. Если же мы говорим о саммите Крымской платформы, вот на днях стало известно уже, что на саммит приедут представители 38 стран. На ваш взгляд, это хороший уровень, хорошее ли это представительство, и все же стоит ли нам рассчитывать на эффективность работы Крымской платформы в направлении деоккупации полуострова? Я вважаю, що Кримська платформа в тому вигляді, як вона є, повинна бути в першу чергу як початок співпраці України з країнами Нової Європи. Тобто, умовно кажучи, на сьогоднішній день з кожним роком відбувається такий процес, що так званий Європейський Союз ділиться на дві частини. Так звана стара Західна Європа і Нова Європа. І в них все більше і більше непорозуміння між іншими. І ми маємо можливість за рахунок того, що це Кримської платформи, намагатися війти в перелік країн Нової Європи, а якщо ми дуже гарно спрацюємо за рахунок Кримської платформи, а якщо дуже гарно спрацюємо, то можемо навіть стати з часом лідерами цієї фракції, групи країн Нової Європи. І відповідно питання вступу до НАТО та до Євросоюзу нам буде набагато легше. Дякую вам дуже, пане Олеже. Спасибо большое, что нашли время и подключились к нам в эфир. Олег Дунда, народный депутат Украины, фракция «Слуга народа», был с нами на прямой связи. Тем временем Государственный департамент США официально подтвердил назначение спецпредставителя по вопросам энергетики, который будет работать над мерами уменьшения рисков, что создает газопровод «Северный поток-2». На должность старшего советника департамента по вопросам энергетической безопасности назначен, как сообщали ранее американские СМИ, не только Амос Хохштейн, бывший советник президента Джо Байдена. Давайте послушаем Ентоні Блінкена. Його найближчим напрямком буде реалізація заходів щодо зменшення ризиків, пов'язаних із газопроводом «Північний потік-2». Як зазначено у спільній заяві Сполучених Штатів та Німеччини від 21 липня щодо підтримки України, європейської енергетичної безпеки та наших кліматичних цілей. Це призначення демонструє рішучість адміністрації протидіяти використанню Кремлем енергії як геополітичної зброї, а також для просування більш безпечного та сталого енергетичного майбутнього України та країн НАТО і ЄС. А как они будут работать над мерами уменьшения этих рисков? Какая должна быть роль спецпредставителя в этом вопросе? Я би сказав, що очевидно, що його найближчим завданням буде конкретні заходи, щоб реалізувати те, що, в принципі, про те, що домовилися Ангела Меркель і Джо Байден. Тобто ті компенсації, той фонд, той, знову ж таки, так само, в принципі, спеціальний представник, який був
також там передбачений. Тобто, в принципі, я думаю, що на реалізацію цих домовленостей спрямований. Тут дуже насправді тонкий хід, в тому сенсі, що дійсно він раніше виступав проти цього потоку в цілому, да, от, абсолютно. І тут певною мірою американська адміністрація йде на такий крок, що от призначає дійсно такого доволі впливового і доволі, я б сказав би, послідовного критика цього проєкту в цілому. Ну, тобто, доволі несподіване рішення, але, знову ж таки, в нинішній американській адміністрації було, і, зокрема, між Ентоні Блінкеном і Джо Байденом, очевидно, деякі питання, по яких вони не доходили згоди, коли обидва працювали в адміністрації Барака Обами, але ми бачимо, що зараз, в принципі, таких пересторог, да, таких, якби, якихось, в принципі, різночитань у них немає. Тобто це уже, скажімо, не настільки незвично для цієї саме адміністрації, але, знову ж таки, питання в тому, що я думаю, що просто на сьогодні Сполучені Штати не бачать кращого кроку через от таких от спеціальних представників, да, тобто, що так само є, в принципі, спеціальний представник по Афганістану, наприклад. Це, умовно, очі і, насправді, вуха Вашингтону у ті чи інші якихось або глобальні проблеми, або такі, якби, багатосторонні. Знову ж таки, я, чесно кажучи, не дуже так, якби, сильно поки сподіваюся на, там, якісь дивіденди для України, тому що, знову ж таки, так, він в курсі українських справ, він однозначно розуміє українську позицію щодо цього питання, він працював у наглядовій раді Нафтогазу деякий час, тобто, знову ж таки, це плюс в тому сенсі, що йому не потрібен буде час однозначно на якесь там ознайомлення, тобто дуже багато часу на те, щоб, в принципі, зрозуміти контекст, не піде. Але, знову ж таки, якби все залежить від офіційної позиції і Берліну, і Вашингтону. Подивимося, чи вдасться, да, в принципі, зокрема, і через цього спеціального представника домовитися про збільшення от тієї компенсації, яка там передбачена, чи ні, чи вона залишиться на такому рівні, чи буде що ще. Да? Тобто це, в принципі, знову ж таки, саме з точки зору переговорів, це однозначний позитив, тому що він, скажімо, як мінімум помножує опції Києва як мінімум на 2. Во время визита президента Украины в США очевидно, что вопрос Северного потока-2 не останется в периферии. Как вы думаете, какие-то гарантии удастся нам получить? Ви знаєте, чесно кажучи, мабуть, ще місяць тому можна було якось більше сподіватися на це. Мені здається, що все ж таки зараз не дуже сприятливі для цього умови, але це не означає, що не треба пробувати. Це не означає, що, скажімо, тобто, знову ж таки, як на мене, на цих саме переговорах, можливо, не вдасться до якихось конкретних результатів прийти саме щодо цього питання. Але якщо ми, як мінімум, спробуємо це підняти зараз, да, можливо, американці скажуть, там, ну, там, от давайте ми от спеціального представника призначили, давайте подивимося, що буде, давайте там це питання відкладемо. Окей. Можливо, такий сценарій теж можливий, і до цього теж треба бути готовим. Тобто, мені здається, що якби американська сторона буде робити все, аби це питання, як мінімум, чи відкласти на кінець, чи так от, якомога менше про це говорити, тому що вони розуміють, що насправді це не буде дуже конструктивно такий діалог, да? І знову ж таки, тут треба, нам буде теж дуже обережно, тому що у нас дуже багато двосторонніх питань, окрім цього. І дуже би не хотілося, щоб, відповідно, характер, да, і зміст цього діалогу якось негативно, в принципі, вплинув на ті інші питання, яких на сьогодні дуже багато. Помимо каких-то прорывных решений, стоит ли нам ожидать во время этого визита? Потому что многие политические аналитики говорят о том, что в обмен на завершение строительства Северного потока-2 и введение его в эксплуатацию, Украина могла бы попросить статус основного союзника США вне НАТО. Ви знаєте, це абсолютно нормальне припущення, і воно є абсолютно логічним, і, в принципі, я обома руками за, і що
це як мінімум це питання треба підіймати, тому що знову ж таки цей статус він почав надаватися під час другої каденції Рейгана ще. Перші держави були визнані у далекому 87-му році. І з часом, насправді, кількість держав, які були визнані цим основним союзником поза НАТО, постійно зменшилась. Тобто там при другій каденції Рейгана, здається, там 4 чи 5 держав. І тобто, наприклад, якщо не помиляюсь, то разом Барак Обама і Трамп, відповідно, визнали втричі менше держав, ніж ті держави, ніж та кількість держав, що було визнано такими раніше. Тобто, знову ж таки, питання не в самому статусі, питання в тому, що цей статус дозволяє. Питання в тому, що цей статус дозволяє більш активно, наприклад, купувати і укладати двосторонні угоди щодо купівлі зброї. У нас, до речі, був прийнятий в минулому році закон про оборонні закупівлі, і 3 березня цього року Кабінет міністрів схвалив постанову, яка, по суті, дозволяє Україні укладати двосторонні угоди саме щодо купівлі зброї. Якщо, умовно, буде і двосторонній документ на реалізацію цієї законодавчої можливості підписаний, це однозначний позитив. Також готуються якісь 3 двосторонні документи, знову ж таки, у сфері оборони та безпеки, але, як на мене, вони будуть, скажімо, не такими глобальними, дійсно. Це не буде там двостороння безпекова угода, це не буде, в принципі, визнання України основним союзником поза НАТО, тому що, знову ж таки, взагалі-то, для того, щоб Україну визнали таким союзником, це не треба укладати двосторонню угоду. Це президент, як голова виконавчої гілки влади в Сполучених Штатах, інформує Конгрес за 30 днів про такий-то намір. А что бы нам этот статус дал? Насколько я понимаю, этот статус есть у 17 стран мира. У 17, близько 18 держав, але, знову ж таки, питання в тому, що таким статусом на сьогодні володіють держави, які отримують від Сполучених Штатів набагато більшу військову допомогу, ніж отримуємо ми. Тобто, наприклад, Афганістан і Ізраїль отримують близько 3 мільярдів доларів тільки військової допомоги. Ми отримуємо разом з усіма, і, знову ж таки, виключно на армію це 250, разом з поліцією там і всім, якби, силовим блоком, це близько 750 мільйонів на рік. Це теж немало, за це треба бути вдячними, це на переговорах також треба знову проговорювати, що ми вдячні, що це голосує Конгрес за це, що це обидві палати і обидві партії підтримують Україну. Але, знову ж таки, 750 мільйонів і 3 мільярди є велика різниця. Да? І, знову ж таки, цим статусом також володіють держави, які на сьогодні, скажімо, не настільки активно хочуть співпрацювати зі Сполученими Штатами, як ми. Тобто це, наприклад, Єгипет. Ну, на сьогодні я не бачу таких от прямо серйозних закликів, серйозного такого бажання, як мінімум збільшити цю співпрацю. Тобто питання в тому, що це однозначно буде і позитивний сигнал Києву для продовження реформ, зокрема у оборонному секторі. Тобто це більше такий імпульс, який має можливість, в принципі, Київ на сьогодні використати, щоб умовно це дозволить не переконувати кожного разу Конгрес, новий склад Конгресу, тому що нам потрібна військова допомога, нам потрібно її виділити, ми хочемо більше. Тобто це, скажімо, з теореми стане аксіомою. І, зокрема, і для американців, і для американських законодавців, і для американської експертної спільноти, в принципі, яка в принципі, свою експертизу надає тому ж Державному департаменту і так далі. Тобто це однозначно, скажімо, як мінімум на 2-3 в принципі, сходинки, це однозначно підвищить і рівень двосторонньої співпраці, і рівень, зокрема, також довіри. Тобто нам на сьогодні критично важливо на цій зустрічі довести, що ми надійний партнер, і тому з нами можна мати справу, зокрема, в оборонному і безпековому секторі. І це, як на мене, один з таких найбільш, в принципі, ключових меседжів для того, щоб, знову ж таки, не треба тільки фокусуватися на безпековому секторі, тому що він дуже складний, американці і політики, і він дуже складний, насправді, для американського суспільства, і на сьогодні вже лунають думки про те, що треба там Ізраїлю зменшити військову допомогу, що, мовляв, це було надто багато і так далі. Тобто, певною мірою, це дасть можливість, зокрема, і американському політикуму говорити,
ми збільшуємо військову допомогу Києву, умовно, там, якщо це буде не в наступному році, тому що вже, в принципі, рівень військової допомоги визначений, а в 23-му. Якщо ми збільшуємо, наприклад, рівень військової допомоги в 23-му, то, бачите, ми це робимо, тому що Україна дійсно хоче з нами більше співпрацювати, да, і ми хочемо або розглядаємо можливість надання Україні такого статусу. Тобто це більше наповнення такими от, цей статус, якщо можна так сказати, він більше наповнює сенсом двосторонні безпекові відносини між Києвом та Вашингтоном. Также на днях стало известно, что президент Украины Зеленский подписал приказ о стратегии коммуникации по вопросам евроатлантической интеграции до 2025 года, целью которой декларируется донести до каждого украинца ценность членства Украины в Североатлантическом альянсе. Об этом сообщается в пресс-службе Офиса президента. Давайте послушаем квинтэссенцию их заявления. Документ має на меті налагодити системну інформаційну взаємодію між державними органами та українськими громадянами задля донесення до кожного українця змісту та практичної цінності членства України в Альянсі, необхідності впровадження відповідних реформ та їхнього зв'язку з євроатлантичною інтеграцією нашої країни. Очікується, що передбачені стратегією кроки сприятимуть зростанню в українському суспільстві підтримки стратегічного курсу України на набуття повноправного членства в Альянсі, а на міжнародному рівні підтримки євроатлантичних прагнень України та необхідних для цього реформ. Я читала стратегию, я думаю, что вы тоже ее читали. У меня стратегия красивая, все правильно написано, отлично, прекрасно. Где-то, может, сложно, где-то можно понять. Но вопрос такой, а как ее реализовать? Как ее можно будет реализовать? Ви знаєте, я думаю, що насправді буде розроблене, бо я думаю, що вже, в принципі, розробляється конкретний план заходів. Да? Тут, знову ж таки, абсолютно погоджуюсь, що там дуже такі потрібні, певною мірою загальні речі, але, знову ж таки, питання в тому, що треба цю роботу проводити, і ми говоримо як зараз про, в принципі, євроатлантичну інтеграцію, так і про європейську інтеграцію. І я думаю, що у нас на сьогодні достатньо, насправді, і громадських організацій, і це одна з них, в принципі, у якій я працюю, громадських організацій, в принципі, експертних спільнот, в принципі, щоб цю стратегію реалізувати. І наскільки я розумію, що і мені здається, було б логічним, що буде, скажімо, розроблений більш такий тісний, в принципі, однозначно пакет співпраці з центром НАТО в Україні, тому що цей документ він більшою мірою стосується саме НАТО, а не Європейського Союзу. В принципі, що стосується власне Європейського Союзу, то можна сказати, що тут можна взяти і досвід і тих активностей, які проводять насправді представництво Європейського Союзу в Україні. Тобто питання в тому, що, можливо, не так ми на це звертаємо увагу, в такому нашому буденному ритмі, ми більше фокусуємося на якихось, скажімо, якщо це є внутрішня політика, то на якихось більш таких вагомих подіях і заявах, але це не означає, насправді, знаєте, що ця робота не ведеться. Просто якщо, умовно, як мінімум, вона не ведеться активно в регіонах, це теж проблема, до речі. І так само, що стосується і Європейського Союзу, і, в принципі, НАТО. Тому я думаю, що питання в тому, що дійсно, якщо ми цього відразу так не помічаємо, це не означає, що така робота не проводиться. І я думаю, що насправді ця стратегія, вона має так чи інакше допомогти цю невидиму роботу зробити видимою. І однозначно, що питання в тому, не скільки ми там пропишемо стратегії, чи скільки комунікаційна стратегія, чи стратегії на набуття членства і так далі. Питання у конкретних заходах, дійсно, в інформованості населення про те, що робиться, де можна покращити роботу, в яких аспектах її треба збільшити і так далі. Тобто, якщо чесний буде діалог, тому що у нас часто, в принципі, ми чуємо і заяви політиків і з Міністерства закордонних справ, вони певною мірою, знаєте, іноді, звичайним громадянам, мені здається, що вони сприймаються як певною мірою самовнушення. Тобто, що ми оголошуємо,
І навіть якщо це не зовсім так, то ми до цього як мінімум прагнемо. Це викликає у громадянського суспільства з одного боку розуміння, чому такі заяви робляться, а з іншого певний подив, чому вони настільки є такими однозначними і різкими. Тому, знову ж таки, не сильно важливо, тобто, умовно, на будь-яких переговорах говорити про те, що там, бачите, ми там ухвалили от таку-то стратегію. Тобто це не буде ефективно, дійсно. Будуть запитувати про реальний імпакт, що називається, тобто про реальний вплив цієї конкретної стратегії на те, що було реалізовано, що не було реалізовано, і так далі. Тобто тут питання не у кількості таких стратегічних розроблених документів, а у їхній реальній імплементації. Пане Владиславе, я хочу перейти к следующей не менее важной теме и успеть ее обсудить. Это тема Беларуси. Украина отправила в Литву более 38 тонн гуманитарного груза, в том числе и колючую проволоку для защиты границ с Беларусью. Об этом говорится в заявлении на сайте ДСНС Украины. Давайте послушаем их цитату. Це перший етап допомоги з 3, яку Україна направляє відповідно до указу президента Володимира Зеленського та розпорядження Кабінету міністрів. Помощь будет способствовать усилению охраны границ Литвы от нелегальных мигрантов. Груз сопровождает группа сотрудников ДСНС, которые должны передать ее представителям службы охраны государственной границы Литвы. Напомню, что парламент Литвы принял закон об установлении физического барьера на границе с Беларусью. Временного поверенного в делах Республики Беларусь в Украине Кирилла Камышева вызвали недавно в Министерство иностранных дел Украины в связи с заявлениями, озвученными Александром Лукашенко. На пресс-конференции дипломаты предупредили, что заявление Лукашенко о готовности признать российский суверенитет над временно оккупированным украинским Крымом равнозначно соучастию преступлений Кремля против территориальной целостности и суверенитета Украины. Я предлагаю послушать цитату Министерства иностранных дел. Очевидно, це є продуктом штучно створеного кремлівськими пропагандистами в оточенні Олександра Лукашенка образу України як ворожої до Білорусі та білоруського народу, що абсолютно не відповідає дійсності. Фейками про зовнішні загрози державності Білорусі з боку України та інших західних держав Лукашенко намагається виправдати свої репресивні методи і обмеження прав і свобод громадян Білорусі. Білоруському дипломатові вказали на те, що ці слова є проявом слабкості Білорусі, а не демонстрацією сили. Путін не зміг поставити Україну на коліна, тому сподівання Лукашенка на нього є програшною ставкою. С чем связана такая в последнее время яркая, открытая, враждебная риторика Александра Лукашенко против нашей страны? Ну, ви знаєте, я би сказав, що насправді ці конкретні випади, вони спричинені насправді запитаннями українських журналістів, тому такий доволі відвертий, якщо можна так сказати, в принципі, вийшов діалог. Я думаю, що, знову ж таки, якщо порівняти ці заяви з тим, що Україна і окремі держави-члени єС – це є осередки терористичних організацій, так само були такі заяви. Тобто, знову ж таки, порівняно з тими заявами, що вже були, не можна сказати, що це якийсь викликає вже особливий якийсь подив. Питання в тому, що дійсно на сьогодні критична ситуація склалася на кордоні Білорусі і Литви. І питання в тому, що Європейський Союз оголосив нещодавно, що дійсно вони розглядають можливість введення нових санкцій. Тобто це певною мірою спроба і так само, в принципі, увагу, і тут навіть складно сказати, чию більше, чи українського політикуму, чи, в принципі, європейців, від цього посунути, як мінімум, тому що, знову ж таки, дійсно, ситуація склалася настільки критично, що вчора Латвія вже оголосила про дійсно критичний стан, тому що там уже мігранти, вони зрозуміли, що через в принципі, той кордон вони, можливо, не зможуть потрапити до Європейського Союзу. Вони почали через Польщу, через Латвію, і це дійсно вже стало такою, навіть не двосторонньою проблемою між Білоруссю і Литвою, а такою вже
багатодержавною, скажімо. Тому дійсно... А чего добивается этим Александр Лукашенко? Я думаю, що... Шантажируя Запад, шантажируя Украину, якобы, что он признает оккупацию Крыма и так далее. Ви знаєте, я думаю, що ця конкретна заява, вона насправді не спричинена тим, що він очікує, що з ним там після цього почнуть говорити. Тобто, знову ж таки, я думаю, що треба більше в комплексі розглядати його дії, да, тобто відсутність реакції на ті, в принципі, заяви з боку Європейського Союзу про, як мінімум, сприяння вирішити цю конкретну ситуацію у них на кордоні. Да? Тобто, якщо вже, як мінімум, реакції немає, то тут, знову ж таки, складно сказати, що він якимось чином там очікує на послаблення позиції Європейського Союзу і умовно на повернення до того діалогу, в принципі, про те, що говорила президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляйен ще на початку року, що, от, мовляв, за демократичні перетворення Європейський Союз може надати, відповідно, там 3 мільярди євро Білорусі. Ну, тобто, я думаю, що вже точка неповернення однозначно пройдена. Тобто, вже однозначно пізно, і тому тут говорити про те, що, можливо, він розраховує на те, щоб якимось чином повернутися до цього діалогу чи щось ще отримати від Європейського Союзу, як на мене, вже доволі пізно. Тобто, як мінімум, з цієї ситуації він уже точно не вийде переможцем, так само, як і після таких заяв щодо України. Дякую вам дуже, пане Владиславе. Чухсагун, что приехали к нам в студию, ответили на наши вопросы. Владислав Арапонов, аналитик Интерньюз Украина, был гостем нашей студии. А мы с вами не прощаемся, мы прерываемся буквально на 5 минут. Далее эфир телеканала АТР продолжит информационная программа «Бугунь». Не пропустите с моим коллегой Османом Пашаевым. Коршкенджи. Кырым татарым, бу буюк бір ғұрурымдыр. Кырым татарым, қатырам эждадымдан мирас олған ғайрет. Кырым татарым, ақ жесүр қалқым, көргенсін сен неже беля ве фелакет. Кордың үжрет, ақаретлер, амма йықылмай. Баш эгмей, әршеге қаршы тұрдың. Намусына ифтиралар токтөлер, ләкин темыз ве пактыр. Кырым татар адым. Кырым татарым, юрегім күнештір. Бұлы тортсе біле, севем қалқымызны. Қорқу білмес, сав көңіллі, жесаретлісіз. Мен теменна етем огымызде. Сорары семенден бірі, сен кімсің? Сөйле қалқым тәртіп низам ве адетні. Айтырым. Бұ бұйық бір ғұрырымдыр. Шүкір. Кырым татардыр. Миллетім. Марифчы, нешыржы, драматург ве публицист Асан Сабри Айвазов Алупка көйінде майысының 6-сында 1878 сенесі дүнияға келді. О елке тасыны иптидаи мектепте алды. Медреседе оқыды. Медреседе оқуыны бітіріп, мектеплерде муалlimlik yaptı. Sonra bilgi seviyesini yükseltmek maqsadымен кетіп, İstanbul ve Каир университеттерінде тәсіл алды. Асан Сабри Айвазов четел мемлекеттерден қайтып келген сон, башта Баку
шерінде нешіретілген Хаят адлы газетада муарир олып чалышты. Соңра Қарасу базар шерінде Абдурашид Медиев ле бераберлікте Ветан Хадимы намында газета чықардылар. Асан Сабри Айвазов Ветаны Қырымға авдет олған сон 1913 сенесінден башлап Қадими Бақчысырайда Исмаил Газпралы тарафындан чықарылған Терджиман газетасында чалышы башлады. Исмаил Газпралы 1914 сенесі вефат еткен. Соңра Асан Сабри Айвазов Терджиманның баш муарері олды. Соңра о Ахмеджит шерінде Миллет деп адландырылған газета нешір етті ве айны заманда Қырым Милли Құрылтай рейсі вазифесінде болынды. Асан Сабри Айвазов публицист олмақ ле бераберлікте эм язычы, эм драматург, эмде ажайып эдеби терджиман еді. Аннечігім нердесін, кел, неден буалға қалдық, кебі беди есерлер ле бір сырада Иван Тургенев, Антон Чехов, Лев Толстой, Авропа эдебиятындан Кнут Гамсун, Ленгвили, кебі муэлифлерінің ишлеріні Қырым татар тіліне терджиме етті. Асан Сабри Айвазовның ижади умыр фаалиеті ғайет күрлеген вақытта о большевиклер тарафындан репрессияға ұғырап 1938 сенесі апрелінің 17-сінде вақшыжы өлдірілді. Асан Сабри Айвазовның «Неден буалға қалдық» пьесасындан күчік бір парча. Сейдбек, шымды біз не ішлейлім? Авропалыларының культурасы фенадыр дие жайыл мақалалым. Абдулислам, хайыр евладым. Хоша сим хоша. Азрети Фахири Каинат Эфендіміз саллаллаху алейхи веселлям бешіктен мезара қадар илім араңыз бұйырдықлары кебі, илім нереде олса да гидуп алыныз бұйырмыштыр. Авропалыларының илімі ве марифыны, финуни ве санайысыны алыныз. Ихтират ве кешфиетлеріні де огреніңіз. Милли мектеплерімізе соқыныз. Ана лисаныңызға терджимейдіңіз. Бинаен алейх Авропая гидежеңізде бір-біріңізе лисаны милли бұлынур ісе, сізе бұйық бір силядыр. Әр ерде сызы селаметі чықарыр. Еліңізде исламиет лисан кебі бір құвет олур ісе, Авропаның атешы сызы яхамас. Мамафих не Франкистанның Парижі, не Алманияның Берліні, не де Ингілтерінің Лондрасы, не де Авропа майшеті миллет ве қавмиетіңізі ұныттырамыз. İşte bizim fıkrımız budur, evlatlarım. Ади бір чөл чечегіні қоқлап бақсан, онда да назик бір из дуярсың сен, диққатыңа қаршылық. Жүрегіңні аңлап олсан, ен яман деп белеген кішімде де, илле бардыр, аз олса да, яқшылық. Доброго вечора, хайырлы акшамлар. Бүгін yayının sonki akşam 3 saati ve bu 3 saat devamında sizden ben Osman Paşaev olacağım. Bugün birinci misafirimiz, nasıl Kırım'da tercüme ettik. Evet, reintegrasiya nazirliginin rakamlaştırу işleri boyunca muavini Sinaver Seyit Halil. Doğru mu? Rakamlaştırу? Doğru. Reintegrasiya Kırım'da tercüme ettiler mi? Dijital. Yok, reintegrasiyаны. Reintegrasiya yok. Reolede kaldı. Dijital Türkler diyorlar, dijital.
İşte dijital деген соң рахамлаштыру esas vazife nedir? Qayсы işlerini, qayсы hizmetlerini рахамлаштырмақ керек bu nazirlikte? Bu sualni yaxshi javoblamoq uchun kelimiz bir qaç pozitsiyani belirlemek bence tekrarlamak gerektir. Birincisi bu stratejik olarak devlet boyunca bir amaç koyulgan. Yani devletni o'zini bir servis yapmak, vatandaşların yaşayışlarını, devletle olan tecrübelerini kolaylaştırmak için. Ve bu amaç altında ikinci bir amaç var. 2023 yılına kadar bütün devlet hizmetlerini online tarafına taşımak. Ve bu amaçını gerçekleştirmek için farklı bir nazirlik kuruldu. Bu Ministerstvo цифровой transformasyası. Ve bu nazirlik altında her bir nazirlikler içinde nazir muavini olarak statüsünde bir sifrovizasiya mütehassısı koyuldu. Onun için yani bizim asıl amacımız devlet hizmetlerini 2023 yılına kadar online tarafına taşımak. Mümkün olsa böyle laflısın. Mesela bu rakamlaştırma nazirliği var ya, onu biraz anlayaq. Çünkü çok insan indi DIA uygulamasını kullanır. DIA'da en azından neler var? İşte FOP yapacak olsan onu yapmak mümkün. Cezalarını bir kereden ödemek mümkün. 70 birkaç hizmet var indi. İşte koruyamaz en azından onunla uğraşıyorlar. Ama şimdi eğer nazirlikte böyle bir bölük var deysiz, rakamlaştırma bölüğü. Şimdi sizin nazirliğinize gelgende bu en esas siz işgal altında olan topraklarla ve yandaki olan vatandaşlarla uğraşasınız. Onların hususi bir istekleri var. Doğru mu? Qaysı bir hizmetler onlar için indi. Onlar erişebilir qaysı hizmetlerge. Doğru. Aslında bu bizim ana fokus grupamız. İşgal olan topraklarda yaşayan vatandaşlarımız. Bu hem Kırım'da hem de Doğu tarafındaki sayısını alsak 5,5 milyon civarında vatandaşımız yaşayanda. Bu birinci grupa. İkinci grupa o topraklardan Ukrayna kontrol edilgen topraklarına taşınan, göç etken vatandaşlar. Bu yaklaşık olarak 1,5 milyon внутренне перемещенный. Ve aslında üçüncü de grupamız var. Bu o oblastlara yakın komşu olan başka oblastlar, mesela için Kırım için bu Kherson oblasti, doğu tarafında bu Donetsk ve Lugansk oblastların anda yaşayan vatandaşlarımız. Bu üçüncü grupa ve bu üç grupaya biz servislerimiz, hizmetlerimiz var. Misal için bu koç etken vatandaşlara biz DIA'da, o DIA приложение'da spravka переселенца belgesi, endi elektronlu tarafı var. Misal için biz portal, DIA portal tarafında bu sene biz iki güzel öyle hizmetini gerçekleştirdik. Birinci bu e-malatka servisi. Ve ikinci de ipoteka için başvurmak için aslında DIA üzerinden online formatında vatandaşlar öyle müracaatlarını yapıp olalar. Ve o trackler, aytxaным 3 track boyunca bizim bir sürü öyle levhalarımız var. Onlarını... Yemalatka nedir? Ballarla bağlı bir şey. Yemalatka aslında... Doğan ballarla bağlı bir şey mi? Yemalatka aslında devlet boyunca en başarılı, en muvaffakiyetli bir servis. Aslında kompleks bir hizmeti. Bala doğanız vakit siz bir müracaatla 9 hizmetini bir anda alasınız. Misal için hem doğuş belgesini hem de vergi belgelerini hem de devlet tarafından tölengen yardımlarını bir müracaatta siz alasınız ve hiçbir yerge varmaysınız. Sizge evinize kadar bunlar geliyor. Bu hizmetin tek işte Ukrayna altında yaşayan topraklarda olan insanlar kullanabilir, doğru mu? Doğru ve bizim aslında yapkanımız transformasiya bu servisini aslında bizim işgal altında yaşayan vatandaşlarımıza onu açmak. Şimdi misal için Mayıs'tan sonra siz mahkeme kararından gelgeniz vakit aslında bu
9 хизметini bir müracaatından alıp olası. Mahkemesiz. Mahkemenin. Şimdi mahkemenin. Şimdi mahkemenin ama sonraki adım onu biz bu sene kadar sonuna kadar закон о переходном периоде yanı bir levhamız var. O kabul olgan son anda konvalidatsiya aytkanımız bir mesele var. O aslında mahkemesiz olacak. Bütün evraklarını siz mahkemesiz alıp olacağız. Ama birçok vatandaşlar, şimdi aslında Kırım'da yaşayanlar aslında yani pasport almasının rakamlaştırını aytmayaq, böyle yüz-yüzge kelgende bile zorlanalar. Onlardan türlü vesikalar istiyorlar. Çünkü şüpheliler o eski pasportlar gerçek mi? Yoksa Kırım'da kalan pasportlarını işgalden son başka insanlara verildi mi? Bu belirlenen çıktı. Bütün insanlar reyestrlerde yok mu yoksa? Ben Allah'ıma göre mesela balaların belgeleri çoksun. 2014'ten bile doğan balaların, Kırım'da doğan balaların vesikaları reyestrlerde yok. Nasıl siz onların şimdi kontrol edeceğiniz? Bu gerçek bilgiler mi, gerçek değil mi? Nasıl onlar erişecek bu hizmetlerge? Aslında bu devlet boyunca büyük bir problemi vardı. Çünkü 5 tane reyestr var idi. Adamlar, vatandaşlar hakkında bulungan malumatlar 5 farklı reyestrde vardı. Birincisi bu migrasyona slujba, ikincisi bu DRATS vesaire. Herkesin farklı malumatlar vardı ve birincisi devlet boyunca öyle bir levha başlandı. Bütün reyestrlerini toplamak ve ana reyestr yapmak. Bu master reyestr. Şimdi yapıldı. Ve demografik reyestr aslında bu ana reyestr, master reyestr olarak. Ve ama bütün malumatlar anda yoktur. Ve bütün malumatlarını birçok öyle fiziksel görüşmelerde doğrulaylar ve anda gösterilir. Onun için misal için Kırım'dan birçok vatandaşlarımızın reyestrlerde malumatları yoktu. Çünkü Kırım'da bir reyestrler kaldı. Bunda da farklı bir öyle parça malumatlar vardı. İşte bu vazifenin aslında... İlk kere bu zorluklar aytkanız gibi yüz-yüzge kelimesi gerek olacak. Bazı da insanlardan şartlarını istiyorlar. Mesela Kırım'da yaşayanı ya da vatandaş olanı başka da bir problema da var. Ben bunu soradım Tamila Taşıvadan geçen hafta. Bu studiyadaydım. Bakın 2014'ten son doğan balalar var. Onlar şimdi bu sene birinci sınıfka gittiler. Daha 4-5 sene gitti. Onlar böyle boydak olacaklar. Belki birileri Ukrayna vatandaşı olmaya isterler. Ama onların hiçbir Ukrayna belgesi elinde yok. Hiçbir vesikası yok. Nasıl onlar bu sınır kapılarından geçecekler? Ve mesela ana babaları onlarla beraber vesikaları olan ana babaları onlarla geçmeyi istemişler. Tek başına mesela 16 ya da 18 yaşını doldurgan Ukrayna vatandaşını ahı olan insan ama hiçbir vesikasız nasıl gelip olacak ve o zaman bildirebilecek. Doğru aslında bu kategoriya misal için bu 2028'inde öyle adamlar yani başlanacak öyle şeyler ama bugün de öyle adamlar var. Çünkü bazıları var olan evraklarını joydular. Hiçbir evrağı yok. Onun için elbet manda kirmeleri onlar için hiçbir sıkıntı yok. Yani kapıdan geçerler. Manda nasıl geçerler? Nasıl onların verirler kapıdan? Yani öyle çünkü yani kopyası da olsa ya da başka bir misal için bir bala geçkeni vakit hiçbir evrağı yok. Beyan etemeyen Ukrayna vatandaşı ve verirler kapıdan? Balalar için elbet ana babası ya da yani onlarına refakat yapan büyükler olmak gerektir. Başkaları için birçok vakit adam misal için ayta, ben bu evraklar var idi, ben joydum, bakalır gerçekten öyle bir şahıs var. Ona bir geçici bir kağıtçık verirler. Geçici son müracaatlarını yapar. O müracaatlarını yapkan son farklı bir belge var. Ama elbet bu çok öyle kolay bir prosesler değil. Biz nazirlikte bunu yani DMS'den ve başka kuruluşlardan şimdi çok aktif bir şekilde laf etmeye başladık. Çünkü
Башқа тарафта да Русиядан, яғни әркезге пассапортлар берілей. Бізде о қадар қиын япсақ процесслерін ешкімсе келмейжек, алмайжек. Onun için біз бұл процесслерін қолайлаштырма бойынша левхаларыны башладық. Айткарам башқа тарафқа лафын айландырам, девам етерміз бұл меселеде да, рахамлаштыру меселелерінде. Яқынларда Алманияның қалба сермая yardımının ucuz borçlar, yani ev alma borçları verildi. İşte işgal altından kelgen insanlar için, mülteciler için, yani geçici mülteciler için. Ama bu yanılmazsam 1500 kadar 1,5 yakın Хорантайда insan kullanıp oldu. Aralarında diler men editörlerim hazırlayan kağıtlarına göre aralarında Kırım Tatarları yok eкен. Doğru mu? Ne içindir böyle mesela? 25 milyon euroluk bir grant verildi. Grantın aslında asıl amacı bütün koçken adamlara öyle bir imkan vermek. Yani sıranen değil, жеребьевка olarak. Kura çekmek, değil mi? Kura çekmek. Adamlar, biz onu DIA portalından yaptık. Müracaatlarını 5 dakikada siz kires yapas müracaatını sonda kala ve son belli bir vakitte komissiya toplana ve bu жеребьевканы aslında dünya çapında bilingen üniversiteler var. Random proseslerini yapan. Video çekilerek öyle bir proses yapılıyor. Misal için bütün anda 17.000 müracaat var idi. Onların ad soyadlarını alalar, sadece rakamlar kalı. O rakamlarını bu random siteye koyarlar. Ondan 150 adam seçildi. 150 adam seçildi ve sistema bilmeyende Kırım Tatar mı değil mi, yanı mı müracaat etken, 5 yıl evvelden mi müracaat etken, hiçbir şeyini bilmiyor. Sadece onun içinde bir rakam var. Onun için 17.000 vatandaştan kaçı Kırım Tatar var idi. Ve bu 151. sırasına girmeseler belki de yani çünkü bunu hiç kimse kontrol etmiyor yani anda kim gerek. Sizce doğru mu bu yolun saylanması? Bu donorun öyle bir isteği. Yani bu grant. Onlar öyle bir şart koydular. Şart koydular sıra olmasın. Çünkü sıra olğanı vakit misal için 10.000 adam sıra tutdular. Siz 10.001. olarak giresiz ve sizge sıra ne vakit gelecek Allah bilir. Onun için yani herkesge öyle bir eşit imkan bulunsun diye öyle bir şart koydular. Yani mantıklı meclisi ama elbette yani bazıları aytalar belki sıranen daha yaxşı. Yani öyle bir şart olğanı için öyle yapıldı. Başka bir mesele, bunu internetten alıp okudum. Siz Nazillik'e kelbezden evvel Milli Bereket Vakfı'nda çalışıyorsunuz. Fond nacionalного благосостояния. Doğru mu bu malumat? Fond nacionalного благосостояния Крыма bu Kırım Milli Varlık Fonu. Kırım Milli Varlık yani Milli Bereket Varlık Fondu. Olsun Varlık Vakfı. Onun esas işleri neydi ve esas vazifeleri? Aslında bu bizim milletimizin öyle büyük levhalarını yapmak, alıp varmak için kurulgan bir alet. Ve milli proyektlerimizin kaysı bunlar? Misal için Kiev'de Cuma Cami levhası. Ya da şimdi alıp varılgan bin konut meselesi, levhası. Bu levhaların ayrı müzakere ettik. Çünkü bir cami meselesi var. Cami meselesi için en azından toprağından yanılmazsam Renat Ahmetov bağışlagan edim. Ben studiyadan birkaç yıl elsi Mustafa'ya bildirgen edim. Ahmetov algan bağışlagan o edi en azından bir 4-5 yıl geçkendir aradan. 4 yıl. 2016 senesi. 5 yıl geçti aradan. Cami kurulması neden toxtaldı, neden başlanmadı da? Elbette şimdi bu proyektlerini, bu levhalarını başka adamlar
алып баралар башка такым. Ама aslında Levxanın ozu 2016'da öyle bir Arsanyan başlandı. Son birincisi olarak öyle bir cami projekti vardı. Biz onu tikanen sadece bir cami değil, kompleks olsun deyip okul mektebi de olsun, kültür merkezi olsun, müzeyi de olsun. Yalnız söz var, kulliye diler. Kulliye, doğru. Bir yerde hem cami, hem tahsil merkezleri, hem birçok şeylerin bir kereden birleştirirler, böyle kulliye kurulması. Yani bu projektin masштабını yükseltmek için bir hatırlayayım, yani bir yıl algandır çünkü bir sürü görüşmeler vardı en yüksek seviyede. Son TİKA tarafı aitti. Doğru biz bu kulliye projektini biz destekleyeceğiz. Saydılar mı bütçet? Bundan son öyle bir teknik adımlar başlandı. Yani çünkü Kiev'de andaki arsanın целевое назначение farklı. Onu değiştirmek gerek. Son bu projektini çizmek gerek. Çizilgen son Türkiye tarafından da desteklenmesi. Yani öyle çok şeyler vardı. Bunlar elde geçti. Bu anki meselede şu anki aşamada hem belediye tarafından böyle bir projekt olacağını biliniyor. Şu anki vaziyette... Şimdi bu toprak için böyle bir izin var cami kurumu. Bu izin aslında belgenin adı местобудивание оборудования умовы. Yani bu belge müracaatı yapıldı ve benim bilgim malumata göre bir ay içinde bitmek gerektir. Aynı zamanda o arsanın içinde bir sürü eski binalar var. Etrafta da ufak tüfek dükkanlar var. Onları mesela yıkmak gerek. Bu ayrı bir vazife. O da başlandı. Ağustos ayına kadar bütün yıkmalar bitmek gerek. Bu yıl. Yani anda öyle aktif bir proses ilerlemeleri var. Ama elbet kabul etem yani öyle umumi olarak bakılacak olursa biraz yavaş gidiyor. Ama cami leyhası yandan yapılacak mı? Yoksa bu endeki işte Türkiye'nin izni alındı mı bu cami kurulmasına? Leyha var mı yok mu? Yoksa leyhası var. Var leyhası var. Ve bütçede de var. Aslında anda yani 30 bin metrekarelik bir inşaat projekti oldu. Ne kadar fiyatı çıkacak onun? Yani 30 milyondan fazla. 30 milyon dolardan ziyade olacak bunun bütçesi. Ve bunu TİKA karşılayacak. TİKA'dan Milli Varlık Vakfı'na verecek ve Milli Vakıf... TİKA'nın biz bu projektini beraber yapamız. Dolayısıyla elbet TİKA tarafından yani bütün bu teknik proseduralar geçecek. Yani onlar öyle finansирование yaparlar ve özleri bu projektin kimler yapacak, nasıl yapacak bizle beraber öyle bir ortak komisyada kararlar. 1000 konut meselesi dediniz. Yanılmazsam 1000 konut değişti 500 konut Ankara'da, doğru mu? Yoksa bu yanılan bu? Birinci fazası. Birinci fazası 500 konut ve bunun sonki galiba Cumhuriyet Reislerinin görüşmesinde bu haber çıkanı da 100 daire Kiev'de, 200 Kherson, 200 Nikolaev şehirlerinde ve bunun etrafında böyle biraz nasıl diyeyim itirazlar peyda olmaya başlandı. Çünkü hiç Nikolaev'de iç Kırım'daların yani duhu yok değiller de bazı da Rus sözünü kullanıp yani kokusu yok Kırım'daların. Kherson'da özünde aslında yok desek de mümkün çünkü çoksa sınır yanında Genişiska, Melitopol taraflarında yaşayanlar ya varlar. Şimdi nasıl aldı bu 500 yani birinci aşamanın 500 konutu ve bir tapıldı mı bu meselenin çözülmesi 500 Kiev'de yapılacak mı? Çünkü Mustafa Han aytkanlarına göre Kiev'de yapmak gerek. Zelenski'nin isteklerine göre Nikolaev Kherson'da yapmak gerek. İkinci faza olarak Kiev'de de yapılacak. Ama elbet bunu Kırım Milli Varlık Fonu olarak aytkanım gibi anda adamlar
алып баралар бұл проектны. Біздің назирлігіміз да аслында девлет тарафынан бұл проектны алып барачысы. Шуанки ашамада Херсон ве Николаев тарафында арсалар бар. Николаев тарафында арсалар var olup da indi kararı çıktı ve bu levhanın başlanması için bütün hazırlıklar sonuna geldi. Kherson tarafında arsa var ama karar olarak meclisten, Kherson meclisinden geçmek prosedurasında Kiev şehrinde öyle bir arsa henüz de tapılmadı. Kaç metrekare gerek? Yani 100 daire için elbet yani 100 daire için galiba Kiev'in inşaatlarına baksak Kırım'ın bir kurucu evi kadar 10 sotka değillerdi, o kadar yetecek gibi yani yanılmazsam. Bütün görüşmeler devam etti. Biz belediye başkanının yanında görüşmeler vardı. Mustafa ağamız da iştirak etti. Belediye tarafından bütün anlayış ve hazırlık var. Yani teknik olarak OS muavinlerini verdi. Şimdi bu arsanın kayda olması nasıl şekilde? Çünkü Kiev Belediyesi için onlar da aytalar 100 daire aslında çok azdır yani bir projekt için. Daha çok olsa daha güzel olur biz. Çünkü ya Kurbanistı Nikolayev değil mi? Ama şimdi bu kanun olarak kanun olarak elbet ratifikasyon yapıldı. Bu kanundur aslında. Yani Kiev Belediyesi'nden öyle bir toprak çıkacak şimdi bu devlet seviyesinde kanun. Yani parlament ratifikası etti. Bu anlaşmanın sözleşmesi demek milli kanun gibi kabul edildi ve yanılmazsam gerçekten aytsak Nikolayev'de bu Kırım Tatarları için değil. Bu leyha aslında başkaları için Kırım'dan koçmeke mecbur olanlar için de olacak. Doğru mu? Öyle şey yok. Çünkü bütün kontrol spiskalar bu Milli Varlık Fonu tarafından elbette Milli Meclis'le beraber çok şeffaf ve açık kriterlerge göre spiskalar yapılacak. Kimden yollayacağınız Nikolayev'e? Yani müracaat prosedurası başlayanı vakit belli olacak. Kimler anda müracaat edecekler. Ama yani öyle başkaları için bu projekt öyle şey yok. Yani Kırım Tatarları için. Ya bir taraftan bu millet öyle de bazı bayağı darhaldı. Yani Ukrayna bayağı milletimiz Kırım'da da nasıl bazı da saylavlar geçkendi. Yetmezdi onun nüfusu. Kırım için bile az. Ukrayna için bayağı az. Şimdi hiç Kırım Tatarları olmayan bir taraflara yollansa bu milletin daha da böyle karıştırması, asimilasyaya uğratması gibi olacak. Şimdi Nikolayev'a nasıl olacak? İsterseniz o daireniz olsun Nikolayev'a ketip yerleşiniz. Doğru mu? Öyle bir şey olup çıkacak. Yani bunu farklı taraftan da aslında bir imkan olarak görmekte de fayda var. Çünkü yani bizim ilhaktan sonra Ukrayna karasına koçken vatandaşlarımızın sayısı 25.000 civarında. Kırım Tatarlar var. Kırım Tatar var. Elbet bunların çoğu Kiev'de. Ama farklı şehirlerde de birçok Xorantalar anda koçtu. Lvov'da misal için, Dnipropetrovsk'ta, Kharkiv tarafında, Odessa'da birçok şehirlerde Xorantalar var. Ve aslında imkan olarak belki Kırım'da daha yakın bir aslında yani andaki bu Южная teritoriya tarafında Nikolayev Kherson'dan daha gelişken yani ilerleyen bir şehir yani Kherson'a bakılırsa. Elbet yani bir imkan olarak anda bizler için kaysı imkanlar olabilir. Ve bu imkanlar doğrultusunda yanı talepler mesela için Kırım Tatarlara yönelik bir iş fırsatları. Anda endüstriyel park ya da port var misal için. Yani böyle o taraftan bakmakta fayda var. Çünkü şimdi kanun seviyesinde bu kararlar alındı. Kaçın başlayacak, kaçın bitecek birinci aşama? İşte bu arsa tarafı Nikolayev'de çizildi. Ve bundan sonra şimdi TOKİ tarafından yani Türkiye tarafından ihale yapılacak. Onlar da hazırlar. Bilgenim kadar onların ratifikasiyası henüz yapılmadı. Onlar da meclisten geçirmek gerekler. Bu anlaşmanı onlar yapkan son. Şimdi TOKİ'ye öyle bir resmi bir
Toki anlatak, seyircimiz anlamazsa Toki böyle Türkiye'nin bir devlet şirketi kısadan aytsam ucuz konutlar Türkiye için kuradı, doğru mu? Böyle Ucuz değil, çok sayıda çünkü onlar her yıl 100.000 konut yaparlar. Türkiye'de ve birçok başka devletlerde. Aslında onların esas işi inşaat yani. Kuruculukta bu hem Türkiye'de hem bütün dünyada. Ama onların yapkan evleri endi hazır. Sadece sen Kir yaşa. İkinci aşamanın siz 500'ünde Kiev'de kurabilirsiniz. Yoksa bu da belli değil. Bizim isteğimiz, amacımız öyle. Yani bizim aytkanımız bu. İkinci aşama için yani bir anlaşma imzalamak gerek olacak mı? Yoksa aynı anlaşmada geçecek mi bu? Yok, aynısına geçmeyecek çünkü anda sayı belli. Ama bu formatına bağlı. Çünkü misal için devlet seviyesinde bir anlaşmalar neticesinde bir proyekt levha olğanı vakit ratifikasyonla beraber öyle bir geçmek gerek. Ya da devlet seviyesinde değil, misal için bunda bir fon, bu Kırım Milli Varlık Fonu ozu misal için bir arsanı tapkan son, endi Türkiye'den direkt inşaatı yapılabilir yani. Yani Ukrayna devleti tarafından arsa ihtiyacı yok. Yani öyle bir arsa olğanı vakit direkt levha yapılır. Sizce ne zaman konutlar hazır olur? Yani insanların yaşamaya imkanı peyda olur? TOKİ tarafından bizim işitkenimiz süreler, sroklar, onlar yani bir yıl onlarga yeter. Başla yani temelini koymasından başlap bir yılda anahtar verili insanlar. Meraklım. Bu yıl endi Nikolay'da başlamağa mümkün. Bu yıl Kherson'dan belli değil meclisten geçmedi, Kiev'de aslı tap olmadı. Doğru. Sizce mesela bir yılçı 2022'nin mesela sonuna kadar uç şehirde de yapılsa gelecek aleyhine ne zaman başlap olur bu? Benimcesi elbet bunu beklemek hiç de gereği yok. Paralel olarak bu ikinci levhanın hazırlığı başlaması mümkün. Sizce şimdiki Kırım'da yaşayan insanların en esas belası ve en esas isteği Kiev'den nedir? Kırım'da. Kırım'da Elbet bu... Nasıl hizmetler en gerek? Birinci elbet bu emel meselesi, nadejda. Yani bu mühim. Elbet ondan son bizim devlet olarak, benim aytkanım bu devlet держава як servis. Yani bizim onlarga biz anlayıq ki, onların bu işgal altında yaşamaları çok kıyın geçer. Aslında global olarak Kırım kapalı bir toprak oldu. İzolasya var. Ve elbet vatandaşlarımız mında kelgenleri vakit birçok öyle prosedura, bürokratiyadan karşılaşalar. Devlet olarak biz onlarını almamız gerek. Onların Ukrayna tecrübelerini kolaylaştırmak gerekmez. Ve Ukrayna'da her vakit onlar beklenilgen adamlar olarak özlerini Ben sizge aytayım endi biraz cevap da değil. Mesela şimdi 1,5 yıldan beri bu pandemi süresini yaşayık, bütün dünya bunu yaşayık. Aşılama meselesine geldiğinde mesele Ukrayna'nın böyle bir mükafatlı bir hikayesi olacak. Successful story değil mi? Çünkü Ukrayna'nın Pfizer'ın var, şimdi Moderna'sı var, birçok AstraZeneca'sı var. Rusya tek ozu Sputniklerini kullanıyor ve etkisi de o kadar çok değil. Birçok insanlar işlanmaylar Rusların yani yapkanına. Birçok şimdi biz görüyoruz dünyada Rusya'nın ölüm sayısı 5 kat. Hindistan'a göre 5 kat ziyade, Avrupa'ya göre 30 kat ziyade ölüm sayısı. Bu dengelerge baksan. Ukrayna vatandaşları için en azından bu devlet bu şeyini yapabilecek. Niçin yapılmadı? Çünkü bu şeylerini sınır kapılarında yapmak gerek. Doğru mu? İnsanın hiçbir yana gitmemesi. Bir yerden sınırını geçti ama o yerde aşılandı, kayıttı Kırım'a, evine ya da Lugansk, Donetsk tarafında. Niçin bu hala daha çözülmedi? Yani bu yani çözülüşü aslında
öyle bir şekilde çözüldü şu anki aşamada. Sınır kapıda değil de öyle bir seçilgen опорный больница ular var. Mesela için sınır kapılarına en yakın. Çünkü aşılar için öyle bir şartlar gerek. Yani mesela için Pfizer'ını saklamak için belli bir buzdolaplar gerek. Buzdolaplar, her şey öyle takımlar da gerek. Çünkü yani onu aşılarını sadece yapmak için değil, bu bütün prosesini korumak için bir sürü öyle... Ben anlayayım sizin anlatacağınızı ama da 2015'te bu meclis bunda Kiev'e koşkende bu işgalin birinci yılında, 4 senesi 15 senesi o vakit bu blokada vaktinde dediler sınır kapılarında böyle bir merkezler kurulacak hem kapıda insan her şeyini anda çözebilecek. Bu şeylerden alidan kurulmadı galiba yanılmazsam. Yani kurula, öyle doğru. Çünkü misal için biz doğu tarafında bizim açkanımız servisli hub onun adı. Pek güzel, modern şeklinde binalar açıldı. Anda vatandaşlar için bütün servisler var. SNAP olsun, farklı şeyler olsun. Dolayısıyla bu aşılama, misal için bir binanı alsak, devlet kanunlarına göre aşılarını yapmak için belli bir standartlar var. Misal için sen bu odada yapıp olamazsın çünkü bir standartları yok. Ve bu standartlarını var olan servisli haplarda korumak ya da sağlamak çok kıyın. Onun için geçici olarak bir karar alındı. Sınır kapılardan опорный больницalara kadar neler olacak, transport olacak ve vatandaşlarımız çok rahat anda yapıp olacaklar bu aşılarını. Ama aşıdan başka da bu merkezlerin kurulacak degende işlandırılan vakitte anda neler tek işlandırılmadı yani isteseniz tükanlar ki bilmem satış merkezleri bir şey gelip gitken adamlar diler ayak yollar bazında kapalı kullanılmaya gerçek mi biliyorsunuz bu malumatlarına yoksa ne diyorsunuz çok şeyler eskisi gibi alidan değişmedi diler. Yani ben öyle aytayım. Bu aslında bizim nazirliğe bu binalar geçkeni vakit her şeyi temizlikten başlayıp bütün servislerine kadar her şey öyle saat gibi çalışıyor. Ama birçok binalar sizce haysi binalar geçti? Doğuda hepsi Doğu tarafında hepsi değil uçu geçti. Çünkü geçmeyen binalar yani bu elbette bizim vatandaşlarımıza yani bu malumat bekimde faydalı değil. Ama bir geçme prosedurası var. Çünkü eskiden misal için bu Kalançak'taki bina bu Ukrzaliznice tarafından yapıldı ve daha sonuna kadar yapılmadı. Çongar sizinki indi, doğru mu? Çongar bizlerge verildi ve anda siz hiçbir vakit öyle temiz değil ya da öyle şeylerini siz korup... saat gibi çalışır. Ama birçok vatandaşlarımız Kalançak taraftan yürüyorlar. Kalançak tarafından biz öyle şikayetlerini biz alamız, işlemiz ama bu prosedurunu en yüksek seviyede Cumhurbaşkanı talimatının Ukrzaliznice en yakın zamanda bizge transfer etsin. Biz de anda gerek olan bütün proseslerini kuracağız. Neler olacak anda? Servisli hub, yani transitli magazin, yani bizim vatandaşlarımızın bütün ihtiyaçlarını kapıda karşılamak için. Bu çoklarda her şey var gerekli. Çangar'da SNAP var ve Sakar tarafından bu levha indi tamamlanmak üzere çünkü büyük bir hub olacak anda. Mescid bile olacak anda. Aha. Bir sürü suallerim var ama onlar bilmiyorum sizin vazifenizden bağlı değil ama en azından bilgileriniz vardır. Çünkü her yerde hayda okumazsanız sizin hakkınızda her yerde tahsil meselesi aytıla. Türkiye'nin Boğaziçi'nde okugansız, Amerika'nın Massachusetts'inde okugansız. Yani en namlı üniversiteler yani Türkiye için Türkiye'nin en namlılarından biri en azından Amerikan Caltech, Harvard'lar gibi onların. Namlısında okudunuz ve tahsil meselesinde geldiğinde onu sormak istedim. Esas mesele her yıl
мектептеріне 15-16 bin kadar mezun bitiri Kırım'da mezun olurlar. Ularını bilmem. Olsun ondan biri, ondan %20 Kırım Tatarlardır. 1,5 bin Kırım Tatarı da vardır. Ama kıtadaki üniversitelerge patlasın geçen yıl 400 mezun mında müracaat etti mındaki üniversitelerge. Demek ki çoğusu yakında kalalar ya da ne diyeceğim Rusya'nın kıta üniversitelerinde kiriler. Türkiye'nin bilmem Türkiye'ye gitkenler için az mı çok mu? Niçin bu sayı o kadar az? 400 o %5 sayılmaz bile ve nasıl bunu değiştirmek mümkün? Aslında geçen sene yılını alsak ve bu yılın müracaatlarında bu büyük bir artış var. Çünkü mesela büyük artış dediğinde ne kadarlık? Yani yüzdelik olarak bakılsa %30 o kadar. 50. Yani binin civarında yani müracaat ediyorlar. Ama nominal olarak bakılsa yani bütün mesela için Ukrayna'ya bakılırsa 3000'den az müracaatlar var o işgal olan topraklardan. Bu çok az. Hem doğu tarafı hem de Kırım'ı alsak. Başka taraftan da biz bakamız şartlar olarak devlet olarak bütün şartlarını açıkandır. Yani bizim balalarımız hiçbir ZNO olmadan sadece Ukrayna dili, Ukrayna tarihi ve bir profil. Ya buna geldiğinde ballar tilini de bilmiyorlar çünkü 7 yıl Ukrayna dili yok. Tarihin bilmiyorlar. Onun için buna geldiğinde pandemi bizge öğretti uzaktan okumaktan mümkün. Ben bilmiyorum keyfiyeti ne kadarlık. Güzel mi birçok insan deyirlər keyfiyetsiz bir eğitim tahsildir ama en azından mümkün yani bir istek olsa bunun için bu uzaktan okum meselesi orta mektepler için olacak mı? Çünkü görüyoruz birçok ballarını uzaktan da okutmak mümkün. Yoksa böyle leyhalar yok mu da? Yani misal için birinci meseleni kapatmak için öyle bir şartlar var ve yani biz her gün öyle bir problemlarını işlemiz. Misal için adamlar gelirler ya üniversitetine almalar ya da başka bir şey. Biz hazırlık olarak bütün yapkan gerek olan işlerini yapamız ve bu problemlerini çözemiz. Başka taraftan da misal için среднее образование. Mekteplerin öyle bir projekti var. Всеукраинская школа онлайн. Devlet boyunca yanı olarak başlatıldı ve bütün münderecini, programını siz uzaktan video şeklinde, animasyon şeklinde bütün predmetlerini geçip olasınız o portaldan. Hatta bizim bu sene sonuna kadar Kırım Tatar Dili ve Edebiyatı'na 5. ve 6. derslerine nazirlik olarak bu platformada biz uzaktan açık olsun diye böyle bir levhanı Aslında böyle levha şimdi pandemi olmazsa bile, işgal olmazsa bile Kırım Tatarların, birçok Kırım Tatarlar eskiden ne deydiler? Bütün Kırım'da 10-15 mektep var Kırım Tatar tahsil bergen. Yani birçok ballar erişip olamıyor böyle tahsilge. Şimdi bunu online yapılsa yani uzaktan okuma çareleri imkanları peyda olsa o zaman ne diyeceğimiz? Artık ailelerge bağlı, artık sizin isteğinizden bağlı, artık siz kimsenin başına bile ne devletin, ne meclisin, ne bilmem başkasının anlamına programması var. Programa meraklı, zemanevi. Yani biz görüyoruz ki benim aklımda bizim tahsilleri eskiden ben okuyan vaxtda yani meraklı değildi. Biz İngilizceden ya da Tomer'in Türkçesine bakanda zemanevi tekstler, metinler, başkacasına uydurulgan şeyler aynı sıkıntıdır tili ve edebiyatı etrafında yapılsa meraklı yani balağın merakı peyda olsun o zaman ana babalara bağlı olacak. Ana babaların mesuliyeti olacak. O zaman Kırım Tatar dilinin bütün istegenlerine darhatmak mümkün olacak ve esas mesele bunu biz Latin urfatı deyimiz ki anlayıq Rusya Latin urfatına tilini geçirmeyecek. Onların siyaseti böyle. Onlar hiçbir yerli tilinin Rusya'daki çok milletler, onlarca milletler var. Hiçbirisine Kirill'den başka izin vermiyorlar. Böyle şey olsa online
yapılıp olacak. Ama ne zaman peyda olacak böyle programlar? Bu sene sonuna kadar olacak. Çünkü bunun için biz devlet bütçesinde resurslarını da planladık ve Bu sadece 5. sınıf için olacak mı şimdi? Всеукраинская школа онлайн portal olarak 5. sınıftan 11. sınıfa kadar bütün sınıflar Programması hazır olacak bu yıl. Bu komple bir konsept olarak. Ama biz bu yıl sadece 5. ve 6. sınıflarını Kırım Tatar dili ve edebiyatını anda başlatacağımız. Şimdi ihale hazırlıklarını da başlattık. Onun için biz sene sonuna kadar bunu planlayımız. Başka taraftan bakılırsa Kırım Tatar dili inkişafı doğrultusunda aslında bu sene gerçekten de öyle tarihi bir sene olgan. Çünkü birçok ilerlemeler yani biz 10 senelerce beklegen işlerini bu sene biz becermege öyle fırsat oldu. Sene başlangıçta öyle bir talimat çıktı Cumhurbaşkanı tarafından. Kırım Tatar dili inkişafı üzerinde bir strateji yapılsın 10 senelik. Ve Kiril... Sizden süreciniz başladı bunu. Aklımda. Ve Latin alfabesine geçiş süresine tamamlansın deyip. Onun için biz bu günlerde bu stratejiyanın hazırlığı yani tamamlanıyor. Bütün biz nazirliklerden, Milli Meclis'ten bütün isteklerini biz sorduk. Herkes o bilgenlerini, o görgenlerini bize teklif olarak yollagan. Onun için bu stratejiyanı bu Kırım platformanın öncesinde biz Bakanlar Şurası'nda kabul etmeye planlayımız. Onunla beraber plan D yani herkes için gelecek senelerge kaysı projektlerini misal için Minobrazovание kitap çıkaracak, Minkult film yapacak ya da başka şeyler öyle. Kırım Tatar dili edebiyata tahsil meselesinde geldiğinde bu tahsil de farklı olmak gerek. Mesela Kırım Tatarca en azından Xorantada laf etken ballar, onların til seviyesi başkadır. Sıfırdan başlayacak ballar ve biz anlayaq birçok Kırım Tatar Xorantaları şimdi öyle aldılar. Sıfırdan başlayacak gibiler. Ballarıyla beraber öğrenecek seviyedeler. Onlar başka olar. Tamam biz mesela sanki Kırım Tatarcan bir yabancı için yani çetel milletten olan bir insan için gibi hazırlayacağız ve belki o da gerektir çünkü belki tilinin inkişafı için Ukrayna ballarına da onu takdim etmek gerek ve onların öğretmek gerek olacak. Tilin yayılması için iki farklı program olacak mı yoksa şimdilik Kırım'da eski programlarga esaslanıp yapılan program olacak? Yoksa sıfırdan başka bir program? Aslında bizim stratejik olarak bu stratejiyanın asıl amacı birincisi Kırım Tatar dilini bu yok olacak diller listesi var UNESCO'da. O listeden çıkarmak birinci vazifemiz. İkinci vazifemiz... Yanılmasam gayip olan diller cedvelinden çıkmak için 300 bin insan serbest laf etmek gerekler Kırım Tatar dilinde. En azından nasiteli onlara bakılsa bu rakamın çok artması gerek birinci. Ve niye nasiteli yani mesela Ukraynalılar ya da başka milletler bu dilini öğrenmek isteseler bütün fırsatlar verilmek gerektir bu strateji boyunca. Ve aslında bizim bu yıl bu stratejiye kabul olgan son Bakanlar Şurası seviyesinde комиссия по питанням кримськотатарської мови öyle bir kurum peyda olmak gerektir ki bütün bu suallerini, problemalarını toplasın, çözüm olarak odaklansın. Öyle bir kuruluşunu kurmak bizim için stratejik bir vazifedir. Bu Türk Dili Kurumu gibi bir... Ukrayna Dili Kurumu da var aslında devlette. Bu Kırım Tatar Dili Kurumu olacak. Kırım Tatar Dili Kurumu. Ve aslında sizin bu sualiniz misal için mektepte okulgan iki farklı programı var. Hem Kırım Tatarlar için birinci programı, Kırım Tatarlar olmaganlar için misal için Kiev'deki bir mektep alacak ben Kırım Tatarca dilini öğretmek isteyeyim. Bunlar için farklı bir programı var indi. Bu mektep programları ama farklı olarak da biz sene sonuna kadar
Авропа системіне көре A1, A2, B1, B2 системасына көре бір левханы башлаттық. A1 китабы бар әнде. Bizim anda Dilara Karashayeva onu yaptı. Biz sene sonuna kadar A2 kitabını onunla beraber çıkarmak gibi bir Yani bu sene sonuna kadar başlangıç seviyesi bitecek gibi. Evet. A1, A2. Bu çeteldekiler yani tilini hiç bilmeyenler için sıfırdan başlamalar. İstegen hiç yani herkes o mutaxassislar qayda yetemi şunday Xitadaki olğan üniversitetlerde ders bergen mutaxassislar yoksa Kırımdakilerini celp edesizmi? Elbette bizim ne kadar çok Kırım'dan bu proyektlerge mutaxassislarını toplasak o kadar güzel olacak. Şu anki elbet aşamada birkaç zorluklar var yani. Misal için adamlar ya da korkalar ya da pek de öyle iştirak etmeye istemiyorlar, hazır değiller. Onun için benimcesi öyle bir güzel bir trek başlağanı vakit adamlar konkretno levhalarga, misal için толковый словарь. Onun hazırlığı çok büyük yani 1-2-3 sene bekim alacak. Yıllarca lafı yürütülüyor bu kadar. Onu işte misal için yapmak ve bütçeye koymak bir vazife ama alıp varmak ve onun etrafta bütün böyle mutaxassislarını toplamak bu farklı bir vazife. Onu işte bu kurulacak olan komisya yapmak gerek olacaktır. Programın sonuna kele bir mevzuğa da toxunayım birazdan. Yani ne için toxunayım? Çünkü siz de Türkiye üniversitelerinin mezunlarından birisiz. Bu Türkiye'de okuv meselesi daha 90'larda başlaganıydı. Yanılmazsam daha 92'lerin başlarında. Son umumi olarak Türkiye'de de değişti. Programada Türkiye bursları kimsesi tek Kırım Tatarı değil. Bütün dünyadan öğrencilerini, talebelerini celp etmeye başladılar. Yüzlerce yanılmazsam yüzlerce Kırım Tatar balları bu Türkiye üniversitelerinden geçtiler. Doğru. Ne kadarlık muvaffakiyetli oldu bu tahsil programması millet için? Nasıl, ben bilmiyorum nasıl onu saymak mümkün muvaffakiyetli degende payın ne kadarı Kırım'a kayıttı mı desek, yoksa payın ne kadarı özüne iş taptı mı nasıl saymak mümkün bu programı hesaplayacak olsa? Aslında biz bu levha boyunca biz bunda bir Türkiye mezunları cemiyetini teşkil ettik. Öyle bir cemiyet var. Öyle bir cemiyet var. Ben de onun başkanlığını yapamam bir taraftan. Bütün bu sayısını biz bir taraftan topladık. Ne kadar? Yani binden fazla bu 20 yılda, 25 yılda mezunumuz var. Elbette çoğusu Kırım'da yaşıyorlar. Çoğusu Türkiye'de kalmadı mı? Yok. Böyle bir analitika yapıldı. Kaysı mesleklerden daha çok adamlar kalalar Türkiye'de. Misal için medisina. Kalalar. Ve onun için bu Türkiye bursları tarafında medisina çok verilmiyor misal için bizim Ukrayna'da. Bence mesela hukukçular. Okuyorsun, Türkiye hukukunu okuyorsun. Ne yapacaksın sen o Türk hukukuyla beraber Ukrayna'da, olsun Rusya'da, olsun başka bir yerde? Onun için misal için onlar Türkiye bursları sisteması öyle bir analitikalar yaptılar. Misal için Afrika'dan adamlar geldiler, medisina okudular. Çoğusu Oğuz devletlerine kayıtlar. Ama bizim taraftan bütün yani çoğusu anda kalalar ve onun için bizlerge çok vermiyorlar medisina mesleklerine. Daha çok öyle injenerine ya da farklı şeylerine. Çünkü STEM aytkanımız bu daha çok teknik meslekleri. Onlarını sen kayda okusan oku, kayda çalışsan çalış. Yani her yerde öyle aynı bekim. Çünkü çok şey değişmiyor. Onun için bizden de onlar tanışarlar misal için daha çok kaysı mesleklerini veriyik. Bu yıl kayısılarını vermeyik. Biz bu proseslerini onlarla beraber... Binden ziyade degende ne kadar ziyade? 1900, 1100, 1500, 1300, 1400 civarında. 1300 civarında mezun oldum. Bitirmeyenler de çok galiba, doğru mu? Yoksa sizin cemiyetinizge kimi kabul ediyorsunuz? Diplomun alğanlar için yoksa barıp bir iki yıl okup da iş tapıp kalganlar da sayılır?
бір сүрелеріні анда оқығанлар. Университет болсын, я да университеттен сон yüksek lisans olsun. Yani anda оқыған bütün talebeler aslında bu cemiyetке üye olarak azalıyor. Payın ne kadar mesela Kırım'a kayıttı? 1300'den sayısak. Yarısı kayıttı mı? Yani 95'ten fazla. 95'ten %95'ten. Herkes kayıtalar da. Herkes. Yani çok az öyle spesifik bir şartları olan ya da spesifik bir meslekleri olan talebeler anda kalırlar. Ama çoğusu kayıtalar. Türkiye'den başka planlar var mı başka yerlerde okutmağa? Yanılmazsam Varlık Fondun, vakfın böyle bir düşünceleri var ya da Amerika gibi ya da Avrupa'nın, Garbi Avrupa'da okutmak böyle şeyler şimdi yapılar mı yapılmıyor mu? Farklı böyle yani daha çok individual case'ler var. Misal için adamlar müracaat ederler, desteklerini sorarlar, öyle stipendiyalar veriliyor. Ama aslında bilgenim kadar öyle bir levha hazırlığı da yapıla. Çünkü Kazakistan'da misal için Bolaşak gibi bir sistemi var. Devletten kaysı üniversite, yani dünya çapında bilingen üniversitelerine kirgen herkesge öyle bir devletten bir imkan sunula. Bütün stipendiyalar verili ve okuşunu bitirgen son adamlar kayıtıp 5 yıl devletlerinde çalışsınlar deyip öyle bir şartlar koyuyorlar. Yani bunun gibi programmalar aslında pek güzel olur bizim. Kırım'dan mesela için hem Ukrayna'ya hem de Türkiye'ye hem de başka üniversitelerde varsınlar, okusunlar. Ama elbette son kayıtsınlar ve öz cemiyetlerine faydalı olsunlar. Bir dizi Sevgen Amerika dizim var. Kaltech'ten bağlı. Onun için meraklanıyordum. Kaltech, Massachusetts ya da Berkeley gibi üniversitelerden fiyatları bir çok tıp olsa 100 binlik eşe yılda, başkaları 50-60 bin civarında. Mesela siz okuğanda özünüz tölediniz mi yoksa burs taptınız mı? Yani elbette birçok burslarını biz aradık ve şirkette de öyle bir bizim anlaşmamız vardı. Herkes şirkette bütün top management azaları yani öz upgrade'ini yapsınlar deyip yani hem şirketten de destek vardı ama daha çok burslar. Ben şunu sorayım, şimdi böyle bir leyha düşünecek olsa bile 5 talebeni okutmak için 5-6 yılda $1 milyon sadece okumalarını tölemesi olacak. Böyle akçalar kandan tapılmak mümkün. Yani buna işte stratejik inkişafını biz adlandırıp çünkü aslında milletimizin bu bir geleceğidir. Biz ne kadar çok yatırımını bugün yapsak o kadar çok ben alayım ne kadar yapsak haydan alsak. Mesela Milli Varlık Fondu'nun bütçeti ne kadardır? Aytkanım gibi o farklı bir projekt adlandırılıp onun etrafta birçok dünya kuruluşları toplansa biz viziyamızı herkesge anlaşılır bir şekilde sunsak, aytsak ki bu Kırım Tatar milletinin aslında geleceği bundan ibarettir. Yardım etiniz. Bunda akça koyunuz bu varlık fonuna. İştirak etiniz ve hepimiz bunun faydasını göreceğimiz, nasıl göreceğimiz? Başarılı öğrenciler, bu başarılı şirketler, başarılı cemiyetler, cemaatler. Aslında başarılı bir devlettir aslında. Onun için bizim geleceğimiz elbet başkalarının yardımıyla ama bizim millette de birçok yani başarılı olan şirketler de var. Onlar da iştirak edip olacaklar. Var disiz ki Ukrayna'da var mı? Hem Ukrayna'da hem de farklı yerlerde birçok vatandaşımızın yürütken başarılı şirketler vardır. Ve onlardan da yani öyle bir yardımlar gelip olacaktır. Niçin gelmez? Çok sağ olun. Bugün bu bir saat devamında bizim misafirimiz integrasiya nazirliginin raqamlaştırу vaziflerinden bir muavini Sinaver Seyit Halil iştirak etti ve birçok sorularga cevabını verdiniz. Sadece öyle de Varlık Fonu'nun bütçetini öğren almadım. Cami bütçetini öğrendim $30 milyon dediniz. Başka leyhaların bütçetleri daha belli değil. Yani levhaya göre değişiyor. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Эшетесіңіз ма? Мен ақталмыттыңыз ма? Мен мұндам. Бұл менің топырағым. Менің қырымым. Окупанти почали судилище над громадянином України в окупованому Криму. В окупаційному Верховному суді Криму почалось перше засідання по сфальшованій справі проти Костянтина Ширінга. ФСБівці звинувачують його у шпигунстві за завданням української розвідки. Так зване засідання відбулося у закритому режимі. Про це повідомляє Кримська правозахисна група, посилаючись на адвоката Дмитра Дінзе. Відомо, що Ширінгу у суді стало зле. Він страждає на серцево-судинні захворювання. За клопотанням захисту йому викликали швидку допомогу. Костянтина Ширінга ФСБівці затримали ще у квітні минулого року разом з цивільною дружиною, російською військовою з Феодосії. В Головному управлінні розвідки Міноборони України назвали провокацією інформацію про затримання в окупованому Криму буцімто учасників української розвідгрупи. Сам Ширінг своєї провини не визнає. Україна повідомила у Гаагу про культурні злочини в окупованому Криму. Офіс Генпрокурора України направив до Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду чергове інформаційне повідомлення про воєнні злочини проти об'єктів культурної спадщини на півострові. У повідомленні, підписаному Генпрокурором Іриною Венедіктовою, інформація про широкомасштабне присвоєння та руйнування об'єктів культурної спадщини, невиправданих військовою необхідністю і здійснюваним у незаконний спосіб та безцільно. У документі є докази широкомасштабного руйнування і привласнення об'єктів культурної спадщини Херсонеса Таврійського, історичного середовища столиці кримських ханів у Бахчисараї, ханського палацу, Чофут-Кале, Кримської астрофізичної обсерваторії, церкви Іоанна Предтечі у Керчі та багато іншого. Докладно описані численні випадки незаконних археологічних розкопок і модифікацій культурних цінностей, зокрема посилень Кермен-Бурун і Сівак-Кермен. Докладно йдеться про незаконний обіг предметів культури, злочинну недбалість у процесі так званої реставрації об'єктів культури, проведення незаконних археологічних розкопок, зокрема розкопок місць поховань та курганів. Десятки об'єктів культурної спадщини України та людства було знищено також внаслідок будівництва так званої траси Таврида. Це траса Керч-Севастополь та шляхопроводи у Севастополі, що разом зі спорудженням Кримського мосту, відповідно до резолюції Генасамблеї ООН, проблема мілітаризації Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, а також частин Чорного і Азовського морів сприяє подальшій мілітаризації півострова. Такі дії є серйозним порушенням міжнародного гуманітарного права та кваліфікуються як окремий різновид воєнних злочинів за змістом Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Через сильні зливи у Сімферопольському районі підтопило приватні будинки та тимчасово ускладнило рух шляхами. Так вночі виглядала траса Сімферополь-Ялта. Переповнена річка Тавель залишила береги, а вода почала розливатися на дорогу. Дорогой, едь быстрее.
Смотри, он забрал. Утонем, утонем. Креска плавает. Не видай, дай, доброго дай. Потік води хлинув у напрямку села Добре. Підтоплено кілька людських подвір'їв та осель. Місцевим жителям серед ночі довелося терміново збирати з собою найнеобхідніше. Кролей, собак там все затопило, весь огород в воде. А на глазах. Вот тут клетка рядом стоит, то есть там так уровень воды выше колена моментально. Вот я машину загнал, вода пошла, я бегом туда, потому что собака здесь к краю привязана. Пошел собаку открыл и кролей повыкидывал с ветки, потому что вода быстро стала прибывать. Шум такой, вышел дождь, нету дождя. Ворота открываем, а тут вода такая оттуда. И вот так на косу и пошла. Реально сильно. Ну, в дом не пошла, потому что высоко сделана, а у людей там и в дом заходила. Пытаемся выезжать, потому что у нас бабушка инвалид на коляске после операции. Дісталося й окупованій Керчі. Кілька міських вулиць вкотре перетворилися на озера. А місцева окупаційна влада попередила місцевих жителів про можливу евакуацію. Така наша вулиця Єзарова. Вже традиційно для дощової погоди під водою сховалася сумнозвісна траса Таврида. Це ділянка в районі селища Леніне. Нормалізації погоди чекати не варто, визнають окупанти. За їх прогнозами, аномальні зливи та повені накриватимуть Крим щонайменше у найближчі 2 роки. Все, мовляв, через зміни клімату. Українського воїна поранено поблизу Новоселівки 2-ї. Окупанти випустили по позиціях об'єднаних сил близько 2 десятків снарядів з артилерійських систем калібру 122 мм. Нині боєць у шпиталі, кажуть у штабі об'єднаних сил. Його стан задовільний. Ще один ворожий артснаряд прилетів на подвір'я місцевого жителя. 86-річний чоловік загинув. Під обстріл окупантів потрапили околиці Новомихайлівки, що на Донеччині. Пошкоджено ферму, цивільну інфраструктуру, лінії електропередач та водонапірну вежу. Знеструмило Тарамчук, Славне, Солодке, а Новомихайлівка залишилася ще й без водопостачання. Крім того, на межі Донецької та Луганської областей був зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу Орлан-10 із перетином лінії розмежування. На обстріли російсько-окупаційних військ українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Про всі порушення з боку окупантів українська сторона СЦКК поінформувала СММ ОБСЄ, застосовуючи встановлений координаційний механізм. Станом на 7 годину ранку 12 серпня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські військові контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил. Контррозвідники СБУ затримали агента російської воєнної розвідки. Той тимчасово мешкав в Україні. За завданням спецслужби країни-агресора виїжджав в район Східного фронту для збору розвідувальної інформації. За даними СБУ, його кураторів цікавили відомості про задіяні в ООС новітні зразки зброї та військової техніки, місця дислокації та особовий склад підрозділів Збройних сил України. Чоловіка затримали на гарячому, коли він передавав зібрані дані представникові російських спецслужб електронними каналами зв'язку. Затриманому повідомлено про підозру в участі у діяльності терористичної організації. Наразі його чекає обвинувачення у шпигунстві. Після 15 днів масштабних лісових пожеж у Туреччині вдалося загасити усі великі осередки. Про це заявив міністр сільського та лісового господарства Туреччини Бікір Пакдемірлі. У Стамбульському технічному університеті на основі супутникових знімків підрахували площі знищених пожежами лісів у Середземноморському та Егейському регіонах. Вона дорівнює площі 85 футбольних полів. Найбільших руйнувань зазнали провінції Маннавгат
та Мугла, повідомили науковці. Загалом внаслідок лісових пожеж цього року знищено приблизно 160 тисяч гектарів лісів. Найбільші пожежі вирували у період з 2 по 9 серпня. Дослідження показали, що у пожежах температура поверхні піднімалася до 100 градусів за Цельсієм. Гасити пожежі допомагали рятувальники з України. Вони ліквідували пожежі в районі Дерекой, що за 15 кілометрів від курортного Бодрума на південному заході країни. На допомогу турецьким вогнеборцям Україна також направила 2 пожежні літаки із групою забезпечення у складі 14 рятувальників. Це досвідчені фахівці, які вже мають досвід роботи у гірських районах та залучалися раніше до ліквідації масштабних пожеж у Чорногорії, Ізраїлі та Грузії. Нам вдалося приборкати пожежі. Наразі ми взяли вогонь під повний контроль, але робота триває. І сьогодні було займання близько 12-ї години в селі Лобанпинар. Ми відреагували за 10 хвилин. Зараз пошкоджені 7 районів. Кількість евакуйованих перевищила 200 людей. 6 людей, як імовірно причетні до пожеж під Вартою, нині триває розслідування. На кордоні Латвії з Білоруссю почав діяти новий режим надзвичайного стану. Усіх мігрантів, які проникають на латвійську територію незаконно, змушують повернутися назад. У разі необхідності застосовують силу. Такими повноваженнями наділили прикордонників після того, як міграційний потік з боку Білорусі зріс до небувалих масштабів. Як працює нова система, приїхала перевірити міністр внутрішніх справ Латвії Марія Голубєва. Приблизно 56 осіб намагалися перетнути кордон з боку Білорусі після оголошення надзвичайного стану, але жоден з них не був допущений до Латвії. Отже, на сьогодні затриманих немає, оскільки ми прийняли цю постанову. Литва, Латвія та Польща звинувачують самопроголошену владу Білорусі у штучному створенні потоку мігрантів. Вони вважають, що Мінськ робить це у помсту за європейські санкції та інші заходи. Чи так це перевірити складно? Мігранти здебільшого з країн Близького Сходу. Під час перевірки пред'являють туристичні візи, видані у Білорусі. Кажуть, що приїхали туди подивитися визначні пам'ятки. Якщо мігранти знайшли спосіб дістатися до кордону, у них не повинно виникнути проблем з пошуком дороги назад. Наскільки я знаю, вони приїхали з метою туризму і подорожей по Білорусі. З 6 серпня за незаконний перехід з Білорусі до Латвії затримали 283 людини. При цьому з січня по серпень затриманих було всього 60. У сусідній Литві до проблеми вирішили підійти кардинальніше. Туди у цьому році з Білорусі проникло більше 4 тисяч мігрантів. Тому тепер на кордоні будуватимуть 4-метрову огорожу з колючим дротом протяжністю 508 кілометрів. Індійська річка Ямуна може зіпсувати красу Тадж-Махалу. Все через її забруднення отруйною піною від промислових викидів, водоростями і просто побутовим сміттям. Комашки, які харчуються водоростями, залишають на Тадж-Махалі потворні і в'їдливі зелені плями. Їх дуже важко відмити. Тадж-Махал знаходиться в Агрі, але найбільше сміття потрапляє в річку в районі столиці Нью-Делі. Щонайменше 80% забруднення Ямуни відбувається в Делі. Біля Агри вона уповільнює течію, і цей бруд накопичується тут, псуючи красу Тадж-Махалу. За словами екологів, брудні плями можуть невиправно зашкодити історичному пам'ятнику. Ситуація особливо складна в сезон дощів. Оскільки зараз сезон дощів, вода прибуває до Агри. Її багато, і вона тече з великою швидкістю. Вона несе бруд з Делі і Матхури. Це також призводить до підвищення рівня води. Тадж-Махал стоїть на берегах Ямуни, і на ньому видно водорості та інший бруд. Вчених турбує ще один фактор, який шкодить Тадж-Махалу. Це висока концентрація чорного вуглецю в повітрі. Мавзолей-мечеть Тадж-Махал побудували в 17 столітті. Падишах імперії великих моголів спорудив його в пам'ять про померлу дружину. Спорудження вважається перлиною мусульманського мистецтва в Індії.
Традиційні китайські картини та скульптури 18-го, початку 20-го століття. На всіх зображені дівчата, феї та божества. У Києві презентували виставку під назвою «Ідеальна», де розкривають образ жінки у традиційному китайському мистецтві. Це прагнення людей до кращого, до того, щоб показати, що кожна людина має гарні риси всілякі, і їх треба відобразити в зовнішності, як у певному такому фотошопі створити ідеальний портрет людини. На портретах дівчата з різних верств суспільства. У стародавньому Китаї до жінок було особливе ставлення. За ними закріплювали певні обов'язки в родині та будинку. Нерідко такими ідеалізованими образами дівчатам хотіли показати, до чого прагнути. А деякі з них навіть могли бути просто ідеальною такою от красунею, яку б її зображення повісили б у покоях молодих дівчат незаміжніх, аби вони брали ці картини за взірець. Подібні роботи могли створюватися від декількох місяців до півроку. Наприклад, ця картина кінця 19 століття. 3 дівчини на прогулянці. Це феї, це якісь духи, божества, небожительки, які шукають, як нам кажуть, тут засіб довголіття. Ось у руках цієї пані гриби. В реальності це є справжній біологічний вид, те, що ми знаємо як гриби лінджі, гриби довголіття. Є тут також скульптури шанованих божеств – Бодхісаттви Гуаньїнь і богині Сі Ван Му. Нерідко увагу художників і скульпторів привертали образи жінок-войовниць. На виставці також представлені предмети декоративного мистецтва. Експозицію можна відвідати у музеї Ханенків до 29 серпня. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Hayırlı akşamlar. Bugün yayında daha 2 saatimiz var bu akşam ama gelecek misafirlerimiz hepsi Ukraynaca laf etkenlerden, Ukraynaca geçeceğim. Доброго вечора. Наш сьогоднішній гість Олександр Мусієнко, політичний бізнес-консультант, керівник Центру військово-правових досліджень. Тобто НАТО і військова тема – це все теж ваша... Так, стільки всього, так. До речі, от я перед ефіром вас питав про комунікаційну стратегію, яку підписав президент, ви ще не бачили її, так? Я от щойно буквально перевірив сайт президента України, ще не опублікована. Тобто є новина і, можливо, трошки пізніше вона з'явиться. На вашу думку, що треба комунікувати з Україною з приводу НАТО? Та мені здається, речі очевидні насправді. Давайте подивимося. Я можу зараз прокомунікувати приклад. Давайте подивимося. До 2014 року активно насаджувалась теза про те, що Україна має бути позаблоковою. Може, я перерву. Комунікувати, насправді, це людською мовою пояснювати, так. Пояснювати людям. От я намагаюся зараз, до 2014 року нам нав'язували, що ми маємо бути позаблокові. Нейтральна держава. Хтось мотивував це декларацією про суверенітет. Але це теж не документ, який може бути на столітню історію, скажімо так, аж непорушний в плані нейтрального статусу. Змінюються міжнародні відносини і тому подібне. Так от, ми маємо бути нейтральні, позаблокові, і це запорука миру для української держави. Що сталося з позаблоковою нейтральною державою, без'ядерною? Ми побачили у 2014 році анексія Криму, війна на сході України, російська агресія. І я думаю, що в багатьох мали би відкритись очі і зрозуміти, що стоп. Мабуть, все-таки, якщо ви перебуваєте в блоці НАТО, то це є гарантією безпеки. Як би там не було. Зараз, в 2021 році, це 100% гарантія безпеки? НАТО? Давайте подивимося, хто зараз з країн НАТО перебуває в стані війни серйозної. А з кимось зовнішнім, можливо,
І ніхто не перебуває, да? Ну, якісь бувають... Навіть незважаючи на те, що є маленькі країни з невеликими збройними силами, і здавалось би, там, ну от, наводили приклад країн Балтії, хоча я не думаю, що для Росії це пріоритетний напрямок для агресії. Я все-таки думаю, що це Південний Захід. Отут, де зараз бойові дії розгортаються, ось цей театр, це для них пріоритетне. Ну, але давайте подивимося. Я вже на моїй пам'яті, здається, 3 книжки прочитав про можливість сценарії нападу Росії на країни Балтії і моделювання, як буде НАТО протидіяти. Ну, поки що, все-таки запорука того, що вони члени Альянсу, стримує Росію. Але от що важливе, незважаючи на НАТО, давайте подивимося на Польщу. Польща останні роки дуже активно переозброюється. Ну, в них та ж сама ситуація, в принципі, як у нас. Залишилось багато радянської зброї. Навіть до сьогодні міги літають в польських повітряних силах. Ну, вони переходять на F-16, вони купили Петріоти американські, я наголошую, купили. Це незважаючи на те, що вони члени НАТО, якщо хтось думає, що це так, раз, і воно з'явилося. Так не буває. І зараз вони 6 мільярдів планують витратити доларів. У них програма закупити 250 танків у США Абрамсів. І вони, до речі, проводили дуже серйозні навчання, моделювали прорив російських військ в Польщу. Там були різні сценарії. По одному з них вони програли, ну, польська армія. І вони зрозуміли, що потрібно діяти, незважаючи на те, що ми в НАТО. Вони активно переозброюються дуже серйозно. І це теж приклад. Можна бути і в НАТО, і нарощувати свій оборонний арсенал. Тобто одне іншому не заважає. Але можна бути в НАТО, і я вам наведу інший приклад. Туреччина дуже хотіла купити Петріоти, і тимчасово голландські і німецькі Петріоти навіть розташовувалися, якщо не помиляюся, 13-14 року. Потім їх забрали. Туреччина наголошувала перед партнерами, що її східні кордони не захищені, саме там розташовувалися голландські Петріоти. І врешті Туреччина зробила інший крок, як країна НАТО, яка купила російські системи, ці С-400, і вщент зіпсувала стосунки з скандал. Да, Сполученими Штатами. І з іншого боку, коли спостерігаєш ззовні, думаєш, а що мала робити Туреччина, якщо вона потребувала своє ПВО на цих кордонах, але будучи членом країни НАТО, про яку завжди кажуть, що це нас просто незмінний і незамінний партнер на Сході, опинилася в такій ситуації. Я вам скажу, в мене є пропозиція, і в колег ми не раз говорили. Справа в тому, що Україна має надзвичайно серйозний потенціал для виробництва ракет і, зокрема, засобів систем протиповітряної оборони. Це важлива річ. У нас є КБ «Луч», є інші підприємства, які вже себе зарекомендували. Подивіться, ми фактично без кооперації виробили ракетні комплекси «Вільха» і «Нептун». Все, у нас не працюємо ми з Росією. Якщо раніше до 2015 року там було, і ми спільно, ми самостійно. В той же час, наприклад, та ж Білорусь не могла зробити самостійно, вони спільно з Китаєм виробляли той же «Полонез». До чого це я веду? Якщо зараз поставити завдання і профінансувати, знайти шляхи, у нас в Україні може бути власна система протиповітряної оборони. Про це говорять представники нашої оборонної індустрії. Вони це демонструють, вони це показують в швидкі періоди. І от Туреччина, ви згадали. Туреччина нас, як державу, в дуже складні моменти виручала насправді по військово-технічній співпраці. Про це, можливо, мало хто знає, мало з ким комунікували з цього приводу, але це дійсно відбувалося. І це продовжує відбуватись зараз на прикладі Байрактарів. І не тільки. Зараз є і інші програми, які відпрацьовуються. Але от приклад спільного україно-турецького підприємства з виробництва і з локалізації його виробництва в Україні по певним модифікаціям безпілотників ударних, там, де українські двигуни будуть стояти, воно свідчить про те, що в нас є потенціал, і ми б могли спільно, зокрема, почати виробляти і системи протиповітряної оборони. Я не бачу на сьогоднішній день реально, чому цю співпрацю не розвивати. Якщо... У мене питання було більше, що НАТО не гарантія всього, що ти хочеш в плані безпеки для своєї країни. І іноді виходить, що ви навіть перебуваючи в цьому
Союзі, ти може опинитися так, що в тебе з головним партнером США різні погляди на твою безпеку. Так, розумієте, різні погляди. Чому так дійшло? Дійшло до того, що фактично вся Європа стала пацифікована. У них настав мирний розвиток в Європейському Союзі. От вони казали, та яка війна? Що було? Строкові служби скасували. Ну добре, хай буде професійна, в Америці професійна армія, нема проблем. Фінансування зняли. Подивіться, на рівні, порівняйте характеристику відсотків ВВП, як фінансувались. 0,7, 0,8, 0,6 Зараз, армії. здається, всі збільшують, да? Всі, ну ще всі не збільшили. Ще, якщо я зараз не помиляюсь, 7 країн дійшли до рівня 2% ВВП, який було ухвалено на рішенні Вельського саміту. І, звичайно, виникло запитання, що стоп, шановні друзі, яким чином ви хочете зміцнювати колективну безпеку, а НАТО вибудовано таким чином, що з кожної країни беруться певні зусилля. Ви сильні в авіації, значить, ви гарантуєте в цьому напрямку. Ви сильні на морі, значить, ви виробляєте тут. Ви сильні в піхоті чи там в інших видах військ, значить, ви тут. І таким чином створюється потужний фланг. Але подивилися, що це все починає прогинатися і сказали, стоп, це треба переглядати. Зараз, коли йде нарощування, коли йдуть навчання, коли збільшується, знову ж таки, військова присутність США, бо вона зменшувалася до 2014 року, ситуація поступово змінюється. Але, можливо, НАТО і не є панацеєю, але поки що кращого військово-політичного блоку, в принципі, не придумано. Чому в цій ситуації на протязі 2014 року дві такі близькі по своїх кордонах країни, як Фінляндія і Швеція, так і не вступають в НАТО? Чи це діють старі домовленості, що ці країни не будуть туди? Ну, ви подивіться, в першу чергу шведи, вони зробили крок уперед співпраці з НАТО, вони не подають заявки, але що вони зробили? Вони дозволили літакам Сполучених Штатів і літакам країн НАТО здійснювати посадки в Швеції. Вони дозволили використовувати свої литовища, вони дозволили, збільшили кількість програм спільних і навчань, зокрема. І шведи дуже активно співпрацюють. По Фінляндії це менша співпраця, але в шведів надзвичайно збільшилась співпраця. До речі, росіяни дуже гостро відреагували на те, що шведи їм дозволили використовувати литовища натовцям, повітряний простір. Так я хочу нагадати, що у 2001 році Російська Федерація теж дозволяла використовувати свій повітряний простір літакам НАТО. Більше того, вони виступали за зближення з НАТО. Подивіться, яка трансформація сталася. Вони ж говорили про те, що ми готові сприяти всьому зараз американцям. Все, нехай вони літають через наш повітряний простір, доставляють вантажі в Афганістан і тому подібне. Відбулася трансформація. До речі, що цікаво, зараз Росія ж просить Сполучені Штати, щоб вони здійснювали спільне спостереження за тим, що відбувається в Афганістані, через бази в Таджикистані, зокрема. Так, у мене питання, що ж ви така наддержава, в лапках, що ви не можете здійснювати спостереження, маючи військову базу в Таджикистані величезну, 501. Ви не можете спостерігати за тим, що відбувається, вам треба США, вам треба НАТО? Це теж, до речі. Ну, але загалом немає альтернативи, немає іншого союзу військово-політичного, який би гарантував безпеку настільки своїм членам. Є ОДКБ у нас на Сході. Ну, давайте подивимося, що відбувається з ОДКБ. Вірменія, Карабах. Там є пояснення. Карабахські території Росія не вважала. Ну, звичайно. Але це інтерпретація, да? Це До речі, тоді торкнувся, раз ви ж торкнулися з вірмено-азербайджанської війни. Чому країни НАТО або якось нейтрально спостерігали, або зайняли провірменську позицію в ситуації з Азербайджаном? Бо з одного боку, скажімо, Україна дуже симпатизувала Азербайджану, тому що відчувала себе в такій же певній ситуації, як країна, яка втратила території і зазнала агресії, зазнала багато біженців. Ми бачимо навіть по позиції Франції або Канади, які там хочуть прям санкції щодо Туреччини, їхніх байрактарів і інших. Ну, французи в авангарді цього. Але ж всі визнавали, що агресором є Вірменія. Всі резолюції, їх, звичайно, це не як по Криму в ті часи, ані Молдова, ані Грузія, ані Азербайджан не мали такої підтримки, яка Україна має зараз в світі. Але чому така симпатія до країни-агресора? І чи не може бути так, що до Криму таке ж буде ставлення? Ну,
Давайте так. Я думаю, що світова громадськість, вона точно не може чи співтовариство зводитися до позиції Франції, яка найбільш активна в авангарді цих процесів виступала. Там теж можна пояснити, там велика вірменська діаспора, яка багато на що впливає в французькій політиці, ну так склалося історично. І загалом така от позиція Франції, вона історично тяжіє. Ну і ми пам'ятаємо перепалки президента Туреччини Ердогана і Макрона, не завжди, скажімо так, в толерантній формі. Як досить жорсткі були. Да, жорсткі. Ну і на фоні цього, в принципі, крім Франції чи там Канади, особливо такої жорсткої позиції не займали. Але навіть якщо займали, на що це вплинуло? Це вплинуло на дії Азербайджану по звільненню території? Ні. Це вплинуло фактично в тому, що на Азербайджан чинився якийсь тиск чи санкції вводились? Також ні. Тобто, незважаючи на те, Але що було... А можемо сказати, що це вплинуло на те, що Азербайджан став трошки більше проросійським, бо якщо ОДКБ не зреагувало на цю ситуацію, то це з дозволу Росії відбулася ця війна по звільненню території. Можемо так казати? Ви маєте на увазі, що Азербайджан дійшов рівно до тієї межі, про який попереджали Росія? Наприклад, про який було домовлено. Тобто, фактично вже території населені вірменами, вони залишилися. Це столиця Ханкенді, або, яке вірмени називають Степанакер, Аскеран, або ще кілька територій. Ті території, які фактично звільнили азербайджанці, це 7 районів, і Шуша символічно, це здебільшого і ці місця, де особливо і не жило ніякого населення. Да? Чи можемо казати, що Росія тепер, яка вважалася завжди провірменською, тепер має в руках і Вірменію, і Азербайджан одночасно? Тому що розташовані інструмент впливу розташування оцих так званого миротворчого контингенту. Безумовно, що це є. Але це звичайно мінус для Азербайджану. І безумовно, я про це казав з самого початку. Але якщо розглянути ситуацію глобально, більше отримав плюсів Азербайджан чи мінусів? Я думаю, плюсів. Глобально, якщо подивитися, тому що вони продемонстрували. Але, розумієте, і, до речі, щодо проросійськості, ви знаєте, що у нас Азербайджан теж хотів би розвивати військово-технічну співпрацю з Україною, можливо, спільно з Туреччиною. Але як констатував президент Азербайджану Алієв, попри те, що в нас стратегічне партнерство, бо у нас стратегія національної безпеки, Туреччина і Азербайджан є нашими партнерами в питанні безпеки. У нас практично зведено на нівець військово-технічна співпраця. Це теж дивні речі, тому що Азербайджан воював, а країна, яка воює, завжди потребує. І ми в 90-х роках активно підтримували Азербайджан там по збройним питанням. Зараз це фактично, це теж питання до розвитку співпраці. Щодо звільнення територій чи бойових дій. Мабуть, світ так влаштований зараз, що ви практично ніде, окрім тих держав, які вам симпатизують, не знайдете підтримки. Я хочу нагадати іншу подію. Нещодавно, от буквально 9 серпня була чергова річниця хорватської операції «Буря», коли вони звільняли сербську країну. Вибачте, тоді світова громадськість, переважно вся, засудила дії хорватів. Хоча з точки зору міжнародного права, з точки зору взагалі розуміння і здорового глузду, було зрозуміло, хто є хто і хто правий в цьому конфлікті. Але сказали, що стоп, хорвати, як ви могли так чинити? Я хочу нагадати, що тодішній президент Хорватії Франjo Tudjman, всі знають Мілошевича по міжнародному трибуналу колишньої Югославії, але ж до Туджмана теж були юридичні претензії, його теж переслідував той же трибунал, тільки по іншим там статтям. Тобто... Здається, до Алії Ізетбековича було питання. Там не було лідерів, до яких не було питань. Так я просто веду до того, що зараз, звичайно, з Азербайджаном не було такого, але теж були певні реакції. Так це просто для розуміння того, що ви не знайдете підтримки. У вас завжди знайдеться хтось, хто буде вас називати агресором. Грузія, Саакашвілі. Хіба деякі держави на повному серйозі не повірили на те, що поширила Росія, про те, що Саакашвілі почав бойову операцію, знищував мирне населення і він агресор? Ми ж теж через це все проходили. Та й в Україні були політики і журналісти, які зараз дуже патріотичні. А 2014 рік, 15-й, згадайте, скільки в нас було пропаганди і поширювалося на Європу, на Схід, про те, що це операція карательна, не антитерористична операція, а оці нісенітниці, які поширювалися.
Тому, розумієте, в комплексі, якщо готуються отакі якісь дії, рішення, не треба розраховувати особливо на те, що вони, принаймні в публічній площині, знають якесь схвалення. Ваш колега Олександр Курбан, який був в мене в гостях минулого тижня, він сказав, можливо, не обов'язково домагатися членства в НАТО, можливо, ідучи туди, скажімо, стратегічно, а бажано там отримати статус союзника США поза НАТО, наприклад, який має Ізраїль або деякі країни в світі, і навіть має Тайвань, який не визнається як країна, але має такий статус і в більш захищеному вигляді перебуває, ніж, можливо, деякі країни НАТО, які впритул розташовані до Росії. Що ви думаєте, у України є такий шанс отримати такий статус союзника поза НАТО? Я думаю, що це питання треба порушувати на зустрічі президентів США і України 30 серпня, яка відбудеться. Це має бути одне із. Взагалі, як нам треба вибудувати? Я думаю, що Олексій Резніков, віце-прем'єр, він подав дуже непогано, як мені здається, тезу в якому сенсі. От він з чого почав? Оце своє інтерв'ю, яке подала прес-служба Міністерства з питань реінтеграції окупованих територій, він сказав, ризик ядерної зброї в Криму. Перше. І далі вже почав говорити про те, що відтак там Петріоти і так далі, і так далі. Але, якщо в Криму ядерна зброя, що це означає? Це означає, що є порушення зобов'язань. Яких? Україна приєдналась до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, отримавши Будапештський меморандум як гарант. І за цим договором зобов'язувалась Україна, що на нашій території не може бути ядерної зброї. Крим де юре територія українська. Росія туди, якщо вона привозила чи привозить ядерну зброю, означає, що вона порушує цей договір. Вона порушує. І підставляє фактично Україну. Відтак, що це означає? Це привід почати консультації в Будапештському меморандумі, привід скликати Генасамблею ООН і наполягати на тому, щоб місія МАГАТЕ ядерної безпеки, ядерної енергії була направлена в Крим. Для того, щоб перевірити і верифікувати, що там відбувається. Наступний момент. Ми кажемо, це перший пункт. Другий пункт. Для України зростає загроза. Тому що, давайте подивимося, останні кілька місяців, що кілька місяців? Кілька місяців були загострення, ми особливо бачили скупчення військ і ці погрози Росії. І далі воно ж не припиняється. От російські навчання військові, вони ж перманентні, продовжуються. Значить, зростають загрози. Нам потрібні гарантії. В НАТО ми бачимо, поки що нам сказали, почекайте. Нам не кажуть ні, але почекайте. Значить, нам треба гарантії, які? Статус основного союзника поза НАТО. Можна це ставити? Можна. Від кого це залежить? Від президента Сполучених Штатів. Він має звернутися до Конгресу. Коли Трамп був президентом, до нього приїхав з візитом президент Бразилії, тоді обраний Болсонaro. І Трамп, людина емоційна, знайшли вони якусь симпатію. Він сказав, Бразилія має отримати статус такий. 2 місяці знадобилось, і Бразилія отримала такий статус. А Бразилії потрібен був такий статус? Вони вирішили, що їм потрібен. Я не знаю більше за бразильських політиків. Мабуть, вони подумали, що їм це потрібно для того, щоб гарантувати. І на тлі, знаєте, події, які там відбуваються. Латинська Америка – це ж теж регіон такий цікавий в плані безпекових загроз і тому подібне. Вони вирішили, що потрібні, вони його отримали. Тому я веду до того, що багато чого залежить від президента Сполучених Штатів, але це питання треба порушувати. І третій момент, який ми можемо говорити, це, якщо вже навіть не партнера поза НАТО, це оборонна угода, яка має передбачати якраз розширення надання військової допомоги, те, про що говорив Олексій Резніков, віце-прем'єр. Це з розташуванням, можливо, підрозділів. І навіть сил протиповітряної оборони американських тут. Я, наприклад, не знаю, чи нам треба протиповітряна, все-таки військові, а я думаю, тут треба слухати військових. Хай вони скажуть, що вони в першу чергу потребують. Вони говорили про те, що треба безпілотники треба. Вони кажуть, що потрібно далі постачати ці контрбатарейні радари. Вони кажуть про те, що потрібно засоби радіоелектронної боротьби. Це надзвичайно серйозна річ, бо треба визнати, Росія постійно удосконалює свої реби і удосконалює безпілотники, які є в них. Тобто, щоб подавляти, це теж важливо. Наступний момент. А елементарно машини у нас зараз, бронемашини і машини взагалі вантажні. Ситуація з КРАЗом,
який банкрутиться. Треба десь виробляти. Ну, вирішили платформи ракетні, це беруть Татру до виробництва, а нам треба... Ну, приблизно є. Але цей список, це я передаю зі слів, наприклад, генерала Павлюка, який зараз призначений командувачем ОС. Ну, він це говорив, що він за кілька тижнів до призначення. Але суть в тому, що є такі потреби. Військові його мають сформувати. Я не дуже прихильник того, щоб президент чи віце-прем'єр говорили про... Ми маємо сказати, нам треба розширення пакету зброї. Якого? Є головнокомандувач, є начальник Генерального штабу, міністр оборони. Вони передадуть список всього, чого ми потребуємо, виходячи з наших оперативних потреб. Але під це, що мають сказати політики? Ми маємо сісти порахувати спільно з військовими і вирішити, що нам треба, наприклад, ну, умовно кажучи, не менше, ніж $1 мільярд на рік. Ну, наприклад, на це. І сказати, ось, будь ласка, давайте ми в цю оборонну угоду закладемо. Все, якщо потрібно, можна і потрібно було б, а розміщення підрозділів військ, воно потребує все-таки ратифікації, бо в нас є відповідний закон про допуск військових, треба укласти міжнародну угоду і треба її ратифікувати. Ну, я думаю, що з українського боку, мабуть, не буде проблем, більшість президентська, якщо президент таке підпише. Хоча я різне чув, вже чув від пана Гетманцева, від «Слуг народу», що це може подразнювати Росію. Тому навіть в правлячій партії, я бачу, немає якогось консенсусу. Ну і от ми укладаємо таку угоду в рамках цієї угоди. До речі, це подразнювати Росію. Ну, це не так часто чую я, до речі, тут від панівної сили, але подразнювати Росію, здається, на це зважають і в Європі наші західноєвропейські партнери, і навіть ці дії по потоку північному іноді складається враження, що навіть Сполучені Штати не хочуть подразнювати Росію. Куди більше подразнювати? Що ще може статися з цим подразненням? Ну, позиція має бути проста. Щоб Росія була повністю задоволена і не подразнювалась, то Україна має зникнути. Їх прилаштують тільки такий сценарій. Ну, давайте ж говорити відверто. Вони всім подразнені. Ми проводимо навчання в Чорному морі Сі-Бриз. Ой, це небезпека. Вибач, яка небезпека? Хто захопив Крим і нарощує там військову присутність? Ну, хто це робить? До речі, Кримська платформа, сьогодні їх теж представник попередив всіх, що це теж проведення саміту Кримської платформи, це небезпека, і це теж подразнення. Спостерігаєте за проєктом Кримської платформи? Послухайте, я спостерігаю, але якщо ми так постійно будемо проводити... Давайте візьмемо європейців. Я розумію, у них там вибори, Франція, Німеччина, у них свої обставини і так далі. Їх це може менше боліти, бо вони не воюють. Вони не перебувають. У них не гинуть люди, у них не захоплена територія. Їм, можливо, це легше сприймається. І вони думають, от ми зараз задобримо Росію. А Росія б'є в болючі точки силою. Бо на фоні розмов про мир Росія брязкає зброєю і каже, дивіться, от ми на вас підемо, якщо ви... І це ж сприймається, ой, ми ж не хочемо війни, не будемо воювати. Ну ми, як держава, яка вже стільки років в стані війни, більше того, як держава, яка продемонструвала, що все-таки з російською воєнною машиною можна боротися і можна стримувати її. Ну, а як інакше? Ну, це ж можна простежити. Маріуполь же ж не взяли вони, як хотіли би. Ну, не взяли, відбили наші. І багато інших епізодів. Ми ж то повинні розуміти, що якщо ми будемо все надалі робити з оглядкою на Росію, то ми не зробимо нічого в сфері безпеки і оборони, такого, щоб нам дійсно гарантувало, такого, щоб нас захистило, і на майбутнє було би корисно. Тому що, ну послухайте, Росія завжди намагалася впливати. Корумпувала через газ, через багато інших аспектів. Говорила, що нам не треба великі збройні сили, порушувала угоди, договори. Є книжка покійного професора Задорожнього, там про російсько-українські відносини, до речі, в питаннях договорів. Якщо прочитати це, от чисто фахова думка професійного юриста-міжнародника, скільки було угод і скільки разів Росія обманювала і порушувала, то яким чином ми можемо себе убезпечити від цього обману, від цих порушень, від цієї агресії, як не ставати сильнішими попри заяви, які робляться в Росії? Ну, нехай собі робляться. Ну, вони зацікавлені в тому, от Сурков каже, України нет. Есть там українці, какие-то там, хто-то, где-то. Путін теж пише статтю, там один народ, там оці всі, значить, так що нам треба з цим погодитися? Ну, звичайно, ні. І те, що Росія там
значить, погрожує, розказують про те, що Північна платформа, та нехай вони там розповідають, нехай ведуть агресивну риторику, нехай. Це що? Змінює факт перший. Ніхто не визнає анексії Криму, не визнається Крим. Навіть Лукашенко в ситуації, коли він загнаний в кут, здається, здавалось би, своїми діями, зокрема через свої помилки, і немає іншого шляху, ніж до Росії, він і то, що називається, вибачте, російською мовою, увілює і не дає чітких. Так це не змінює цього стану. І це не змінює того, що ми маємо працювати на майбутнє, на деокупацію цих територій. І це не змінює того стану, в якому ми живемо в стані постійних небезпек і загроз. Але постійні небезпеки і загрози – це як випробування, які загартовують. І ти стаєш сильнішим в будь-якому випадку. Тому нехай лякають, нехай погрожують. Я думаю, що ми тут в Україні давно б мали звикнути до того, що... А скільки погроз було? Нам погрожують, починаючи від речниці, від директора Департаменту інформації і цієї комунікації Міністерства закордонних справ Росії Захарової, закінчуючи найвищими очільниками, закінчуючи воєнщиною російською, які кажуть, що допускають ядерну війну в Європі. А ви бачите якийсь такий шлях до окупації Криму без втрати Росії обличчя сильного? От, наприклад, окрім, знаєте, у нас всі очікують якихось фантастичних сценаріїв, Росія розвалиться. А може і не розвалиться. А може і розвалиться. Може, да. Може, тут же про ймовірність і вирогідність, да? Тут з 50 на 50 буде важко гратися. Може, на нашому житті, знаєте, це як з Гібралтаром, повз якого іспанці їздять і кажуть, Гібралтар іспаньол. Да? І вони там 250 років кажуть, що Гібралтар іспаньол, але він не іспаньол, він Британія. Да? І навіть з Брекситом у них теж почалися знову навколо Гібралтару. Але от бувають такі випадки. Бувають погані випадки з визнанням, коли не визнавали КНР, а потім американці чомусь без їхнього рішення КНР, можливо, ніколи не було б визнано і не сиділо б в Раді безпеки ООН, але бізнес, і 74-й, якщо не помиляюсь, рік, да, і визнається КНР. Всякі речі бувають у світі. Тому є, на вашу думку, не фантастичний сценарій з розвалу Росії, або апокаліптичний, коли всі розбомбили один одного атомними бомбами, і світ взагалі закінчився, а якийсь сценарій, по якому Росія могла б домовлятися, і що могло б бути компромісом по Криму? Давайте я почну з фантастичного. Я не думаю, що сценарій фрагментації, як можна сказати, чи розпаду Росії на певні утворення, він є аж таким фантастичним. І до речі, тут нам допомагає, зокрема, і наша діаспора. Подивіться, Хабаровськ, як тримався і стояв. Да? Це дуже цікавий епізод, в тому числі цікавий позиція України, яка, вибачте, була майже ніяка з цього питання. А ми тоді ще дорікаємо, що Росія паспорти тут роздає і так далі. Україна мала підтримати кандидата від ЛДПР. Ні. Україна мала підтримати людей, в першу чергу, які починають. Там ЛДПР – це їхні розборки. Можливо, хто там як і хитає цю ситуацію. Тому я не вважаю, що він аж такий фантастичний. Але є така річ, яка називається вікно можливостей. Російська історія характерна тим, що у них є багато епізодів, які називаються смута. От часи смути, коли один правитель, цар, іде з посади чи його зміщують, починається війна між кандидатами на пост. В цей момент слабшає надзвичайно владна вертикаль. Перехідний період. Нехай не війна, нехай все-таки поки хтось вступить на посаду. Пішов один, приходить інший. А коли людина дуже довго на посаді, система зацементована, централізована. І коли іде хтось, вона дає збій, вона дає тріщину. Найкоротший проміжок в цій смуті – це був 17-91 рік минулого століття, це понад 70 років. До цього смута була, здається, аж за Бориса Годунова, і там понад 300 років. Чи це термін, про який ми маємо говорити? Дивіться, все-таки були періоди, коли йшла боротьба і слабшала, і програвали походи, і не тільки це. Просто я веду до того, що ось це вікно можливостей, нам до нього треба готуватися. Тому що всяке може статися. Це ж така непрогнозована річ. Я хочу сказати, що
Різні бувало. Навіть коли Сталін помер, Берія намагався виглядати трошечки ліберально, як би це парадоксально не звучало, але говорив, що може когось випустимо з тюрми, там, може й десь послабимо і тому подібні речі. Тобто ось отут може з'явитися шанс. Як ми ним скористаємося, чи скористаємося, чи ми аналізуємо, чи ми обдумуємо сценарії, які можуть бути, важко сказати. Зрозуміло, що... Трошки скептично ставлюся, коли кажуть про такі вікна можливості, вони виглядають як красива історія, як навіть структурована історія Росії, яка постійно зводиться до одноосібного панування, а потім вікна можливості, але навіть не слабши свій період 91-го року і розпаду Союзу, наприклад, ті ж Курильські острови Японія не змогла взяти від Росії навіть найслабший її період. Але чи вона настільки наполягала, чи вона всім скористалась? Японія теж 91-го року це не та Японія навіть, яка є зараз. Чи Японія, яка піднялась за Сіндзо Абе, коли почали говорити про розвиток армії своєї і тому подібні речі. І японці теж там неоднорідні. Хтось каже, треба воєнним іти. Тобто ви вважали, недостатньо було прагнення самої Японії? Недостатньо було, мабуть, і вочевидь, що були певні регіони, які для Росії залишалися пріоритетними в силу різних причин. Бо з тої ж Естонії вивели в військовий контингент. Ну, Єльцин ухвалив рішення, що треба вивести. З Криму не вивели. Чому? Тому що це пріоритетніша точка була, і вони розуміли, що звідси ми тут будемо стояти. Але в будь-якому випадку не скористатися в той чи інший спосіб такими можливостями, я вважаю, це було б марно. І це було б даремно. Щодо того, що зараз, ну, ви знаєте, що великі, там, скажімо так, держави чи титани, вони завжди дуже сильно і дуже боляче падають. І от я думаю, що Росія, якщо і далі така політика продовжиться, вона дійсно може загратися, і падіння буде жорстке і болюче. І падіння може статися і з втратою Криму, тому що вони втратять контроль над ситуацією, і з подіями, які відбуваються на Кавказі. Ну, закінчаться гроші спонсорувати Кадирова. Ну, наприклад. Ну, от закінчаться гроші. Ну, що він скаже, я хочу. А дехто вже там в Кремлі починає говорити, ну, я так чув, біля кремлівських, значить, ці, що транслюють, що, може, Кадиров навіть наступник Путіна, там, і багато чого інше. Ну, закінчаться ресурси. Що робити далі? Яким чином? А як утримувати цю усю територію? А там ще Китай, з яким там проводять військові навчання, намагаються про щось. Ну, воно не є, скажімо, тактичним. Ви не бачите сценарію. Фантастичний сценарій для вас найбільш реалістичний, да? Інших сценаріїв домовлятися і нікому не втратити обличчя і щось з Кримом вирішити? Ні, вони не підуть на це. Я не думаю. Дивіться, Росія... Ми сиділи поза студією, говорили, ну от в світі ж є приклади, ну, можливо, на нас зараз закидають камінням, якщо про це скажу. Ну, наприклад, там Франція, Іспанія вийшли з ситуації Андори, коли вони мають таку Андора, нібито незалежна, але є вплив короля Іспанії на призначення своїх там капітанів, да, і президента Франції, і це якесь таке утворення, яке враховує інтереси обох цих країн, і питання Андори давно не стоїть, хоча б ці країни теж воювали дуже довго в історії. Іспанія і Франція воювали постійно, да, якби навпродовж історії. Нема такої. З іншого боку, коли запитуєш людей, кажуть, ми поступилися і так свого часу Чорноморським флотом і договорами. Ніяких домовленостей з Росії, ніяких її інтересів в Криму. Вона має повністю піти, але повністю піти виглядає як фантастичний сценарій. Ну, можливо, зараз для когось. Ми ж не кажемо, що це має відбутися обов'язково цього року чи до кінця цього року. Але, до речі, європейці пішли ось цим шляхом, про який ви кажете, подібним до Андори, коли фактично малювали мапу Близького Сходу. І подивіться, до сьогоднішнього дня, от подивіться, як в Іраку, наприклад, хочуть призначати людей. Суніт, шиїт, чи Ліван. Суніт, шиїт, християнин. Інші їхні проекти не спрацювали. Не спрацювали. І, можливо, найгірший приклад навіть не
Іран, не Ірак, Сирія і Ліван, а можливо Боснія і Герцеговіна, де всі домовилися, да? І країна не країна, а таке розшматоване на утворення. Ніяк. Ці приклади в 20-21 сторіччі не спрацювали. Тому я кажу, можливо, ви бачите якісь інші ще сценарії. А я не бачу, що Росія от зараз готова сісти за стіл і говорити про це. Ні, вони, їхня позиція... Постпутінська Росія буде готова? Теоретично так. А тому що, розумієте, ситуація, як зараз змінюється в світі стрімко. І от давайте подумаємо, російський проєкт, який вона зараз пропагує в світі і пропонує, він життєздатний, оце, як вони називають, консервативний проєкт начебто. Вони ж себе позиціонують як і кажуть про те, що ми консервативний проєкт, який протистоїть, наприклад, ліберальному Заходу. Він життєздатний в умовах от сьогоднішніх протистояти західному лібералізму. Може, соціологічна або політологічна наука знає критерії цієї життєздатності, вона якось визначає. Я не фахівець, ви розкажіть, а я думаю, що ні. Що справляє враження на життєздатність? Ні, я думаю, що ні. Я думаю, що ні. А чому? А тому що православ'я, самодержав'я, народ уже не працює. Бачите, навіть північно-корейський проєкт виявляється життєздатним. Чому? Російський набагато ліберальніший навіть зараз. Все-таки корейський проєкт, він абсолютно, скажімо так, ультралівий. Він, що називається, тоталітарно-комуністичний, і це трошки інше. Росія все-таки намагається хоч якось... Росія ж, бачите, як вони намагаються комунікувати з Заходом, вони теж не хочуть. Хоча стратегія національної безпеки, нещодавно оприлюднена Росією, вона так, як називають її, знаєте, не зважати на Європу, протистояти США і кооперуватися з Китаєм і Індією, що цікаво, тому що сила там, на Сході. Так от їхній проєкт руху на Схід, консервативний, він приречений, тому що Китай, він теж не рухається консервативним проєктом. Китай, він рухається нормальним західним проєктом зі своїм баченням. Здається, філософія абсолютно не західного проєкту. Не західного, а подивіться на економіку. Ні, це інше. Це якраз поганий приклад того, що економіка може зростати в умовах тоталітарної держави і тоталітарних але методів. з певними економічними свободами. Якби Китай з цього не вийшов, він був би як Велика Північна Корея теж. Індія, наприклад, розвивається абсолютно. Там, попри всі, скажімо так, течії, які там є, але там виборча система, там партійна система, вона розвивається. Навіть вони вже. Але і Росія зі своїм оцим зараз консервативним проєктом намагається погрожувати Заходу, намагається хитати ситуацію. Я не бачу поки що, за рахунок чого вони можуть проявляти м'яку силу, яка може бути життєздатна і підтримувати це. Бачите, навіть сьогодні, здається, вийшло інтерв'ю Сергія Сидоренка з журналістом угорським, який нам підтвердив. Це цікаво, про Угорщину, виявляється, ми мало знаємо. Орбан, який захоплений Путіним, людина, яка не збирається виводити країну з Євросоюзу, а другом країни вважає путінську Росію. Польща не вважає так, але Польща теж шляхом іде абсолютно консервативним. Ці шляхи, Індія, про яку ми згадали, Індія дуже націоналістичним шляхом іде зараз. Це такий тренд, і Путін нічим не відрізняється від цього націоналістичного тренду, який панує в світі. Я думаю, що як тільки Європейський Союз припинить фінансування багатьох проєктів Угорщини, Польщі чи інших країн, я думаю, що їм доведеться поступатися. Питання в чому? Вам скільки ресурсів вистачить на ваші ці проєкти? Вам скільки вистачить? Тому що якщо ви йдете в клуб держав, якщо ми говоримо вже про Польщу, мені симпатичні, наприклад, деякі тези поляків, там, коли вони... Але якщо ви пішли і підписали певні документи, і ви маєте рухатись за певними принципами, стоп, так, а що ви тоді хочете? Тоді виходьте. А як вийти, якщо... А хто буде дороги будувати? Хто буде інфраструктуру підтримувати? Це ж все на європейських дотаціях. Це все Євросоюз ділить, от сидить і що тоді робити? От як змоделювати? От що буде робити Орбан, коли... А Росія, тут Україна все-таки, тут немає прямого кордону. Яким чином? Давайте змоделюємо ситуацію. Завтра кажуть Орбану, що слухай, мабуть, треба припиняти членство в Євросоюзі, умовно. І, як, кордон всюди.
вихід з Шенгену і багато інших речей. Це сподобається угорцям в першу чергу, які відчують на собі багато незручностей? Я думаю, що ні. Тому поки їм дозволяють, що вони так, вони... А Росія, розумієте, будь-який проєкт, він має нести якісь новаторські ідеї. До речі, консерватизм, як дуже хороша політична течія, це завжди течія, яка несе нове, як би парадоксально не звучало, зберігаючи певні підвалини, які от вони є підвалини цієї державності, які йдуть. І от за допомогою цього вони і розвиваються. Вони є прогресивними подекуди навіть ніж ліберали чи ліві. А консерватизм російський, він постійно це погляд в минуле. Тобто, до минулого, яке не спрацювало. Ми так довго і далеко зайшли, все ж таки тільки фантастичний проєкт. Ви вірите, це був Олександр Мусієнко, політичний та бізнес-консультант, керівник Центру військово-правових досліджень, які, от, коротко підсумовуючи, альтернативи НАТО нема у безпеці, найкращий клуб. Якщо не вдається швидко, то вимагати 30-го числа статусу союзника НАТО, союзника Сполучених Штатів поза НАТО, і не чекати завжди підтримки і підбадьорювання від усіх, знати свої інтереси, як, наприклад, та ж Туреччина або Азербайджан, і рухатися там по шляху своїх національних інтересів. Правильно я зрозумів? Так, да, цілком. Ну і вважаю, що Крим – це тільки фантастичний варіант розпад Росії. Дякую, залишайтесь з нами. Зараз новини, а далі знову Бугунь на телеканалі АТР. Etrafta tız, güneş yok. İsinmege ateş yok. Bıktım diller botkasından. Laf etmege dildeş yok. Uymak için zamanğa, tükürüle vicdanğa. Bir kaç kaşık çın katıla, kazan kazan yalanğa. Şefkatga kin aşlanğan, yurt gözleri yaşlanğan. Guya akının kara ile karışması başlanğan. Baba dede ülkesi, dalgalarının ökesi, buzla yatkan yuvşanlarının iniltisi, öpkesi. Aşkına atlandırdım, akılımını aldırdım. Yanmaz edim, tutaştırdım, sevmez edim, sevdirdim. Окупанти почали судилище над громадянином України в окупованому Криму. В окупаційному Верховному суді Криму почалось перше засідання по сфальшованій справі проти Костянтина Ширінга. ФСБівці звинувачують його у шпигунстві за завданням української розвідки. Так зване засідання відбулося у закритому режимі. Про це повідомляє Кримська правозахисна група, посилаючись на адвоката Дмитра Дінзе. Відомо, що Ширінгу у суді стало зле. Він страждає на серцево-судинні захворювання. За клопотанням захисту йому викликали швидку допомогу. Костянтина Ширінга ФСБівці затримали ще у квітні минулого року разом з цивільною дружиною, російською військовою з Феодосії. В Головному управлінні розвідки Міноборони України назвали провокацією інформацію про затримання в окупованому Криму буцімто учасників української розвідгрупи. Сам Ширінг своєї провини не визнає.
США в ОБСЄ вітали проведення саміту Кримської платформи у Києві, який відбудеться 23 серпня. Сполучені Штати та інші члени міжнародного співтовариства підтримують Україну в заклику до Росії припинити окупацію Криму. Про це йдеться в заяві тимчасової повіреної США в ОБСЄ Кортні Остріен. Вона зазначила, що світова спільнота буде продовжувати тиск на Росію через Крим. У своїй заяві вона вказала на порушення прав людини в окупованому Криму. Зокрема, згадала про справу голови Судакського регіонального меджлісу Ельвіра Амєтова, якого окупанти засудили до 8 місяців обмеження волі. Через експонат в його приватному музеї старожитностей його визнали винним у незаконному зберіганні частин вогнепальної зброї. Міжнародне співтовариство знає, що Крим – це Україна, і ми продовжимо залучати Росію до відповідальності за її дії, включаючи порушення прав кримських татар та інших жителів півострова. Україна повідомила у Гаагу про культурні злочини в окупованому Криму. Офіс Генпрокурора України направив до Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду чергове інформаційне повідомлення про воєнні злочини проти об'єктів культурної спадщини на півострові. У повідомленні, підписаному Генпрокурором Іриною Венедіктовою, інформація про широкомасштабне присвоєння та руйнування об'єктів культурної спадщини, невиправданих військовою необхідністю і здійснюваним у незаконний спосіб та безцільно. У документі є докази широкомасштабного руйнування і привласнення об'єктів культурної спадщини Херсонеса Таврійського, історичного середовища столиці кримських ханів у Бахчисараї, ханського палацу, Чофут-Кале, Кримської астрофізичної обсерваторії, церкви Іоанна Предтечі у Керчі та багато іншого. Докладно описані численні випадки незаконних археологічних розкопок і модифікацій культурних цінностей, зокрема поселень Кермен-Бурун і Сівак-Кермен. Докладно йдеться про незаконний обіг предметів культури, злочинну недбалість у процесі так званої реставрації об'єктів культури, проведення незаконних археологічних розкопок, зокрема розкопок місць поховань та курганів. Десятки об'єктів культурної спадщини України та людства було знищено також внаслідок будівництва так званої траси Таврида. Це траса Керч-Севастополь та шляхопроводи у Севастополі, що разом зі спорудженням Кримського мосту, відповідно до резолюції Генасамблеї ООН, проблема мілітаризації Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, а також частин Чорного і Азовського морів сприяє подальшій мілітаризації півострова. Такі дії є серйозним порушенням міжнародного гуманітарного права та кваліфікуються як окремий різновид воєнних злочинів за змістом Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Через сильні зливи у Сімферопольському районі підтопило приватні будинки та тимчасово ускладнило рух шляхами. Так вночі виглядала траса Сімферополь-Ялта. Переповнена річка Тавель залишила береги, а вода почала розливатися на дорогу. Дорогой, едь быстрее. Смотри, он забрал. Утонем. Крыска плавает. Не выдай, доброго. Потік води хлинув у напрямку села Добре. Підтоплено кілька людських подвір'їв та осель. Місцевим жителям серед ночі довелося терміново збирати з собою найнеобхідніше. Кролей, собак там все затопило, весь огород в воде. А на глазах. Вот тут клетка рядом стоит, то есть там так уровень воды выше колена моментально. Вот я машину загнал, вода пошла, я бегом туда, потому что собака здесь к краю привязана, пошел собаку открыл и кролей повыкидывал с клетки, потому что вода быстро стала прибывать. Шум такой, вышел дождь, нету дождя. Ворота открываем, а тут вода такая оттуда. И вот так на косу и пошла. Реально сильно. Ну, в дом не пошла, потому что высоко сделана, а у людей там и в дом заходила. Пытаемся выезжать, потому что у нас бабушка инвалид на коляске после операции. Дісталося й окупованій Керчі. Кілька міських вулиць вкотре перетворилися на озера. А місцева окупаційна влада попередила місцевих жителів про можливу евакуацію. Така наша вулиця Єзарова. Вже традиційно для дощової погоди під водою сховалася сумнозвісна траса Таврида. Це ділянка в районі селища Леніне.
Нормалізації погоди чекати не варто, визнають окупанти. За їх прогнозами, аномальні зливи та повені накриватимуть Крим щонайменше у найближчі 2 роки. Все, мовляв, через зміни клімату. Президент Володимир Зеленський затвердив стратегію комунікації з питань євроатлантичної інтеграції України на період до 2025 року. Документ має налагодити інформаційну взаємодію між громадянами та державними органами та роз'яснити кожному українцю зміст та практичну цінність членства України в Альянсі. Передбачається інформування суспільства про державну політику євроатлантичної інтеграції, включення цієї інформації до навчальних програм, залучення експертів, громадських об'єднань, дослідницьких центрів та міжнародних партнерів до планування та моніторингу виконання національних програм по досягненню критеріїв НАТО. Реалізують стратегію у 4 етапи, зокрема створення тематичного веб-порталу та випуск інформаційно-просвітницьких матеріалів. Українського воїна поранено поблизу Новоселівки 2-ї. Окупанти випустили по позиціях об'єднаних сил близько 2 десятків снарядів з артилерійських систем калібру 122 мм. Нині боєць у шпиталі, кажуть у штабі об'єднаних сил. Його стан задовільний. Ще один ворожий артснаряд прилетів на подвір'я місцевого жителя. 86-річний чоловік загинув. Під обстріл окупантів потрапили околиці Новомихайлівки, що на Донеччині. Пошкоджено ферму, цивільну інфраструктуру, лінії електропередач та водонапірну вежу. Знеструмило Тарамчук, Славне, Солодке, а Новомихайлівка залишилася ще й без водопостачання. Крім того, на межі Донецької та Луганської областей був зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу Орлан-10 із перетином лінії розмежування. На обстріли російсько-окупаційних військ українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Про всі порушення з боку окупантів українська сторона СЦКК поінформувала СММ ОБСЄ, застосовуючи встановлений координаційний механізм. Станом на 7 годину ранку 12 серпня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські військові контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил. Контррозвідники СБУ затримали агента російської воєнної розвідки. Той тимчасово мешкав в Україні. За завданням спецслужби країни-агресора виїжджав в район Східного фронту для збору розвідувальної інформації. За даними СБУ, його кураторів цікавили відомості про задіяні в ООС новітні зразки зброї та військової техніки, місця дислокації та особовий склад підрозділів Збройних сил України. Чоловіка затримали на гарячому, коли він передавав зібрані дані представникові російських спецслужб електронними каналами зв'язку. Затриманому повідомлено про підозру в участі у діяльності терористичної організації. Наразі його чекає обвинувачення у шпигунстві. Після 15 днів масштабних лісових пожеж у Туреччині вдалося загасити усі великі осередки. Про це заявив міністр сільського та лісового господарства Туреччини Бікір Пакдемірлі. У Стамбульському технічному університеті на основі супутникових знімків підрахували площі знищених пожежами лісів у Середземноморському та Егейському регіонах. Вона дорівнює площі 85 футбольних полів. Найбільших руйнувань зазнали провінції Маннавгат та Мугла, повідомили науковці. Загалом внаслідок лісових пожеж цього року знищено приблизно 160 тисяч гектарів лісів. Найбільші пожежі вирували у період з 2 по 9 серпня. Дослідження показали, що в пожежах температура поверхні піднімалася до 100 градусів за Цельсієм. Гасити пожежі допомагали рятувальники з України. Вони ліквідували пожежі в районі Дерекой, що за 15 кілометрів від курортного Бодрума на південному заході країни. На допомогу турецьким вогнеборцям Україна також направила 2 пожежні літаки із групою забезпечення у складі 14 рятувальників. Це досвідчені фахівці, які вже мають досвід роботи у гірських районах та залучалися раніше до ліквідації масштабних пожеж у Чорногорії, Ізраїлі та Грузії.
Yangınlar silsilesi ve büyük yangınların Нам вдалося приборкати пожежі. Наразі ми взяли вогонь під повний контроль, але робота триває. І сьогодні було займання близько 12-ї години в селі Лобанпинар. Ми відреагували за 10 хвилин. Зараз пошкоджені 7 районів. Кількість евакуйованих перевищила 200 людей. 6 людей, як імовірно причетні до пожеж під вартою. Нині триває розслідування. На кордоні Латвії з Білоруссю почав діяти новий режим надзвичайного стану. Усіх мігрантів, які проникають на латвійську територію незаконно, змушують повернутися назад. У разі необхідності застосовують силу. Такими повноваженнями наділили прикордонників після того, як міграційний потік з боку Білорусі зріс до небувалих масштабів. Як працює нова система, приїхала перевірити міністр внутрішніх справ Латвії Марія Голубєва. Приблизно 56 осіб намагалися перетнути кордон з боку Білорусі після оголошення надзвичайного стану, але жоден з них не був допущений до Латвії. Отже, на сьогодні затриманих немає, оскільки ми прийняли цю постанову. Литва, Латвія та Польща звинувачують самопроголошену владу Білорусі у штучному створенні потоку мігрантів. Вони вважають, що Мінськ робить це у помсту за європейські санкції та інші заходи. Чи так це перевірити складно? Мігранти здебільшого з країн Близького Сходу. Під час перевірки пред'являють туристичні візи, видані у Білорусі. Кажуть, що приїхали туди подивитися визначні пам'ятки. Якщо мігранти знайшли спосіб дістатися до кордону, у них не повинно виникнути проблем з пошуком дороги назад. Наскільки я знаю, вони приїхали з метою туризму і подорожей по Білорусі. З 6 серпня за незаконний перехід з Білорусі до Латвії затримали 283 людини. При цьому з січня по серпень затриманих було всього 60. У сусідній Литві до проблеми вирішили підійти кардинальніше. Туди у цьому році з Білорусі проникло більше 4 тисяч мігрантів. Тому тепер на кордоні будуватимуть 4-метрову огорожу з колючим дротом протяжністю 508 кілометрів. Індійська річка Ямуна може зіпсувати красу Тадж-Махалу. Все через її забруднення отруйною піною від промислових викидів, водоростями і просто побутовим сміттям. Комашки, які харчуються водоростями, залишають на Тадж-Махалі потворні і в'їдливі зелені плями. Їх дуже важко відмити. Тадж-Махал знаходиться в Агрі, але найбільше сміття потрапляє в річку в районі столиці Нью-Делі. Щонайменше 80% забруднення Ямуни відбувається в Делі. Біля Агри вона уповільнює течію, і цей бруд накопичується тут, псуючи красу Тадж-Махалу. За словами екологів, брудні плями можуть невиправно зашкодити історичному пам'ятнику. Ситуація особливо складна в сезон дощів. Оскільки зараз сезон дощів, вода прибуває до Агри. Її багато, і вона тече з великою швидкістю. Вона несе бруд з Делі і Мадхури. Це також призводить до підвищення рівня води. Тадж-Махал стоїть на берегах Ямуни, і на ньому видно водорості та інший бруд. Вчених турбує ще один фактор, який шкодить Тадж-Махалу. Це висока концентрація чорного вуглецю в повітрі. Мавзолей-мечеть Тадж-Махал побудували в 17 столітті. Падишах імперії великих моголів спорудив його в пам'ять про померлу дружину. Спорудження вважається перлиною мусульманського мистецтва в Індії. Традиційні китайські картини та скульптури 18-го, початку 20-го століття. На всіх зображені дівчата, феї та божества. У Києві презентували виставку під назвою «Ідеальна», де розкривають образ жінки у традиційному китайському мистецтві. Це прагнення людей до кращого, до того, щоб показати, що кожна людина має гарні риси всілякі, і їх треба відобразити в зовнішності, як у певному такому фотошопі створити ідеальний портрет людини. На портретах дівчата з різних верств суспільства. У стародавньому Китаї до жінок було особливе ставлення. За ними закріплювали певні обов'язки в родині та будинку. Нерідко такими ідеалізованими образами дівчатам хотіли показати,
сказати, до чого прагнути. А деякі з них навіть могли бути просто ідеальною такою от красунею, яку б її зображення повісили б у покоях молодих дівчат незаміжніх, аби вони брали ці картини за взірець. Подібні роботи могли створюватися від декількох місяців до півроку. Наприклад, ця картина кінця 19 століття. 3 дівчини на прогулянці. Це феї, це якісь духи, божества, небожительки, які шукають, як нам кажуть, тут засіб довголіття. Ось у руках у цієї пані гриби. В реальності це є справжній біологічний вид, те, що ми знаємо як гриби лінджі, гриби довголіття. Є тут також скульптури шанованих божеств – Бодхісаттви Гуаньїнь і богині Сі Ван Му. Нерідко увагу художників і скульпторів привертали образи жінок-войовниць. На виставці також представлені предмети декоративного мистецтва. Експозицію можна відвідати у музеї Ханенків до 29 серпня. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Xayrlı axşamlar. Bugün yayının sonki saati. Men bugün sizden 3 saat geçireyim. Birinci saatımızda Universitet Halil Nazir muavinin integrasiya nazirliginin muavinin alaf ettik. Bayağı merakçılık işleri işittik. Tatarca yayınımız oldu. Görmeyenler lütfen saytımızda ve Facebook sayfamızda görebilirsiniz. Şimdi yayını Ukrayince başlayayım. Наш добрий вечір. Наш сьогоднішній гість Ігор Ерейтерович, політолог, керівник політико-правових програм громадської організації «Український центр суспільного розвитку». Правильно я все сказав? Так, я вперше з вами вітаю в ефірі. І куди розвивається Україна? В правильному напрямку. Правильному напрямку? Да, звичайно, з певними проблемами, але я думаю, що в першу чергу від громадян залежить, куди ми в результаті прийдемо. 30 років нам більш-менш це непогано вдавалося, якщо особливо порівнювати з деякими пострадянськими країнами. Ну, я сподіваюся, що ми всі наявні проблеми вирішимо і дійдемо туди, куди планували. А за якими критеріями ви визначаєте правильність руху? Дивіться, є багато різних критеріїв. Найпростіший – це, наприклад, індекс розвитку демократії. Якщо порівняти там з багатьма колишніми республіками Радянського Союзу, то ми далеко попереду Російської Федерації, Білорусі. Так не завжди було впродовж 30 років? Це фактично завжди було впродовж 30 років. Хоча, до речі, наприклад, в 90-х роках, десь там з середини до кінця 90-х, за деякими параметрами, як це не дивно, Російська Федерація навіть тоді була Єльцинська відлига, багато багатих і незалежних, можна сказати, засобів і так далі. От розумієте, така демократична анархія, яка там була, вона тоді Росії, до речі, давала непоганий шанс, але вона ним не скористалася. Ми їм також не в повній мірі скористалися, але в нас вийшло по факту набагато краще. Я просто не відслідковував постійно. Там є різні сприйняття корупції, там легкості ведення бізнесу, там багато по всіх прям напрямках. Дивіться, по деяким ми, наприклад, там відстаємо від наших сусідів або навіть від країн пострадянського простору, де де-факто встановлені якісь авторитарні режими. Але з точки зору, наприклад, мобільності суспільства, легкості створення різних громадських об'єднань, громадської активності, ну ми тут фору даємо практично всім, крім Литви, Латвії, Естонії, зрозуміло, тому що ці країни дуже швидко інтегрувалися, в принципі, в Європейський Союз, і вони набагато швидше цей період пройшли, ніж ми. Ви казали, що ваше об'єднання менше займається економічним розвитком, але от ви кажете про мобільність населення. Чому економічний показник, а він, мені здається, важливий, а ВВП на душу населення у нас таке в абсолютних вимірах 3700, це один з найнижчих показників
в Європі, і це менше, ніж в Косово, Албанії або Північній Македонії, про які ми кажемо, а чого ж це вони кандидати в НАТО, ЄС і решта. Ми навіть, не беручи інші фактори, ми відстаємо від цих досить бідних країн. Ну, розумієте, формально це так і є. Коли ми дивимося на таку статистику, вона є достатньо прикрою. Але, знаєте, я завжди звертаю увагу на один маленький факт, про який забувають. Статистика наша базується на офіційних даних. Офіційні дані базуються на легальній. Ви починаєте зараз про приховану економіку казати? Звичайно. Так вона всюди є. І в Туреччині вона приблизно, як у нас, 25% прихована. Тільки вона в нас не 25%. От в чому різниця. Да? Розумієте, вона вища. І мої колеги, економісти, вони говорять про 55-60% економіки, яка де-факто знаходиться в тіні. Тому порівняння з Туреччиною, воно правильне. Але турки, бачите, змогли мінімізувати десь до 20-25%. І 75% їм дає той приріст, який вони мають. В нас, на жаль, такого приросту немає, хоча в нас були роки, середина нульових років, наприклад, 2000-х, да, коли ми демонстрували найвищі темпи, наприклад, розвитку в Європі, да, або взагалі в контексті навіть цього світу. У нас є навіть до сьогоднішнього дня певні параметри, за якими ми випереджаємо багато країн. І зараз, до речі, як це не дивно, для нашої економіки складається дуже сприятливі обставини. Ви вважаєте, насправді ми не такі бідні, як здається. Звичайно. Тобто я не хочу прикрашати дійсність і казати, що насправді в нас немає бідних людей, і в нас там 75% згідно опитувань говорять, що ми за чертою бідності і так далі. Але ми повинні враховувати все ж таки момент цих тіньових економіки різних форм, да, і враховувати той факт, що особливо за останні кілька років українці ще більше почали не довіряти владі, якимось офіційним даним. Тому коли вас на вулиці... Це поганий показник? Це поганий показник, тому що коли вас на вулиці зупиняють навіть інтерв'юєри, задають питання, ви відноситеся чи не відноситеся до середнього класу. От ми сьогодні, наприклад, на іншому ефірі обговорювали якраз останню соціологію, і майже всі кажуть, що ні, не відношусь, тому що люди підсвідомо десь бояться. Я зараз скажу, що я відношусь, а потім мене податкова почне перевіряти, а звідки в мене гроші на якусь там нову квартиру і ще якісь речі. Це ж тоді свідчить, що не про дуже правильний розвиток, коли збільшується недовіра. Знаєте, можна багато читати політологічних, економічних книжок, а потім всі приходять до висновку, що, знаєте, політичні інституції розвиваються, коли є довіра. Економічні відносини розвиваються, коли є довіра. І все сводиться до довіри. Ви іноді здається, що окрім довіри, в принципі, більше нічого не має значення в цьому світі, а виходить у нас з довірою. Погано. Ну, знаєте, коли ми дивимося на дослідження західних вчених, які стосуються цих питань, дійсно там фактори довіри, вони стоять на першому місці. Вони навіть історично показують, що коли довіра громадян до держави, 18, 19 ще століття, да, почала потрошку збільшуватися, зростати, в них відбувся економічний відразу прорив. А як цей індекс покращували інші країни з довірою? От як вони виходили з того? Була недовіра, а потім раз і довіра. Дивіться, влада просто, для прикладу, почала виконувати те, що вона обіцяла. Може, не в повній десь мірі, але тим не менше. Вона гарантувала якісь базові принципи або базові якісь блага, які отримують ті чи інші громадяни. І, знаєте, будь-яка ж держава – це певний суспільний договір між громадянами і владою. Влада виконує, громадяни виконують. Якщо влада перестає виконувати, громадяни перестають виконувати. Іноді навпаки. Громадяни не хочуть виконувати, влада намагається їх змусити, або також махнула рукою і в принципі, зараз на них подивиться. Просто до політичних і політологічних запитань. От, наприклад, Зеленський, коли прийшов до влади, він сказав, я прийшов на один термін. Більше не буде. Якщо він не виконає, піде на другий термін, це буде вважатися невиконанням? Безумовно. І це вдарить певною мірою по його рейтингу. Тобто навіть якщо... І неважливо, успішний він чи не успішний, сказав. Якщо він вийде і скаже, що мене народ просить, і ми побачимо, як в Радянському Союзі збори трудових колективів, які будуть казати «не йди», для якоїсь частинки його навіть електорату, який за нього голосував, наприклад, перший раз. А він такий, як всі. Вони скажуть, якби все в наче і добре, але знаєте, як в тому анекдоті, що ложечки ми знайшли, але осад десь залишився. Може, це не буде великий якийсь відсоток, але до цього додадуться якісь інші невиконані обіцянки. І з цим вже треба буде щось робити. Чому про це запитав, про його другий термін? В Євгена Кузьменка вийшло інтерв'ю з Геолі Росом, колишнім народним депутатом від «Слуги народу», який зараз такий відкритій опозиції до рідної партії, від якої обрався. І він там пропустив, озвучив таку новину, наскільки вона новина
бо ми ще не можемо точно сказати, що є ідеї в Офісі президента, як виконати обіцянку одного терміну, змінивши усти, ви читали про це, форму правління, перейти винятково до парламентської форми правління, яка, в принципі, і не обмежує в світі, в принципі, і демократичні країни не обмежують для канцлерів і прем'єрів. Виграла партія вибори. Ангела Меркель. Гарний приклад. Де інші. Гельмут Коль свого часу. Да, і там Ердоган, поки президентом не був тричі. Тобто для прем'єрів і парламентської системи цих обмежень нема, які пов'язані з небезпеками, які, здається, ще американці в 18 столітті передбачили. Да, це такий запобіжник, щоб не відбулося узурпація влади. Наскільки такий шлях відповідав би тому, що цьому можна довіряти? Ну, просто система помінялася. Ну, знаєте, я цю інформацію чув десь за 1,5-2 місяці ще до того, як вийшло інтерв'ю. Да? Тобто вона циркулює, її активно обговорюють, як і варіанти строковими, достроковими, різними парламентськими, президентськими там виборами. Ми не можемо її відкидати, оскільки нинішня влада, ну, при різному ставленні до неї, вона продемонструвала, що вона здатна на такі, знаєте, достатньо нетрадиційні кроки. Ну, для політичної системи, класичної, до якої ми звикли, або навіть класичної з особливостями української. А що називаєте її нетрадиційними кроками? Ну, нетрадиційні кроки, наприклад, використання інструментарію РНБО. Да, коли ми в обхід судів просто починаємо там забороняти, і це прикривається якимось суспільним благом, але є сумнівним з точки зору, наприклад, там законодавства. Да і багато інших речей. Те, як вони починали спілкуватися зі ЗМІ, потім казали, що нам взагалі традиційні ЗМІ не потрібні. Ну, вони повернулися все одно потім до цієї практики. І багато інших речей. Деякі кроки, ну, вони дійсно, вони нашу економічну і політичну так звану еліту, вони шокують, тому що вони звикли до якогось, ну, прогнозованого розвитку, а тут бах. Така історія. Тому я не здивуюся, якщо такий план в них дійсно є, ну, вони над ним працюють, тому що витоки трапляються час від часу. Витоки, може, не просто так з'являються, просто протестувати суспільство і подивитися, як воно на це відреагує. Як ви ставилися до того, що Україна прийшла до парламентського? Я поставився станом на сьогодні негативно, і я вам скажу, що тут я солідарен з суспільством українським, оскільки в нас 3/4 громадян України, коли гіпотетичне питання таке задають, вони кажуть, що ні, виборність президента на загальнонаціональних виборах ми повинні зберегти. Питання в повноваженнях. Можна там гратися, щось міняти, але президент поки нам потрібен. От така дивна, в принципі, логіка. Ну, як дивна? Вона не дивна, коли ти починаєш досліджувати суспільство. А не кульгається дуальна модель, коли є обраний президент з певними і повноваженнями не тільки церемоніальними, не німецькими, і є прем'єр-міністр, який, в принципі, за цією конституцією має бути потужною фігурою, але зведений фактично, от як чинний прем'єр-міністр, ми про нього майже не чуємо. Да? Його роль набагато, здається, в ієрархії фактичні нижче за Офіс президента, голову і заступників. Да, так, да? І так, на жаль, є. Тоді можливо країні визначитися там з президентською моделлю потужний парламент, але президент голова держави і уряду, американська модель, або дійсно майже без президента. Тобто позбавити президента частини там якихось повноважень і зробити його на кшалт, ну, такого чисто глави держави, головнокомандуючого Верховного і не більше. Знаєте, це також можливі варіанти. Вони, правда, не вирішать проблему, що робити з другим терміном, тому що обіцянка буде не виконана. Але, до речі, це можна зробити набагато простіше. Чому? Тому що в нас на сьогоднішній день є закон про Кабінет міністрів, це важливий момент, є закон про регламент Верховної Ради, але немає закону про президента. І оце породжує головні проблеми. Є Конституція, там є розділ про президента, Кабмін і Верховну Раду, але він не деталізує деякі моменти, і кожен президент, Зеленський не виключення, всі попередники до нього, користувалися цим. Воно якби мені не належить, але і не заборонено, і я цим користуюся. А був би закон про президента, який би це деталізував, може в нас би таких проблем, от знаєте, з такими безбарвними дещо прем'єрами і не було. З іншого боку, у нас унікальна дійсно ситуація, монобільшість. Такого не було раніше. І президент, в принципі, може собі дозволити це робити, оскільки він тотально контролює Верховну Раду. Якщо ця історія зміниться, будуть якісь там дострокові вибори, і буде якась нова коаліція, можливо, тоді будуть інші взаємовідносини з прем'єром. Або прийде якась достатньо харизматична, потужна особистість на цю посаду. Ну, я в це, чесно кажучи, не вірю, тому що це не потрібно Зеленському. Є інші моделі, я не знаю, зараз згадаю, не зовсім так Грузія з нею зіграла. Можна дійсно обмежити наявні повноваження, наприклад, по міністерствах закордонних справ оборони, да? Зовсім передати все парламенту, обрати на наступних виборах президента іншого зі слабкими повноваженнями, а самому дійсно піти
на прем'єра, і якщо хочеться самому взяти відповідальність за здійснення всіх реформ, і політичних, і економічних, і всіх. От хочеться людині взяти на себе відповідальність. Про це і говорили в інтерв'ю критикують, що якраз. вона не в свою справу лізе, да? Бо це має займатися уряд і прем'єр-міністр. Ну так можна спробувати. Єдине, що ми повинні розуміти, тут не буде гарантії перемоги його політичної сили і можливості сформувати таку коаліцію, яка йому 100% вручить цю булаву прем'єр-міністра вже. Да? А от варіант, що ми міняємо форму управління, я оголошую там, наприклад, референдум чи ще якісь речі, ну він звичайно більш виграшний. Ну я все ж таки сподіваюся, що до цього не дійде з однієї простої причини, не тому, що в нас там все добре. Да, у всіх взаємовідносинах. Ну це просто зараз не на часі. У нас безліч інших проблем. Давайте ми повернемо Крим, повернемо окуповані території, якось розберемося з економікою, агресією Росії, а потім будемо собі модернізувати нашу політичну систему. А може чому? Здається, модернізувати легше, можна ніж модернізувати Крим. систему, а потім повертати. Да. Можна, але розумієте, тут є велика спокуса просто загрузнути от в цих внутрішніх чварах. Якби в нас був консенсус, як, наприклад, в Західній Німеччині, впродовж всіх років після 45-го, коли вони по суті були розділені, вони хотіли повернути там східні, не повернути, а як об'єднатися зі східними територіями. В них був консенсус незалежно від того, хто приходив до влади з приводу цього. У нас цього консенсусу просто може не бути, бо вони будуть гристися за владу. Тому пріоритети повернення, там відновлення суверенітету, територіальної цілісності якраз тут повинні бути першочерговими, і вони вже під себе повинні підлаштовувати, наприклад, політичну систему. Тут, правда, є такий варіант, що громадяни на тому ж референдумі можуть сказати, хочемо президентську республіку. От ми хочемо одну людину, яка буде як президент відповідати за всі ці речі і не буде казати, що в мене нема таких Україна за повноважень. своїми настроями схильна до цього? Вона схильна до цього. Для мене особисто це є певною дивиною, тому що навіть наш менталітет, наша історія, ми більш такого, знаєте, анархічного десь плану, там козацька вольниця і багато інших речей, але запит на сильну руку зберігається. І Зеленський певною мірою своїми такими нетрадиційними кроками, оціми історіями там про види розбійник, олігархів всіх посадимо і так далі, воно гарно звучить, дуже погано реалізується, але гарно звучить, воно громадянам подобається. Запит на сильну руку є. Колись на цьому грав дуже добре Леонід Данілович, і в нього були ж також ідеї про трансформації певні і так далі, але треба віддати йому належне, він вчасно зупинився і відійшов. Тобто він не бачив, що це може призвести до розколу суспільства, до нього по-різному можна ставитися, але в 2004 році він вчинив десь все ж таки правильно. На цьому грав Янукович, але він грав, вибачте, в тупу і не дуже так розумно. Чим це закінчилося, ми також знаємо. Тут може бути третій варіант, але для того, щоб він був реалізований, Зеленському треба історію успіху показати. А в нього немає історії успіху? Я поки що не можу сказати, що в нього є якась велика історія успіху. Ну що він може собі записати в плюс? Велике будівництво і велику реставрацію? Ні, ви скажіть, тому що ви кажете, країна рухається в правильному напрямку. Якщо в правильному країна напрямку, рухається в неправильному напрямку. 75% громадян так вважає. Там від 65 до 75. Вважають, що в правильному напрямку. Неправильно. Ви дивіться, і це також певною мірою парадокс. В нього рівень підтримки до 30%, але при цьому десь 75%, іноді 70, тут може ці 30, які вважають, що нормально, кажуть, що ми не в тому напрямку йдемо. Але тобто за президента ви вважаєте, що країна йде в правильному напрямку, а громадяни Ні, вважають... я вважаю, що ми не в правильному йдемо. Ви теж вважаєте, що Ні, я вважаю, що нам треба все ж таки інша модель. Ота модель монобільшості, яку ми отримали, наприклад, після виборів минулих парламентських, вона не показала свою ефективність. Якби у нас була все ж таки коаліція з кількох політичних сил, мені здається, це було б краще для розвитку демократії, існував би певний баланс. Балансу на сьогоднішній день немає. Да, з одного боку, це відкриває гарні перспективи для реалізації чогось. Тобто ви противник просвіщеного абсолютизму? Абсолютно. Дивіться, я не можу на пострадянському просторі згадати якусь країну, можливо, подекуди там Казахстан, але це, знаєте, знов-таки специфічна історія, яка б з одного боку і права людини забезпечувала, а з іншого боку, як би сприяла розвитку економіки. Такі собі права От я ж про це і кажу, да. розумієте? Там є люди, які зникають, є люди, які в в'язницях, там немає опозиції. І якщо вони демонструють на якомусь етапі зростання, певне, у нас воно також було. І при Кучмі був такий просвіщений абсолютизм, як там казали. Термін там вигадували. Я сарказмом сказав, добре. Ні. А при Кучмі Табачник казав, що в нас такий просвітницький авторитаризм. Що це захист національних інтересів, потужна президентська влада. Він відверто казав, він тоді був главою адміністрації президента, з нівелюванням певних, там, скажімо, прав, але в цілому права і свободи дотримуються. Тому не
немає таких історій прям успіху, які ми можемо взяти і застосувати. Ну і знов таки, якби він дійсно прийшов на один термін, сказав, от в мене є такі повноваження, так сталося. От я їх використаю, зроблю те, що я обіцяв, спалю свій рейтинг, тобто піду на якісь непопулярні кроки. Ми бачимо, що президент боїться це робити, йти на відверто непопулярні кроки. А які непопулярні кроки ви від нього чекали слухайте, зараз? Ну, економічні реформи, ну, багато інших Які? якихось речей. Ну, от вони починали як лібертаріанці, да? Зараз закінчують, ну, я не знаю ким. Чесно. Він каже, я буду боротися з олігархами, супер ідея. Але боротися з олігархами, ну, виходить якось дивно, тому що, ну, основним олігархам дуже добре при цій боротьбі. Вони тільки збільшують свої статки і, в принципі, дуже непогано себе почувають. Що Ахметов, що Пінчук, що той же Коломойський, скажімо. Тому в нас поки форма, вона витисняє суть того, що відбувається. Хоча у Зеленського ще є час. Ну, давайте відверто, в нього там 2,5 роки, достатньо непоганий рейтинг. Він може цим скористатися, але якщо в них буде головна мета – це зберегти владу, ну, нічого з цього не вийде, на жаль. Гео Лерос, до речі, в інтерв'ю про це говорив, що, ну, на його переконання, головне завдання зараз них будь-яким чином цю владу зберегти. Ну, це ж, здається, нормальний інстинкт влади зберегти владу. Будь-яка політична сила йде до того, щоб... Але дивіться, в країнах демократичних, на які ми рівняємося, є певні запобіжники. Я, на жаль, зараз бачу, що влада свідомо чи несвідомо, оце ще ж не зрозуміло, да? Вона ці запобіжники знищує. Вона закручує десь гайки в контексті свободи слова. Я не беру канали Медведчука зараз, це окрема історія. Закон про медіа, який лежить, да? Манера спілкування зі ЗМІ, обмеження доступу ЗМІ до якихось там, ну, питань, які раніше вони, скажімо, мали. Вона абсолютно нівелює будь-які права опозиції в парламенті. Ну, опозиція безправна, так не повинно бути. Навпаки, опозиції треба надати більше прав, щоб була певна альтернатива і захист, ну, меншості, яка є в суспільстві. Хоча, якщо ми подивимося на реальну соціологію, то ми зрозуміємо, що прихильниками опозиційних політичних сил станом на сьогодні в Україні є більшість громадян. Вони не заслугу народу. А це не хіба народ не заслуговує те, що він заслуговано. Народ прийшов, проголосував, отримав отаку історію. Але ж, ну, думки народу змінюються. І влада, яка хоче дійсно зберегтися, але не порушувати причому закон, вони ці віяння десь розуміють. Вони під них якось підлаштовуються, вони їх враховують. А тут, знаєте, владу дуже сильно в нас хитає. То Зеленський каже, що ми з Путіним посередині домовимося. Останні там кілька місяців, ну, він ще більше патріот, ніж Петро Порошенко і всі попередники. По-перше, всі кажуть, що це нормальний і, скажімо, традиційний рух, еволюційний для будь-якого президента, який приходить на майже проросійських гаслах, а закінчує патріотизмом. Тут Зеленський не перший, не другий, можливо, там третій, да, з такими поглядами, якщо вважати Кравчука, таким Кучму і його Зеленського. Решта там Порошенко і ну, Порошенко на інші гаслах не приходив, а Янукович зрозуміло. А Янукович зрозуміло, куди пішов. З іншого боку, ну, можливо, деякі речі, ви кажете, історії успіху не видно їх, бо велике будівництво, коли його результати стануть відчутними, можливо, це не одразу відбувається. Але, ну, як би там не було, коли казали про російські канали, якось він з ними вирішив. Якось, але вирішив, да? Але там ухвалив закон про корінні народи, де кримських татар корінні народи. Це великий плюс. Але чи є це заслугою, наприклад, виключно Зеленського? Почав кримську платформу, да? От такий захід, який зараз очікується 23-го тут, який вперше за ці 8 років збирає навколо Криму таку потужну команду, я не скажу. Всі казали, що ми втрачаємо союзників проти Росії, але бачимо, що саміт показує, що не втрачаємо. Ну, давайте єдине дочекаємося ж таки 23 числа. Я дуже хотів би вірити, що він буде і презентабельним з точки зору людей, які туди приїдуть, ну, повноважних осіб, але і буде результативним. Не просто зберуться підписи декларації. А що для вас результативність для такого мене заходу? Результативність – це, наприклад, посилення санкцій проти Російської Федерації, посилення тиску на Російську Федерацію. Вона, наприклад, почне або відпускати, або хоча б не затримувати там кримських татар, те, що вона робить зараз. Всі очікують якоїсь декларації або ком'юніке після цього саміту. Вона буде, про це ж казали. По їхньому тексту буде зрозуміло, що це посилення
тиску на Там повинні Росію? бути конкретні кроки. Розумієте, якщо це буде якась загальна декларація, наші дипломати з 2014 року стабільно подібні приймають в Організації Об'єднаних Націй, в парламентській асамблеї там Ради Європи. Ну це ж є, да? Де засуджують Росію там і за Крим, і за окуповані території, тимчасово окуповані території Донецької, Луганської областей і так далі. Ну тут би якогось більше конкретики хочеться. Ідея суперова, і насправді це дуже добре, що ми питання Криму повертаємо там в порядок денний. Але якщо ми просто поговоримо, зберемо всіх цих людей, вони потім поїдуть. І чим це закінчиться, скажемо, через рік зберемося, ну це буде зустріч заради зустрічі. Якщо Україна вийде з якимись пропозиціями, запропонує якісь реальні механізми. Наприклад, а які можна механізми? Слухайте, мені зараз складно, звичайно, сказати. Ну, мені здається, що тут треба як і санкційний механізм, так і в тому числі механізм, можливо, який буде спрямований на залучення навіть якихось додаткових інвестицій в ті території, які там межують з Кримом, якісь окремі програми, які будуть фінансуватися за рахунок міжнародних донорів для переселенців з Криму. Там багато таких речей. Да? Посилення там, в тому числі військових наших реформ. Чому? Тому що присутність нашої армії, нашого флоту, ми ж розуміємо, в Чорному морі, це також певною мірою такий тиск на Росію, якого Росія насправді дуже боїться, і вони і платформа їм не подобається. Я сьогодні вислови там Лаврова почитав, поки в нього це шабаш, закінчать вони чимось гіршим. Тобто їх це хвилює, і це добре. Хай хвилюються, там збирають якісь свої форуми, щось там розказують і так далі. Тому хочеться трошки більше конкретики. Бо в нас, знаєте, гарно виходить якісь піарні заяви робити. Або, знаєте, я приклад наведу, там з'їздив Зеленський, наприклад, до Меркель в Німеччину. Сам по собі візит важливий. Німеччина, канцлер Німеччини і так далі. Але були якісь практичні наслідки цього візиту? Ні. Йому там озвучили позицію Німеччини щодо Північного потоку, але ми таки не почули позицію України. От що важливо. А тут, якщо... Хіба позиція України невідома? Є навіть... Дивіться, у нас відома позиція, що це погано, і він не повинен працювати. Так. Але давайте ж візьмемо другий варіант. Будь-яка влада повинна сподіватися на найкраще, але готуватися до найгіршого. Ми вже місяці 3 назад мінімум знали всі практично, що так чи інакше цей потік запрацює. В нас є план Б. От добре, він починає там з вересня, грудня, неважливо, працювати. Що конкретно ми хочемо в якості компенсації? Немає такої позиції України. Сказати, суму грошей, які ми маємо озвучити? В тому числі сума грошей, створення, підписання якихось угод, створення якихось консорціумів, там, я не знаю, і багато інших речей. Я Немає не пам'ятаю, цього. хто був в цій студії, який порахував, що повністю добудова цієї другої гілки Північного потоку і фактично позбавлення нас транзитної країни позбавить нас в найближчі роки або всі роки роботи нашої газотранспортної системи, які можливі були б, це від 70 до 100 мільярдів доларів загалом. Мені здається, це трошки перебір. Ми в середньому від цього транзиту отримуємо від 1,5 до 3 мільярдів на рік. Беремо, якщо там... можливо, береться термін життя. Тут просто треба додати, звичайно, суму, що коли наша система, не дай Боже, буде стояти порожня, ми почнемо просто мільярди гривень витрачати на її утримання, або нам прийдеться її порізати на метал. Так, і от дивіться, це ж піднімає питання, актуалізує питання нашої позиції. Тобто мені здавалося, що тоді наш президент повинен вийти до Меркель, так покласти на стіл 120 сторінок і сказати, оце наша вимога, пропозиція. Давайте обговорювати. Да, ми хочемо 100 мільярдів, ви нам не дасте, давайте торгуватися. Це нормальна дипломатія. А то вийшло як? Байден з Меркель щось там озвучили. Це декларація. Відверто давайте говорити. Отримаємо, не отримаємо, не зрозуміло. Але якраз це та історія, коли ми могли б щось вимагати, навіть не просити. Пропонувати. Там же ж ділові люди. От до них прийшов з пропозицією. Невже ви думаєте, що таких спроб не було і зондування не було, да? Ні, дивіться, я навіть, слухайте, під час мінімум 10 ефірів у різних депутатів від «Слуги народу» питав, їм задавали питання. Чи пропонували ви? Чи є українське бачення з конкретними пропозиціями, що ми хочемо отримати після запуску потоку в життя? No answer. Немає відповіді. Да? Вони самі розгублені. Дехто в кулуарах каже, що ми здивовані. Ми думали, що Зеленський, він же, знаєте, любить таку манеру. Отут би вона була доречна. Вийти і сказати, шановні наші партнери, якщо ви вже це зробили і поставили свої інтереси вище, інтересів навіть не України, а безпеки в Європі, то давайте сідати за стіл переговорів і як ділові люди обговорювати, що ми за це отримаємо. І це було б нормально. І до нас би ще з більшою повагою поставилися.
Тому що це ж якраз та суб'єктність, про яку говорить президент. А ми цього, на жаль, не зробили. Була тільки заява Арестовича, і потім Кулеби, Кулеби дипломатично, про те, що ви нам щось запропонуєте, а ми розглянемо. Слухайте, але ж ми не в майстрі Маргариті, да? Це ж не самі прийдуть, запропонують, і ми візьмемо. Да? Ми можемо вимагати. Ми можемо користуватися нашим геополітичним, геостратегічним там становищем. Так, може, 22-го Меркель, коли приїде сюди, підготують її Я це? хотів би в це вірити, що приїде Меркель, Зеленський їй хай кулуарно, але озвучить пакет наших якихось вимог. Вони попередньо з Меркель обговорять, він потім поїде до Байдена, і вони там обговорять це з Байденом. Хоча може бути так, що просто будуть чекати, що нам запропонують, а повірте, пропонувати нам будуть дуже довго, і навряд чи ми отримаємо навіть половину того, що пообіцяли. Зовсім не обізнаний в цих тонкощах дипломатії. Зазвичай, скажімо, слабка сторона, вона очікує пропозиції, чи вона може... А ми слабка сторона? Ми беремо на себе функцію цієї слабкої сторони? А не можна так визначатися? Мені здається, що ми навпаки повинні... зрозуміло, що наші позиції поступаються позиціям Німеччини, там США і навіть Російської Федерації, яка там має ядерну зброю і цим, в принципі, користується. Але в конкретній ситуації ми можемо використовувати цей фактор і говорити про те, що, добре, якщо вже так ситуація складається, давайте думати. Ви ж в результаті постраждаєте. Ми ж про це попереджали, про це ми говорили. Що це політичний інструмент, що Росія буде, дивіться, що вони ж виробляють. Вони підривають, по суті, самі, або роблять вигляд, що в них щось, якісь проблеми там на газових станціях. Це було останній продовж двох тижнів, що у вас аварії там на Ямало-Ненецькому. Ціна на газ, хопа, а тепер представте, якщо вони будуть тільки по своїм потокам це транспортувати, не буде нічого закачано в українські сховища, а в нас же ж багато було, і ми іноді віддавали Європі, потім отримували назад. І баланс підтримували. Що Росія буде витворяти? Вона просто буде виставляти ціни, яким їм, скажімо, заманеться. Ми ж про це знаємо, ми повинні про це говорити. Не будемо ми транспортувати 40-50 мільярдів, давайте подумаємо, як використовувати наші газосховища. З конкретною пропозицією. Десь вимога, десь пропозиція. І мені здається, що це було б краще, і це підвищило нашу суб'єктність. З якихось причин поки що цього не відбулося. Що ніхто не здогадався так просто порахувати і розробити пропозиції, які сидить політолог, політологічний політолог і розповідає, як треба було б діяти. Так, а економісти детально з сумами говорять про створення консорціуму. Так про що свідчить, що цього не зробили? Це свідчить, на жаль, про брак, мабуть, професійних кадрів у владі. Взагалі наявність якогось більш-менш віддаленого стратегічного горизонту. От нещодавно я прочитав чудове інтерв'ю колишнього прес-секретаря Леоніда Кучми, пана Мартиненка. Він сказав, що за його інформацією, ви, мабуть, також читали, горизонт планування в нинішньої влади 2 тижні. Він сказав, що він збільшився. І каже, я радуюся, тому що він збільшився. От розумієте, от проблема. Це були жарти навколо команди 95-го кварталу, що вони живуть одним ефірним днем. Або сценарієм там на але дивіться, жарти жартами, але ми таку проблему зараз маємо. Тобто, в принципі, можна було підготуватися. Я знаю безліч своїх колег по громадським організаціям, які займаються чисто питаннями енергоефективності, енергетичної політики. Вони про це говорили, вони пишуть, воно готове. Беріть, будь ласка, варіанти розвитку безкоштовно, вони ж все це публікують. Використовуйте, ідіть. Я думаю, що тут просто до кінця вони десь вірили, це наївно трошки, що не може бути такого, що прям так відверто кинуть. Що там Сполучені Штати, Німеччина все ж таки схаменуться. Була якась дивна, наївна надія на перемогу зелених в Німеччині. Навіть вони забувають елементарно, що зелені, навіть якщо і переможуть, монобільшості в них не буде. Це все одно буде коаліція. Зараз, до речі, зелені на 2-му місці. Не факт, що вони взагалі переможуть. І все одно їм придеться домовлятися, і предметом цих домовленостей всередині Німеччини буде Північний потік. А там бізнес натякне, що ми хочемо цей дешевий газ, і навіть зелені трошки, відійдуть від своїх принципів. Тому такі наївні сподівання призвели до того, що ми зараз в дуже поганій ситуації. Але шанс надолужити є. Арахамія ж обіцяв, що розмова з Байденом буде на підвищених тонах. Я не проти, якщо Зеленський, хай не на підвищених тонах, але скаже, що, пане президенте, моя країна менше вашої, але ми воюємо з Росією. Ми стримуємо цю орду реально, наші військові гинуть. Тому давайте, будь ласка, от в мене є пакет пропозицій, от його конкретно обговоримо. Не заяву, що після 1 вересня, не пізніше 1 вересня ми почнемо переговори, а от є конкретні вже пропозиції. А те, що не робиться такі, як здається мені тепер,
з цього ефіру очевидні кроки, да, цієї влади, які зрозумілі навіть мені ведучому і глядачам. Тут ви так просто їх розклали, що треба робити. А це з чим може бути пов'язано? З тим, що у чинного президента, як в пізнього Кучми, обмежено коло інформаційних потоків, що все зав'язано на одній людині, на прізвище Єрмак, який одноосібно вирішує все і доносить до президента. З чим це? Дивіться, ця версія, вона доповнює попередню. Відсутність досвіду, брак кадрів. Президент же сам жалівся кілька місяців назад, що в нас не вистачає кадрів. В нас дуже коротка лава запасних. Хоча насправді кадрів багато. Але коли ти вимагаєш від цих кадрів в першу чергу політичної чи особистої лояльності, не треба розраховувати на високий рівень професіоналізму. Тому що професійні люди, як правило, мають свою позицію по деяким питанням, і вони в угоду політичній... А Зеленський вимагає лояльності? Ну, наскільки мені відомо, навіть, можливо, не стільки Зеленський, скільки його оточення. Але це ж подається президенту так, що от ця людина повинна бути віддана, лояльна і так далі. Ну, слухайте, будь-який президент хоче лояльності. Але, а як вона має виглядати? Ну, безумовне виконання всіх якихось там розпоряджень, відсутність мінімальної якоїсь там критики, навіть сумнівів в тому, що... Але дивіться, от Кучма цілу модель таку побудував державного управління, яка на цьому базувалася. Але він все ж таки... При ньому працювало багато людей, які були, знаєте, як кажуть, там такі колючі, да, як їжачки в цьому плані, і які в них були розбіжності з Кучмою, але він їх тримав, бо вони були професіоналами. І інші президенти в різній мірі намагалися хоча б якісь окремі персони, ну, таких персон тримати. У нинішньої влади з цим є певна проблема, на жаль. Хоча, знов-таки, маючи такий кредит довіри, вони могли собі дозволити абсолютно спокійно набрати цих професіоналів, не вимагати від них безумовного там виконання чогось, а просто, щоб вони робили свою роботу. Але ми бачимо, що такі люди гострі на язик, які залишалися від попередньої влади, там Лана Зеркаль, наприклад. Да? Мені здається, що якби вона залишалася працювати, де вона працювала, ми все ж таки цей план стосовно відшкодування мали би раніше. Вона пішла, тому що не подобалися якісь її заяви не публічні. Вона публічно займала позицію таку, знаєте, що ми не виносимо ссор там, скажімо, да, кудись назовні, але в неї були якісь, вона потім в інтерв'ю розповідала, отак от, знаєте, там десь напередодні якихось переговорів. Вона говорила якісь речі, що не можна так робити, ми не будемо так робити, я не буду так робити. Ну, їй це пригадали. Тому отут проблема є. А оця капсула, яка довкола президента, вона також має місце, і це також дуже погано. Тому що як з неї вибратися, в неї дуже легко попасти. Але як з неї вийти, оце проблема. І Зеленський, який був рік назад ще, і Зеленський, який зараз, він дуже сильно відрізняється не найкраще. Та навіть передостанню прес-конференцію. А що для вас відкрилося нового, неприємного в президенті? Взагалі не сприйняття якоїсь іншої точки зору. Це було дивно, і це помітно було на останній прес-конференції, коли йому задавали якісь незручні питання, він або просто відкидав якусь можливість взагалі наявності такого, да, що в мене інша інформація, такого там немає і так далі. Це як з тарифами. Да? Платіжки зменшилися, але вони чомусь тільки збільшилися. І може він потім десь якось це осмислив, що щось пішло не так. Хоча я в цьому сумніваюся, бо якби це було, ми б, мабуть, президента частіше бачили в такому спілкуванні з журналістами, і він все ж таки б критику сприймав. До мене, до речі, останнім акордом була книга Юлії Мендель. Я її ще не дочитав. Я просто, я її навіть, я просто спілкувався з колегами, які її прочитали, і я, хочу прочитати, але, в принципі, мені вже так детально розказали, і сказали, що там є але там сказали, є одна особливість. Немає сенсу не довіряти колегам, там Валерій Калниш її читав і писав про неї велику там статтю, він каже, що там немає жодного слова, не те, що критичного, а хоча б якогось такого по відношенню до президента. Він Бог. Абсолютно безгрішний, який робить все правильно, і це показовує дуже момент. Євангеліє від Менделя. Та не може такого бути. Слухайте, як би ти не любив людину, скільки ти б з нею не працював, поважав і так далі, все одно ж є якісь моменти, і заради просто елементарного балансу, про це треба сказати. А тут виглядає це, так знаєте, дуже показово. Якщо така атмосфера довкола Зеленського, йому треба тоді щось з цим робити і тікати від цього. Дякую. Ігор Рейтерович, політолог, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку, був гостем цієї години Бугунь на телеканалі АТЕР. Коротко підсумовуючи те, що він сказав, країна рухається не в правильному напрямку, Україні не вистачає конкретних
кроків і плану бою по таких проєктах, як Північний потік, який за місяць має бути добудований. Кримська платформа – гарна ідея, але чи буде вона наповнена конкретними кроками? З вами був Осман Пашаєв, залишайтеся на АТР. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Eşit yumuşak yapraklarının türkülerini, yarın kelse pencereden yarık ursa, eşit kırımımның dülberligini, kuşlar yırlap azbarından uçsa, eşit bu kırlarım kökten yüksek, kuru ozenimның kokularını, güller aça, pişe taze otmek, tuz kokusu, deniz dalgaları. Eşit, nasıl yüzüm sıcak yerden öse,